Улас Самчук. Роман у 3 частинах. Волинь. Частина 3. Батько і син. Розділ 1. Жолобецький ліс був ще чорний, хоча над ним уже зносилось сонце. Яскраво, радісно, барвисто. З полів стікав у долини молочний туман, що відпливав у напрямку лісу і там зникав. По стернях, по свіжозорених нивках розсипалися сонячні промені, і все навкруги починало сміятися. На хуторі Матвія щинився рух. Володько прокинувся також, але з приємністю пригадав, що сьогодні неділя і він може трохи повалятися. Спав у клуні високо на стіжку свіжої вівсяниці під самими кроквами. Сонце продиралось у кожну щілинку, будило, вабило на двір, жартувало. Володько вдоволено потягнувся. Вчора пізно вернувся з Дерманя, ішов кілька десятків кілометрів пішки, і ноги ще не встигли відпочити. Матвій з Хведотом спали також у клуні, але з другого кінця, біля машини. Старий не мав звички засипляти чи валятись у постелі. Вставало сонце, вставав і він. Йому боліла спина, але він підпирав її правою рукою і, заціпивши зуби, зводився. Тепер він лишив Федота поспати, заложив коням зеленої конюшини і почав вбиратися на утренню. Настя поїла корови та помогла Василині вигнати їх на стерінь. Володько це чув, і йому шкода було Василини. Найменша, а мусить найранше вставати, навіть у неділю. Йому не раз хотілося змінити її, але кожного ранку почував себе таким ледачим, що не міг виконати свого наміру. Зрештою, Василинка нікого і не просить її зміняти. Своє діло робить щиро, віддано і завзято, так що Володько дивується, звідки та її сила і енергія. Йому робилося заздрісно. Чому й він не може бути завжди такий бадьорий і пружний? Ще сонце не зійшло, а вона вже встає, вмивається, на ходу молиться, бере своє вишивання та сніданок і біжить за худобою. Все робить швидко, добре, просто. Ніколи не почувається втомленою, ніколи не скаржиться, ніколи не треба її будити, хоч завжди просить з вечора матір. «Мамо, прошу, розбудіть мене завтра, але раненько, чуєте?» «Ну, – каже Настя, – чого так намагаєшся?» Бо Василина не перенесла б сорому, коли б останньою вигнала свою худобу. А в полі сяде під півкопою, вишиває та голосно на ціле поле виспівує. Вишивання свого не показує нікому. Одна мати знає про це. Хоче зробити Володькові несподіванку. Сама хоче вишити йому сорочку. От він здивується. Між Володьком та Василиною завжди непомітна, таємна приязнь. Вони про це не говорили, намагалися ховати свої почуття, але обоє це розуміли. Василина горда своїм братом. Він, на її думку, вчений, розумний, гарний. Володько знову намагався допомогти сестрі в науці, давав їй книжки, поради. Йому подобалось також, що вона хоче скорше бути дорослою. Щоб виглядати такою, вона робить все, що роблять дорослі, хоч їй це часом тяжко дається. Допомоги ніякої не бажає і вважає це для себе за образу. «Господоньку святий», – говорить часом Настя, – «що я, людоньки мої, намучилася з тими хлопчиськами? Прийде ото ранок, сонце геть на небі, а його хоч колом підважуй. А ця... ще навіть я лежу, а вона вже біжить, рве. І в кого воно вдалося? Коли б пречиста мати її хоронила?» Поки Володько надумається встати, Василина давно вже в полі.
Він чує її спів і рішає піти звільнити її, щоб могла піти до церкви. Вона любить це. Він поволі встає. Здоровий ранок гарно впливає на його настрій. Сонце вже високо піднялося. В повітрі літає бабине літо. З полів чути спів пастухів. Із села долітає бамкання великого дзвону. На городі видно великі гарбузи, дині. Непорушно стоять високі, пожовклі соняшники. Зернята їх повідзьобували птахи. Лишились порожні, широкі, мов решета голови. Володько вмивається на дворі. Вода холодна, вчора звечора привезена. Не шкодує її. Міцно натирає милом обличчя, шию і руки. Після обливається водою і витирається шорстким рушником. Потім входить до хати. Мати розчервоніла, підтикана, варить обід. «Ти вже прийшов?» – питає заклопотано. «А ми й не чули. Напевно, голодний ліг. Треба було збудити. Підеш до церкви?» Володько не знає, на що скорше відповісти. «А ви не підете?» – каже він, розчісуючись перед шматком дзеркала. «Сьогодні служба в Башківцях», – відповідає мати. «Ах, правда! То йдіть до Жолобок», – каже Володько. Йому досадно, що не зможе вслужитись Василинці. «А де батько?» «А хіба я знаю? Десь вже поволікся. Певно, найшов когось і просторікує. Хоче йти з Хведотом до церкви». «До Башковець?» «Ні, до Жолобок». «А коні в хліві?» «А де ж? Тільки вас є, а не витягнете їх, щоб попаслися. Все готове даєте. Навкруги паша вилягає, а вони кошеним годують. Хтось мусить хоч до води повести». «Я думав, піду зміню Василину», – не видержав і похвалився добрим наміром Володько. «Думав, ти б не думав, а хоч би раз встав раненько та погнав за неї. Воно, бідачисько, досить за цілий тиждень набігається. Ах, Боже, коли б я мала хоч двоє таких дівчат. А хлопці, тільки й знаєте, поспати, поїсти. А до роботи…» Не договорила. Саме дувся в печі горщик, і вона кинулась його рятувати. Володько дивиться на матір, в душі погоджується з нею, але все-таки перечить. «Ну, коли б вам самі дівчата, побачили б». «Побачила б. Що побачила б? Он у Григорка дівки, а подивись, не тягнуть косу, не йдуть за плугом, не водять на нічліг коні? І тягнуть, і орють, все роблять. А я ось від світанку тупаю, а помогти нема кому. А що там у Дермані? Як наші? Певно, не був у дідуня. Ніколи туди не зайдеш. Скажуть, загордів, цураєшся». У дідуня – це у матірної рідні. Сам дідуньо помер ще в революцію, але говорилося і далі у дідуня. Володько знає, що мати не любить, коли він оминає її рідню, але там нема нікого, з ким мав би якісь спільні інтереси. Не любить вона також, коли син ранком заспить. Та це ж непростимий гріх. Сонце світить, а він собі спить. На що добрий Бог дав день і ніч? Прийшов день, звелося сонце, зводься й ти, людино. Вставай, випростуйся, закачуй рукави і до праці. А прийде свято Боже, не зловживай. Полеж та не залежуйся, бо ж дзвін бамкає, а там церква, а в церкві Бог. Піди і подякуй йому за всі блага, що дістаєш, людино, від жизні земної. Так треба, такі наші закони. Не встановлювали їх ані ми, ані батьки наші. Встановив їх сам Сотворитель, і не нам їх касувати. Так розважає Настя.
Вона і сама любить, щоб її пестун трохи довше повалявся в постелі. Але це не сміє бути ледарство. Полежи хвилину і вставай. Все навкруги рухається, жиє. Треба і собі жити. Як не шкодувати того чудового ранку, того повного, гарного шматка життя. Володько дуже добре розуміє свою матір. Дивиться на її висохле, пооране зморшками обличчя, бачить добрі заклопотані очі, і йому хочеться сказати щось приємне. «Ну, мамо, не сердьтесь!» Зненацька підходить до старої і ніжно її обнімає. Тон і пестощі сина зворушили її, але вона того не зраджує. «Іди, геть від мене, а то як візьму костура!» Інших слів вона не знайшла у своєму словнику, але очі її дивляться на сина так, як тільки вміють це робити очі матері. Володько посміхнувся і вийшов на двір. Навинувся Матвій. Він ішов повільним, широким кроком з поля і ніс в руці кілька підібраних на стерні зчорнілих колосків. Його постать все ще дебела і кремезна, хоч останні роки досить лишили на ній слідів. Очі його поглибшали, волосся майже посивіло, рухи стали ще повільніші. Обличчя має вираз кам'яної твердості. Воно нагадує морську скелю, що бачила на своєму віку багато буревіїв, і ніякі нові хвилі, ніякі вітри не здивують більше її. «Вночі вернувся?» – запитав він байдужим голосом сина. «Вночі. Ішов пішки?» «До Озерян пішки, з Озерян до Кремінця машиною, а тут знову пішки. 7 миль волом, а милю сідлом. З Мізоча не йде машина?» «Зірвали. Коли то направлять. Зірвати легко, але направити. А що ж там, у Дермані, як семінарія?» «Закрили». «Таки закрили», – сказав понуро Матвій. 2 роки дурили. Якраз бачив, як вивозили. Все вивезли. Книги, лавки, препарати. Там того було під 100. «А куди повезли?» – знов запитав старий. «Кажуть, до Кременецького ліцею». «Та, воно той, що тут казати?» Не знаходив потрібного слова. 100 літ була школа. Ну, що ж, чия сила, того й право. Тепер куди підеш? Виріс, вигнався. А як же вчителі? Хто його знає? Саме вставав Хведот. Йому трохи соромно, що заспав, і через те неохоче показується на очі батька і брата. Матвій не хотів довго розмовляти. Намірився йти до хати, але прийшов його зять, Катеринин чоловік, Микола. Приніс від старости Володькові часописи. Це високий, тонкий, побитий віспою чоловік. Володько взяв часописи і одразу почав читати. «Ну, що там, по казетах?» – питає Микола. Він любить політикувати, хоч до казет ставиться трохи зневажливо. За це Володько його не любив. «Скоро буде війна?» – питає знову Микола, бо Володько мовчав. «То знаєте», – продовжує свою мову, не діставши відповіді, «так воно не може довго бути. То було государство, цар, порядок. А це…» І він, як звичайно, сплюнув. Микола повторює це завжди при кожній нагоді. Володько знає його звичку, тому не хоче встрявати з ним у зайву розмову. Одначе Микола не вмовкає. Нарешті Володько не витримує і сердито вибухає. «Ніякої війни не буде, чуєш? Ніякої. Програли ви війну і досить. Сиди і мовчи». Микола не ображається. Він тільки підносить голос і провадить своє. «Не буде? Ти думаєш? А знаєш, що сказав Габель?
Все в руках Англії, так. А та захоче війну – війна. Захоче революцію – революція. А хто зробив світову війну? Вона, Англія. О, ти ще не знаєш. Англія – велика справа. Володько зневажливо посміхнувся. По хвильці не видержав. Твій Габель дурень, а ти, як папуга, повторяєш, що той скаже. Знаємо й без нього, що таке Англія. Але ніякої війни не буде. Нема війни. Війну вже скінчили. А чи надовго? Вже спокійніше, зрезигновано і трохи ображено говорить Микола. Ось тільки зійдуться знову міністри. Володько перебив. Не говори, Миколо, дурниць. На Бога, не говори, дурниць. Які міністри? Де? Коли? Міністри сходяться завжди. Війна скінчена і досить. Нас з тобою збили на нюх табаки. Німця збили, турка збили. Світ пересунули на другу колію. Одні гинуть, другі пробують панувати. Що про це? Треба щось робити. Тут, у нас, серед нас. Ми тільки говоримо, а прийде до праці. В розмову вмішався Матвій. Досить, сказав він. Ми робили, що могли, а тепер попробуйте ви. Але робіть. Ми жили на широкій землі, ви на вузькій. Хто знає, хто скорше до правди дійде. Настя покликала всіх до сніданку, їли і говорили. Про нові кордони, про порядки, про зміну, що настала тепер. Згадали Василя, що пішов і не вернувся. Потім Матвій зібрався і пішов до Жолобок. З ним пішов також Хведот. Микола зібрався додому, пообіцявши прийти на тижні з Катериною до Картопель. Володько поки що зістається вдома. Вийшов на город. Сонце яскраво освічує кожну дрібницю на землі. Синяве, густе повітря затягнуло обрії. І там, під Жолобецьким лісом, і на Угорщині, і під сільськими пастівнями. Тонке мережево повітря повільно хвилюється. На полях з місця на місце перелітають веселі зграї шпаків. Рухливі, гамірні, вони швидко бігають по ріллі, видзьобують зернята, черв'яків, час від часу ніби налякані і шумом зриваються і, облетівши коло, осідають на другому місці. Між ними люблять бувати галки. Незграбні, тяжкі, вони ледве встигають за своїми легкими приятелями, одначе міцно тримаються їх товариства. Володько вийшов у садок. Молоді, обсипані овочами яблуньки. Деякі з них пошкоджені революцією, але більшість видужали, підросли і ось вродили. Ренети, тирольки, цегелки, райки. Білі, жовті, зелені, червоні. Батькова праця, думав Володько. Нагинався і піднімав якесь яблуко та відкидав його на купу спадків. Осінь. Чудова, соковита, барвиста осінь. Її видно скрізь. На кожному кроці помітні її сліди. І на городі, і в садку, і на полях. Вона була на кожному місці, зробила все, що треба було, і пішла далі. Любить її Володько, тільки ця осінь, так само, як і минула, наводить скорше сум, ніж радість. Він звик бути в цей час у школі, а тепер ходить ось тут і не знає, до чого взятися. Має один план, думає над ним і хоче перевести його в життя. Треба щось робити. Тепер все ясно, школа закрита, треба шукати щось інше. І з цього приводу порішив відвідати Левинських. Сьогодні, здається, буде дома його приятель Олег Левинський. Поговорить з ним про гімназію. Після навідає Сергія. Перед тим, ніж відійти, повів до води коні. Вернувшись, одягнув нове вбрання.
білу з виложеним коміром сорочку, чорні штани і такі ж черевики, причесався і відійшов. Він жив і виріс на хуторі, тому не дуже любив село. Воно тягнуло його, цікавило, але до цього часу він боявся торкатись його. Залюбки виминав його і обходив. Воно дратувало його, особливо це село, своїм спокоєм, байдужістю, солом'яною красою, глиняним добробутом. Дикуваті дерева, лопух, безладдя. Сірі, обмиті дощами стіни, валькуваті призьби, маленькі віконця. Повільні, а що, а як люди. Позіхання, чухання, сплювок на бік і при тому чорт. Як можна жити так з дня в день, роки, століття, родитись, мирати і завжди пити, пити і пити? 45, 40. Спирт, ханжа, самогон. Хай царська, хай панська, аби тільки гірка та п'янюча. Це є село. Як підступити до нього, взяти в руку і звести? Вставай, село! Відчини очі й дивись. Скільки їх сіл таких навкруги, таких, як це, провалених у власне нутро, заспаних, зачуханих. Можливо, це і є причина, що так ось сталося, як є тепер. Володько виминає село. Йде уздовж валом, що відділяє колись панський ліс від селянських городів. Городи городами зістались, але ліс щез. Тільки зрідка розкидані насінники та високі в пояс людини, оброслі губками і пасинками пні. Це свідки часу, коли отам далі гули гармати, а ледачі сапери стинали ці дерева на дорогу і окопи. Тільки над угорською границею ще гурток дерев, що нагадують вимираюче плем'я. Все далі і далі відступає воно під натиском дядьківських плугів. Решта поля, межі, просяні стерні, оброслі опеньками пні. На городах ще не вибрана картопля. На межах плоти з пожовклим бур'яном, кущі ліщини та широкі черешні. Отам кілька диких розлогих груш, за ними сливки. Там також соняшники, кукурудза, коноплиська, а за ними щорнілі стріхи. Ось стежка, що веде до Попівського саду. Ось і сад. Спочатку старі вишні, купка диких слив. Далі в неладі горбаті яблуні, покручений частокіл, що відділяє другий сад від першого. Збоку густий бузинник, з другого боку городжений плід, а скрізь кропива, лопух, кінський щавель, дикий хміль. Колись тут були доріжки, але тепер вони обернулись у звичайні, химерно виведені стежки. Одна з них тягнеться вздовж саду під високі розлогі горіхи. Тут перехрестя зі стежкою, що веде до хати, і тут почорнілий похилений стіл та кілька лавиць. Звідсіль через віття слив видно стару, білу дерев'яну церкву. Перед церквою окремо дерев'яна дзвіниця і два хрести фігури. На них вішають фартушки, квіти, віночки з паперу. На лавицях під горіхами сиділа панна Ольга у білому. Біля хати пасіка, і там гудуть бджоли. За садом на подвір'ї гавкає собака. Казан. Деякі дерева обтяжені овочами. Сонце м'яко по-осінньому освічує все навкруги, вникає через віти до землі, падає на зім'яті кущі лілей, гвоздик, орхідей. Високі білі стіни хати поплямовані сонцем і тінями. Великі вікна видаються зовсім чорними, хоч деякі з них відчинені і завішені мережаними занавісками. Володько неохоче заходить до хати. Всілякі ті вітання, запити. Краще їх оминути. Але сад порожній.
Хлопці невідомо де, і треба їх шукати. Володько підходить до Ольги. Вона хворіє на сухоти, але виглядає добре. Обличчя кругле, повне, загоріле. Очі чорні із хворобливим відблиском та приємною усмішкою. Волосся заплетене у 2 чорні коси, посередині виразний проділ. Вона побачила Володька, коли той підійшов зовсім близько. Відірвала погляд від книжки і весело проговорила. «А, Володя, здрастє!» Не встаючи, подала м'яку, теплу руку. Володько трохи збентежений. «Приїхав Олег?» – запитав одразу. «Так, приїхав. Олег, Олег! Володя прийшов!» – загукала вона в напрямку хати. «Садітесь. Как поживаєте?» «Дякую. Що ви читаєте?» – присів і запитав Володько. «Какая то чепуха! Це ще старі приложення до «Вокруг світа». А знаєте, я б хотіла дістати одну книгу. Може, ви знаєте?» Назвала автора і книгу. Гліб сказав, що це необхідно перечитати. Недавно мені Андрій Андрійович передав кілька речей Бальзака. Він дуже любить Бальзака. Бальзака і Іпсена. Я перечитала. Ну, знаєте, я це читала другий раз, але вражіння велетенське, колосальне. Перший раз я читала Бальзака ще в Острізькому братстві. Ну, що я могла тоді розуміти? Мені тоді імпонували... Її мову перебив Олег. Він біг від хати довгими кроками і захоплено гукав. «Володя, здоров! Скільки зим, скільки літ! Де тебе, друзяко, чорти носили? Коли в гімназію?» Щире, радісне вітання. Ольга встала, вибачилась і відійшла. «Не міг зайти до тебе», – казав Володько. «Праця, а це їздив до Дерманя. Все надіявся, що буде семінарія». «Та кинь ту семінарію, вали до нас, в гімназію». «Добре тобі сказати. Мови, друзяко. Французьке, латинь». «А я тебе давно чекав. Бачив Сергія. Де, питаю, Володя? Не знаю. Дивак той Сергій. Хоче йти в бандити. Каже, куди піду? Ні, ти його рішуче збаламутив». «Я? Чому я?» Рома, стой! Прийшов Володя!» Гукнув він на свого брата вже по-московському. Той саме вставав. Спить він у куріні, немитий, розхристаний біг до хати. «А, Володя, здравствуй! Ты пришел? Вот это хорошо! Поди ко мне!» Володько підійшов. «Мы вчера із Сашей і Мішей Лінкертом здорово клюкнули», – похвалився одразу Роман. «Видно по тобі, зовсім рознесло», – зауважив Володько. «Володя», – заметушився Роман, – «ты еще не уходишь? Подожди меня. Олег, ты всегда куришь мои папиросы, и теперь мою куришь», – сердиться він. «Врешь, Рома, я свої курю», – відгризнувся Олег. «Свои. Чёрта старого свои. Постой, Володя, обожди, я расскажу тебе про вчерашнее. Эх, и весело было. По бутылке на каждого. Или... Послушай, пойдем в комнату. Никого нет, пойдем». «Ні, Володю, зістанься краще тут», – просить Олег. «Олег, ты подлец! Нет, Володя, не слушай дурака. Пойдем в комнату, я покажу тебе свою новую...» «Сам ти дурак со своєю новою курткою. Зробив якусь нову куртку і всім хвалиться», – перебиває його Олег. Це Рому зриває. «Мерзавець! Всю твою рожу розтворожу!» – кричить він хриплим голосом і кидається на Олега. Ні, стій! Якого чорта?
Розійдись, бо стріляти буду!» Крикнув жартівливо Володько. Олег швидко замахав руками, а Роман застрибав, мов півень. Він розмахнув кулаком і намагався вдарити Олега. Володько рішуче встряває між них, і по часі обидва втихомирюються. Всі йдуть до хати, входять до кухні. Там пораються з обідом матушка і Німа, з червоним, як жар, обличчям служниця. Побачивши Рому, матушка накидається на нього. «Подумайте, вже скоро 12 часов, а він тільки встає», – говорить вона мішаною мовою, щепивши обидві руки. «Мама!» – сердито вибухає Рома. «Ти всігда тичеш нос не в своє діло!» Володько вже звик до таких виступів свого товариша і не дивується. Підходить до матушки і цілує її в руку. «Дивіться, людоньки!» – тошніє вона. «Не моє діло! А чье ж то дело?» «Это мое дело, и я уже много раз говорил, не позволю вмешиваться в мои интересы». «Боже, Боже!» – сумно говорить матушка. «Вже ти йому не маєш права щось сказати. Вже він, бач, пурець великий. Треба їхати до школи, треба робити екзамени, а він волочиться по ночах. П'є й ані на зубок нічого не робить. Боже, Боже!» Але Роман вже не слухає її. Пішов до передпокою і почав готуватися до миття. «Дура!» – сердито завершує він свою думку. «Ей всегда надо сунуть нос, куна нет надобності». Володькові це не зовсім подобається. Тим більше неприємно, бо Роман говорить таким тоном, ніби вірить, що Володько йому співчуває. Володько переходить до їдальні. «Закури, Володя!» – кричить з передпокою Роман. «У меня прекрасные папіроси. Сам набивал». Володько відмовляється курити. Сідає на широкій, твердій канапі і чекає. Перед ним довгий, застелений настільником стіл. Навколо нього 6 досить незграбних стільців. Над столом велика висяча лампа. На стіні портрети батюшки і матушки, який скреден зайняв цілий задній кут, а коло нього висить такий самий стінний годинник із широким мідним вагалком. Вганяється Олег. До нього знову вернулось його захоплення. Він радий, що може хвильку побути дома, що гарна погода і що несподівано прийшов Володько. Кидається до свого приятеля, обнімає його. «А, це чудово, що ти прийшов. Мусимо укласти собі план на сьогоднішній день. Завтра від'їжджаю знову, роботи поки що нема. Зараз, отже, обід. Ти обідаєш з нами. Ах, коли б куди віднесло Романа. Вічні з ним скандали. Ну, але допустимо, що він з нами. Чорт з ним. Має прибути Лінкерт, і він буде з ним. Галя, Оля, Саша. Підемо на прохідку, накладемо на зрубі багаття, будем... Ах, коли прийшла Галя Їжакевич. Ти знаєш її. Чудова, чудова. Мушу до неї зайти. Вона тепер якраз гостить у Ронів. Хочу і тебе познайомити. Вона, напевне, і тобі сподобається». «Не знаю, Олегу. Я, мабуть, не піду», – сказав Володько. «А чому ні? Чому ні?» – кричить Олег. «Що за шум?» – відчиняються з дівочої кімнати двері, і звідти виходить старша сестра Олега Галя, а за нею Саша. «Здрасте, Володя! Ничего, ничего, сидите на месте!» «А наш Олег, как жеребчик, кричит! Ужас!» – швидко проговорила Галя. Володько потиснув її руку. «Моє почтення!» – поважно, дивлячись з-під лоба, проговорив Саша і подав Володькові широку, тверду руку. Галя пройшла через їдальню і зникла в кухні. За нею вийшов Саша.
В той самий час з протилежних дверей, що ведуть до ганку і до вітальні, входить пан Гліб. Це симпатичний, досить високий, поважний, але веселий пан. Він у цьому селі учителює, часто зустрічається з Володьком і часто веде з ним на різні теми дискусії. При його вході Володько зводиться на ноги. «Моє поважання, Володю!» Вічливо, з усмішкою вітається пан Гліб. Володько з пошаною стискає його руку і сідає знову. У руках Гліба розтягач для вправ рук. Одягнений у сорочку без краватки, на опашки накинута стара, барви хакі куртка. Гудзики на ній масивні, позолочені, з московськими двоглавими орлами. Він щойно вправляв перед ганком на сонці, трохи вгрівся і, накинувши від протягів куртку, увійшов, щоб поставити в кухні самовара. «Що робите, Володя? Читаєте? Маєте що? Читали ви?» І він назвав книжку, що недавно згадувала Ольга. Володькові трохи ніяково. Не читав. «Раджу прочитати», – казав Гліб. «Найдете частинно відповідь на нашу останню розмову. Питання проводу в минулій революції. Ні, цим не легковажте. Ми ж розбиті. У нас члени одної родини належать до двох націй. Всі. Соціалізм. Дайте спокій. Нам вже нудить від нього, а говорити ми ще не навчилися. Зося руская, Маня німецькая, Леся австрійська. Ми не народ, а вінегрет. І подають нас, як вінегрет на закуску. Це тільки у нас, на Волині», – пробував перечити Володько. «Але ви не заперечите, що національна свідомість?» «Ну, ясно, безперечно», – перебиває Гліб. «Національна свідомість росте, ясно. На жаль, поволі, дуже поволі. І не тільки в нас. І там, на всіх землях. Прошу вас. Та ж була революція, йшло наше військо, лишились могили, кров, пісні. Що ви хочете? Мене цікавить проблема проводу і характер. І, власне, в тій книзі ви прочитайте, обов'язково. Після останньої нашої розмови я довго розважав і прийшов до висновку, що тут у нас на Волині дуже і дуже розложений характер. Не кажу в селян, в інтелігенції. Жахливо. Просто жахливо. Ми якісь, я б сказав... З передпокою висуває голову матушка. «Ти тут, Глібчику? А йди, дитятко, поможи Галочці». «Зараз, мамо», – говорить Гліб, перериває мову, зривається, на бігу вибачається і зникає у кухні. Роман миється довго і уважно. Докладно вимиває руки, груди та спину губкою, а потім витирається шорстким домашнього виробу рушником. Вмившись, робить кілька ледачих рухів руками, що має значити гімнастичні вправи. Після по черзі корчить і напружує то ліву, то праву руку і мацає їх м'язи. Намацавшись, іде без сорочки до їдальні, щоб похвалитись своїми м'язами Володькові. «Володя, пощупай!» Крекче, напружує м'язи і підходить до Володька. Той мацає, мовчить. Роман, весь червоний і напружений, чекає, що той скаже. «Да», – резюмує Володько, – «мускулы имеешь железные». «А знаєш, що я кушаю?» – із задоволенням питає Роман. «Картошку. Знаєш, остылую, с салом. Это очень вкусно. Сам делаю». Із кухні знов обережно виглядає матушка. Шукає когось очима і говорить. «Рома, ти б пішов, прив'язав казана». «Разве ты не видишь, что я без рубахи?» Сердито відгризається Роман. «Пусть пойдет Олег, он ничего не делает». «А ти ужасно занят, да-да. Олег гість, а ти...» І не договоривши, вона ховається за дверима. «Я, мамо, зараз!»
Зривається за нею Олег і вибігає. Ех, і мазнулі ми вчора, хвалиться Роман. Говорить, розуміється по-московському. По пляшці на рило вийшло. Шкода, що не було тебе. А хто був? Перебиває Володько. Саша, Лінкерт і я. Після пристав дядя Кіндрат. Хто платив? Запитує знову Володько. Я. У мене завелась деньга. На пляшок 10. Ти сьогодні не відходь з Олегом, каже Роман. Говорить з посміхом, ніби хвалиться. Володько байдуже вислухує і каже. Ні, я мушу побути з Олегом. Він завтра їде. Ну, то ми його загорнем. Як Хвостика, знаєш? Саша назвав його Хвостиком. Чудово, ні? А как же он сюда попал? Знаєш? Хе-хе-хе, засміявся Роман. Ні, не знаю. Олег за це страшенно сердиться. От скажи йому Хвостик. Нащо? Ну, але скажи, так собі. Вийде по-дурному. Для чого сердити? Мені це не зробить ніякої приємності. Бо він ще зовсім хлопчина, а уявляє себе дорослим, курить, залицяється. Але ж і ти не багато старший. Як небагато? По-твоєму, 2 роки небагато? По-моєму, небагато. Але ж я голю вуса. Ти тільки помацай. Справжня під носом щетина. При цьому Роман надув губи, щоб Володькові вигідніше помацати. Володько засміявся. Так, якийсь мошок маєш, підтвердив він. Але у тебе вже й борода росте. Заздрісно зауважив Роман. Володько не відповів нічого і одвернувся. Після Роман почав так само уважно і довго вдягатися. Довго шукав краватку, метелика. Лаяв усіх, що йому кудись її закинули. Володько сидить і чекає. Йому досить неприємно. Чи не краще б встати і піти до Сергія? Він давно не бачився з ним. Востаннє дав йому читати книгу Саша Жегульов, Андрєєва, і від того часу не бачив його. Увійшла Галя і почала накривати стіл. Прийшов також Олег. Роман хотів кудись вийти і кликав Володька, але він не пішов. «Ну, що?» – питає Галя. «Ви ще не закохались?» Володько почервонів. «Чого червонієте?» – продовжує своїм дзвінким, жартівливим контральто Галя. «Нема чого червоніти, і не такі зубри закохуються. Чула, що ваш тато збирається вас одружити. Якась там багата жолоб'янка, 3 десятини землі, $5000. Ну що ж, женіться. Почекайте з пару років, відпустіть вуса і в'йо. Чого там? Наші он по всіх хуторах за дівчатами гасають». «Не можу закохатись», – і рішився щось сказати Володько, розуміючи жарт. «Ой-ой-ой, дивіться мені, весь мов з кришталю, аж нізди тремтять, і той бреше. От дійсно, кам'яне серце, а Проксін Каппадокійський, ага». Перервала раптом мову Галя. «О, папа приїхав!» У кухні заметушились. Приїхав з Башковець отець Клавдій. Високий, рівний і широкою лисиною, завжди поважний, він вступив до їдальні. Був засапаний, втомлений. Він хворіє на сухоти, здебільше лежить у ліжку і ледве відправляє свою службу. Володько шанував цього священика віддавна. Встав і потиснув його руку. «Тато дома?» – спитав він Володька. «Дома, отче Клавдію», – відповів він. «Вже зібрали з поля?» – запитав він ще раз. «Вже. Зістались тільки насінна конюшина і картопля», – ввічливо і ділово відповів Володько. «Ага, ну й добре. До свідання». Байдуже,
Сапаючи, проговорив отець Клавдій і пішов до своєї кімнати. Займав велику сонячну кімнату, що колись була для гостей. Там жив, там проводив увесь час, там обідав і вечеряв. Там спав, зрідка виходив на сонце пройтися. Вів тихе, відокремлене життя, що догоряло, мов свічка, але обов'язки свої виконував точно, пильно і сумлінно. Ніхто в селі не може на нього поскаржитись. Всі люблять його і шанують, хоч з людьми він не дуже любить стикатися. Нарешті стіл накритий. За вікном чути, скликають на обід. Входять Оля, пан Гліб, Саша. Приходить і Роман зо своєю краваткою, одягнений у свою улюблену коротеньку курточку. Матушка вибачається і відходить до кімнати отця Клавдія, щоб робити йому товариство. За господиню сьогодні панна Галя. Через те увійшла вона за німою, що несла велетенську мису борщу. Всі розсілися коло столу, забрязкали ложки, ножі, видельця. Володько сидів між Олегом і Олею. Оля пробує жартувати, але невлучно. Її добре наївне обличчя одно тільки реагує на власні жарти. Володько, незвиклий до товариства, намагається бути поважний, одначе робленість його виразу і рухів всім впадає у вічі. Він і сам це розуміє, хвилюється і через те почуває себе недобре. Розмова ведеться московсько-українською мовою. По-московському вперто демонстративно говорять Саша, Роман і частинно Галя. По-українському пан Гліб, мішано Олег і Оля. Володько, як гість, говорить так, як вимагає ситуація. Між Сашою і Глібом на цьому тлі напруження. Зустрічаються і говорять тільки з чемності. Завзятий, хоч не завжди вигідний помічник Саші є Роман. Він завжди хриплим голосом співає «Боже царя!», кпить з Гліба його мови. Гліб ігнорує його і намагається бути від нього подалі. Саша і Роман, певно, хоронять чистоту своєї культури і виховання. Босяцькі та вояцькі пісні, пляшка і коркотяг – це їх оздоба. А пан Гліб навіть у їдальні помістив портрет Шевченка. Навмисне. Сам щодня читає, вправляє, бере сонячні ванни і щодня ходить вчити дітей. І портрет на стіні в їдальні, і людина, яка щодня бере сонячні ванни, що робить той ідіот, як його в душі називає Саша, впливають на нього, мов погана сльота. Але нема ради. Саша тут гість, емігрант. Приїхав зі своєю сестрою, що вийшла за одного зо старших братів Левинських. Сестра з чоловіком погостили і від'їхали до Данцігу, а Саша лишився. Село, нудьга, безробіття. Поволі, і хоч не хоч, візьмешся за чарчину. По обіді ціле, за виїмком Гліба, товариство вибирається на прогулянку в ліс. По дорозі зустріли Лінкерта. Високий, у гнідому френчі, у кепці, блідий юнак. У сусідньому селі живе його дві бабуні. Обидві мають порядні маєтки. Одна – жінка недавно померлого генерала Маклакова. Друга її сестра – фрейліна двора його імператорської величності Вероніка. Лінкерт – єдиний їх спадкоємець. Незважаючи на це, він встиг побувати в бригаді Котовського. Після дезертував, сидів у польській в'язниці у таборі інтернованих, поки не витягнули його звідти бабці. Роман побачив Лінкерта і побіг йому назустріч. Хотів сказати, що має у буді 2 пляшки. В товаристві Лінкерт дещо рому легковажить. Підпускає йому шпильочки, кпине. Роман приймає це за жарт, легко відгризається і терпить. Таке високе товариство. Дворянин, кадет.
Це для Романа має велике значення. До всього, коли вони самі завжди добре розуміються, попивають і співають сороміцькі пісні. Зрештою товариства Лінкерт поводить себе досить офіційно. «Ви, пане Лінкерт, мов президент Сполучених Штатів», – заговорила звичайним своїм жаргоном Галя. «Урочисто вдячний за шану», – відповів з легким кивком голови Лінкерт. «Ні, пан Лінкерт – справжній льот Кнобль з романів «Сталь», – засміялась цілим обличчям Оля. «Віддаю шану вашій вишуканій фантазії, хоч би такого Кнобля і не було у «Сталь», – відповів Лінкерт. «Сьогодні чудова погода», – чітко, протяжно з натяком, щоб перемінити тему розмови, проговорив Саша. «Дякую за спасіння потопаючого. Ваші родички мають досить гострий язик», – зрозумів Лінкерт намір Саші, але хотів показати, що він і сам впорається з тими родичками. «Кинь, брат, брудне діло», – вставив своє Роман. «Так, Ромушка, іноді й бруд золото. А ви ж, Олег, як? Чого відстали, мов хвостик?» «Ха-ха-ха», – засміявся Роман. «Панове, хто це показав Ромі два пальці?» – презирливо сказав Олег. «Пане Лінкерт, а чи показував він вам свою курточку?» Засміялась панна Оля. «Ну, розуміється, і курточку, і цигарки, і м'язи, і перейняті від Саші до тепе про двох гусарів. Все знаю, через те і про хвостика згадав», – проговорив з посміхом Лінкерт. «Ах, лишіться, панове! Така чудова осінь, ліс, небо!» – захоплено вигукнула Оля. «Гей, хто в лісі озовися? Хто за лісом обізвися?» – затягнула вона своїм милим, слабеньким голосом. Олег, цей вічний ентузіаст, одразу підхопив, викрикнув неозначеним тоном, на що закричав Роман. «Панове, панове, затикайте вуха, Олег співає!» Олег перервав свій спів на півслові і почав, наслідуючи студента із дні нашої жізні, жалібно скаржитись. «Але ж я хочу співати, яке кому діло до мого голосу, я хочу співати!» Перейшли город і вийшли до валу. Тут починаються зруби, ще не орані просяниська, засохлі коло пнів будяки. Вискочив звідкись перестрашений зайчик. Він розігнався було просто на товариство, але всі підняли крик, зайчик зупинився, хвилинку постояв, повернувся і стрімголов помчав під Угорську долину. Олег зірвався і собі побіг за ним, хоч розумів, що нічого з його бігу не вийде. Але він біг довго і вперто, а вернувся засапаний, з краплинками поту на чолі. Оля одразу йому зауважила. «Олег, ти не смієш так бігати, це тобі шкодить». Після увійшли у смужку рідкого лісу над угорською межею. Це старі, добре знані місця. Особливо знає їх Володько. Тут пройшло його хлоп'ятство. Худоба, вогні, бої з угорщанами. Пригадав Ганку і той весняний день, коли зустрівся з нею. Пригадав проліски, її червоненькі ще дитячі щічки, її сині теплі оченята. Захотів знову зустрітися з нею, відновити з нею своє знайомство. Багато разів бачив її в церкві, на вулиці, але не підходив, не заговорював. Сказав привітання і далі. І вона так само. Гляне тільки на нього, скаже, що треба, і далі. А вже дівка. Висока, струнка, весела. Гуляє з дівчатами, віспівує дужим голосом, гарно і дотепно жартує. Увійшли в густі кущі ліщини. Товариство само собою почало ділитися на гуртки. Галя весь час із Сашею.
Ользі з чемності підтримував товариство Лінкерт. Біля них також крутився Роман. Володько хотів зістатись з Олегом. По часі вони були самі. Кущі, долина, озеро. Направо запуст. Сонце скісно освічує ледве помітно і зжовкле листя. «Люблю ці місця», – казав Володько. Він дійсно почував себе тут значно краще, ніж у їдальні. Від того піднявся його настрій. «Отам, бачиш?» – казав він. «Високі дерева. Під ними галявина. Трава висока, м'яка. Ляжу не раз і думаю. Ах, скільки я там передумав, коли б міг все це виказати. Ну, як гімназія? Сядьмо». Сіли. «Цього року перевели на 3-те місце», – сказав Олег. «Спочатку були в ліцеї, вигнали. Присусідились до вищепочаткової школи. Ходили на другу зміну. Тіснота. Мусили і звідти вийти. Тепер у жидівському будинку. Гнилі помости, стріха тече, через вікна дме. Ходимо одні другим через класи. Оце і є наша гімназія. Але вчимось. Не маємо ні кабінетів, ні бібліотеки, ні порядних лавок». «А я вчора з Дерманя», – сказав Володько. «Там вивезли семінарію. Скільки там було майна, знаєш? Книги виносили оберемками, як дрова. Насипали в драбиняки і так везли. Лавиці залізні, знаєш? З рухливими столиками і стільцями. Бачив свою лавицю. Я там вишкрибав В і Д. Кабінети, які були. Всі апарати фізичні. Геологічна збірка. Самі учні зложили зоологічний кабінет. Все вивезли». Олег слухав Володька із широко відчиненими очима. У нього добрий, одвертий юначий вираз. «І куди вивезли?» – здивовано спитав він. «До ліцею». «До Крем'янецького?» «Розуміється». Обидва замовкли. Володько вирвав травину, відкусував від неї кусники і випльовував. «Нічого», – перший проговорив Олег. «А ми навчимось і без кабінетів, і без лавиць». «Навчишся». «Де? Олеже, де?» «От я. Куди дінуся? Та ж я ту науку, сам знаєш, я виривав її з землі. Я так хочу вчитись». Останні слова вирвались Володькові через зціплені зуби. Поглянув навкруги сердитим поглядом, ніби когось шукав. «Не можеш до нас?» – швидко проговорив Олег. «Певно, що ні. Коли б міг, пішов би. Не видержу іспитів. Я не знаю мов. 2 роки чекав на ту семінарію, 2 роки думав, мучився. Ти думаєш, це легко? Ні. Я вже передумав. Вчора йшов з Дерманя до Озерян на станцію і думав. Піду я звідсіль». Знову коротка перерва. «Ну, а куди?» – глянув Олег на Володька допитливо. «Я вже говорив з тим, з Лазюком. Знаєш його? Він має зв'язки з Прагою. Та ж там наш університет, учительський інститут, матуральні курси, чорт бери. Ми скорше дістанемо університету у Токіо, ніж тут. Вчора я їхав і 2 рази питали мене про документи. Раз тут, під нашим селом, біля Івана Бога. Добре, що ти хоч маєш ті документи. Наша ціла родина взагалі нічого не має. Картки перебування. Тут родився батько, дід і прадід, а нам сьогодні дали картки перебування з обмеженням цілого терену держави, за винятком нашого повіту. Все, друже, речі, за які не варто говорити. Так можна дійти до істерики, до божевілля. Я тепер вже собі постановив. Мовчи, дихай, думай і вперто працюй.
Я, Володьку, вірю, що ніякий Люципер нічого нам не зробить. 2 рази 2 буде 4. Як ти його не крути, все одно 4, ні?» Володько не відповів нічого. 4, 4, сказав він по часі і зараз добавив. Олеже, слухай мене, знаєш, що думаю? Вгадай. Ну, то кажи, якого біса? Думаю дати виставу. Де? Тут? З ким? Можливо, з дядьком Архипом чи тіткою Домкою? А Роман, а Ольга, а я? Ще знайдем. Піде. Я обдумав. Вчора їхав і думав, йшов і думав. Ліг спати і ще думав. Все є. От тільки Романа піймати. Він надається. А уяви, ти лявка і театр. Уяви, я вже й одну актівку маю. Чому якраз тепер? І я б міг... Володько перебив. Мушу тепер. Що буду робити? Надходить осінь. Ну, що буду робити? Ти ж уяви, я знаю минулу осінь. Та ж я формально дослівно божеволів. Я дивувався, як мої предки могли віки прожити на селі і ніколи не сумувати. Сумували, але... Горілочка розраджувала, ні? Я потребую 5 дієвих осіб. Швидко піднесено говорив Володько, не слухаючи Олега. І я їх маю. Вони вже мої. Я – 1. Роман – 2. Ольга – 3. У Габеля гостює тепер якась племінниця. Я, знаєте, теж іграла. І ту потягну. 5 роля маленька, то вже й кінь може заграти. Ех, як вшкваримо. Приїдеш, побачиш. Сьогодні мушу підчепити Романа. Він же руський. І за Габелем підеш? Все, що є, стягну. Після буде інакше. Початки. Олег розумів свого приятеля. За останні 2 роки вони навчились себе розуміти. Вони ж обидва читали Майн Рідів, Куперів, Лондонів. Обидва мріяли про далекі світи, нові країни, бігуни та рівники. Примітка. Бігун – це полюс. Рівник – екватор. Поки що нічого не сталося. Село – повіт і границя. Але в їх головах ті самі думки, в їх жилах плине та сама кров. Вони знають обидва, що живуть на своїй землі, на тій самій, на якій жили їх предки. Було тихо, лагідно. Небо вкрите сіруватими баранчиками хмарин. Час від часу із запусту чути сміх Галі. Лінкерт з Романом затягнули якусь вояцьку пісню ген аж там десь у долині. Володько і Олег змінили розмову. Говорили про Галю Їжакевич. Олег зустрів її у Ронів. Закохався і тепер не може її забути. Але вона тепер також у школі. Говорили довго. Почало хилитись до вечора. Сонце сповзало по небі, подував західний вітер, час від часу спадали листочки, вертілися в повітрі і припадали до сухої землі. По часі Галя із Сашою вийшли із запусту. Галя несе якісь осінні віти, весела, з блискучими очима і широкими на цілу щоку рум'янцями. «Альо! Альо!» – крикнула вона таким голосом, так сильно і дзвінко, що луна покотилась долиною і відбилась від другого схилу. З кущів запищав слабий голосок Олі, і по часі з'явилися Лінкерт і Роман. «А ви чого надуті, ніби міністри Британської імперії?» – запитала Галя Володька та Олега і, не чекаючи відповіді, сіла на пеньочку. «Опеньки ось ростуть! Збирайте, панове!» – показувала ногою на купу опеньків. «А я попеклася! Фу!» «Жорстокі ці люди!» – сказала Оля і вказала на своїх кавалерів. «Знаєш, Галю, що є їх ідеалом?»
Які там у Романа можуть бути ідеали? Випивка!» Виразно і рішуче сказала Галя, роззуваючи черевик. «Військо – бути старшиною і одружитися з товстою купчихою», – пояснила Оля. «Ні, панове», – заперечив жартом Лінкерт. «Це роман. Я хочу бути парагвайським або болівійським міністром. Інакше не бажаю. Можу ще погодитися на ефіопського канцлера чи сіямського короля». «Ніякого чорта ви обидва не бажаєте», – проговорила знову Галя. «Тепер вашим бажанням зчигатися нас і випити». «Ви, мадмуазель Галя, вгадали», – підтвердив жартівливо Лінкерт. Верталися додому. Дівчата квапилися щось там помагати матері. Саша похмуро мовчав. Роман і Лінкерт змагалися дотепами та сипали каламбури. Лінкерт декламував пародію на бурю Пушкіна. Володько та Олег йшли окремо і радились про виставу. Коли сонце збентежено торкалося пригірка на Чещині, товариство війшло до саду. Овочеві дерева стоять, ніби діви-мироносиці перед своїм царем. Прозорі папірівки, рожеві панянки, налиті, повні, закохані самі в себе, висять на гілках спокійно, велично, урочисто. Скісні промені ще прориваються крізь віте, пронизують кілька дерев і зникають. Обтяжені овочами гіляки гнуться мало не до землі. А тиша велика і чудова. Володько почував себе дуже добре. В уяві бачив сцену, лаштунки, живі постаті. Крізь обтяжені синіми сливами віти сміялись до нього великі, яскраві, радісні очі. Безліч захоплених облич, безліч ясних очей. І регочуть, і рвуться, і червоніють, і хвилюються, як море, як буревій. По вечері Роман і Лінкерт переморгуються. Галя і Оля одразу щезають. «Володя, підеш з нами?» – питає Роман. «Куди?» «Побачиш». Хоч у пекло, хоч у прірву. Володько скрізь. Володько не боїться ніякого диявола. «Добре, тільки ти мусиш мені щось пообіцяти. Підем на двір». «Що за таємниці?» – проговорив Лінкерт. Але Володько і Роман вийшли. По деякому часі вернулись. Роман весь сяє. «Чудесно, Володя!» – говорив він захоплено. «Це чудово! Я можу, так! Я чудово можу грати на сцені. Я колись у гімназії хотів виступати, а все решту ми обговоримо». «Що там?» – питає Лінкерт. «Ура! Ми з Володьком умовились зробити у нас театр. Лінкерт, приступай до нас!» – захоплено гукнув Роман. «А що будете грати?» – байдуже іронічно проговорив Лінкерт. «Як Гапка закохалася в кума. Гапко, люблю тебе. Не можу без тебе. Нап'юся горілки. Гапка плаче. Не плач, дурна, не реви, вдаримо краще гопака. Чудово, ні? Хто буде кум? Ви, Роман?» Володько подивився на нього і не сказав нічого. Але Лінкерт зрозумів його погляд. Роман почувся трошки засоромлений. Увійшов Саша, і всі подалися в сад. Вечір широкий, рожевий, наливаний. Небо вип'ялось вгрузло, і зорі ядерні, мов кулаки, всипали його ширінь. Із села долітала широка з безконечним підголосником парубоцька пісня. Увійшли до буди. Роман десь вискіпав церковну свічку, але Саша ревнув. «Геть зі світлом! Хай живе темнота!» «Хай живе 45!» – підхопив Лінкерт. «Хай живе життя!» – додав Олег. «Хай живуть дурні, ідіоти і політики!» – крикнув Лінкерт. Почалося.
Через 5 хвилин Буда почала поволі, несміло обертатися. Робилося тепло, затишно і голосно. «Ще раз! Ще! Наливай, брате!» Пара краплин огріє людину. Комусь на голову впала згори порожня пляшка. «Лінкерт!» – вигукнув Роман. «Я вас, мов павука! Пуф!» «Мовчи, Роман! Все одно розумним не будеш!» «Слаб и смириться готов, і предки мої покоління рабов!» – продекламував несподівано Лінкер. «Жарь Блока!» «І нежності ядом убита душа!» – кричав Лінкерт і гримав кулаком по розхитаному столику. «Саша, співайте! Брудний буде фінал! Корнилова жарте! І ета рука не піднімет!» Кров моя чиста, мов шкло. Ви думаєте, що я п'яний? Дурень так думає. Ех, Володя! Чорт з вами! Можете бути українцем, турком, макогоном. Мені все одно. Плюю я на всі держави, тільки Росію опльовую навкруги, бо люблю її чортову дочку. Великанська, чудова Росія. Русь, и ты была прекрасна, а теперь гниет твой дух. Безобразный труп ужасный посинел и весь распух. Затягнув він низьким, хрипливим, бичачим голосом. Саша кинувся йому перечити. «Не лізь, Саша!» – хрипів Лінкерт. «Не знаєш, що кожне слово моє рубль царськими або 100 мільйонів марок Жеч Посполітих. Я до Володі хотів сказати. Ви, молодий чоловіче, гадаєте, що я п'яний. Помиляєтесь. Глибоко і глупо помиляєтесь і не знаєте людської психології. Все, що я кажу, так собі, нісенітниця. Розумію, але взагалі зміст у цьому є. Так. Я людина широка, російська. От і живи. Ніде й кулаком махнуть. Махнув і одразу в чиюсь пику затопив. Зачинай, Саша!» «Боже, царя храні!» – почав знову Лінкерт. Підхопили Роман і Саша. «Сильний державний, царствуй на славу нам, царствуй на страх врагам!» Володько і Олег мовчали. Дикий рев виривався з буди і розлягався по саду. Володько встає і виходить з буди. Перед ним кущ бузини. Він підноситься, хитається, ніби бажає вихитатись з кореня. Обтяжені яблуками яблуні також хитаються. Із села ревуть парубки. Дужі, крикливі голоси витягують під саме небо. «По дону гуляет казак молодой!» З буди виривається. «Цар православний! Боже, царя храні!» Слова, звуки і ціле довкілля кричать, репетують. «Цар православний!» Вірні, завзятущі його слуги скрізь, де тільки поглянеш, під кожним кущем, під кожною купою, у кожній калюжі. Тікати кудись? Ні, куди тікати? Стій тут, мов камінь стій. Почекай, перетерпи. Ось там, бачиш, щось миготить, ніби світло. Так, то світло. Галя й Оля сидять у своїй кімнаті, читають якогось Арцибашева і марять. Вийшов також Олег. «Ти тут, Володя?» – запитав він. «Тут», – відповів Володько. «П'яний?» – запитав знову Олег. «П'яний», – відповів Володько. «З'їж огірка, хоч? А я почуваюся добре. От тільки земля трошки крутиться, але ж Галілея зате спалили, ні?» «Так, Олеже. Завжди були дурні і була темнота, і було світло. Бог сказав, хай буде день, і став день. А після ще проговорив, хай буде світло, і стало світло. І це тривало 6 днів, хоча Бог зовсім спокійно міг це все в один день зарядити.
Ти розважаєш, мов мудрець, сказав Володько і хотів щось відповісти, але з буди почали гукати. Володя! Олег! Хахли! Хай живе Вкраїна! Сюди! Нова пляшка в поході! Ідіть ви до чортової матері! Буркнув Володько. П'яний з пляшкою у руці, Лінкерт виплутався з темноти. Прошу! Зовсім серйозно і рішуче сказав Володько. До мене не підходите. 3 кроки. Панове, панове! Закричав Лінкерт. Володя п'яний! П'яний Володя, п'яний! Біжить і кричить Роман. Молодець, Володя, наш! Панове! Ще не вмерла для Володі! Роман і Лінкерт ревнули ще не вмерла. Але Володько і Олег покинули їх і відійшли. Ті перестали співати, побігли за ними. Лінкерт взяв Володька за руку і, дихаючи під ніс горілкою, почав швидко говорити. Ви ображаєтесь? Ви? Ви розумний, солідний? Не розумієте жартів? Ви дивіться, який-небудь дурачок Ромка. Я ніколи не ображаюся, перебив Лінкерта Роман. Коли це говорить Лінкерт? От бачите, ми розуміємось, ми свої люди, нам все ніпочом. Нам плювать на всі закони, на всі правила, на всі моралі. Вузькі міщанські рамочки, забобончики, пампончики, Собакевичі, Манілови, все нам плюнув і стер. Ні, Рома? Так, Лінкерт, ви князь. Я ефіопський імператор, це відомо всім. Місяць робив дурний кравець з Гамбурга. А дурень не мав і поняття про місяць. Так говорив Гоголь, так говорив Заратустра, так говорю я, Лінкерт. Розумієте, Володя? А через те наплюйте на все, робіть свій театр, запрягайте оцю корову, збирайте всіх страждущих і пліньонних. А поки що випийте з нами. Роман як мул, тягніть його куди хочете, позволяю. Перейшли знову до буди. Лінкерт присів до Володька. Даремне ви думаєте, говорив він, що я проти України. Я є півнімець. У мені німецька кров. У моїх грудях тільки б'ється руське серце, бо люблю широку, велику Русь. Люблю Достоєвського. Читав, жер його, спав з ним. У грудях моїх справжнє руське серце, а на Романа не звертайте уваги. Хахол, мазниця з діда-прадіда. Який він там руський? І теля може себе таким руським поважати. У мене бабці, діди, все то звідси, з півночі, від тайги й океану. Цар якийсь моїй бабці наказав взяти собі опричника Лінкерта, і та взяла. І я прийшов на світ і став руський. І люблю свою Росію кровно. За одну распутінську лапу 40 Вашингтонів віддам, бо я руський. Так само, як Ленін, чи Остяк, чи Тунгус. Троцький жид, як сонце, а все-таки руська людина. І чим далі говорив Лінкерт, чим більше вливав у себе чарок, тим мова його все більше плуталась, моталась у клубок. Змішалися всі планети, всі мови, всі люди землі. Їли огірки, житній хліб, пили солону воду з оселедця, розбили стола і аж над ранок прилягли, хто де знайшов місце, і заснули. Один Володько не заснув. Пив, увійшов азарт, лаявся, клявся навкруги, але все-таки тримався на ногах. І коли скінчилось, залишив усіх і пішов у морок осінньої холодної ночі. Було вже тихо. Село спало, тільки перекрикувались голосно і сутужно ранішні півні. Схід зблід, починав рожевіти, гасли менші зірки. Тільки ті більші, ядерніші, цупко трималися своїх місць.
Хати, понуро задумані і задивлені самі в себе, стояли в тіні дерев. Ні одно вікно не світилося, ні одна людина не показалася на дорозі. Тільки на перехресті коло Гершка стояли одягнені в кожухи два вартівники. «Хто йде?» – озвався від них голос. «Свій!» – байдуже бовкнув Володько і, не зупиняючись, пішов далі. За дерманськими хуторами було вільніше. Починалось поле. Темнота поволі розвивалася, і далеко-далеко, ледве помітно на обрію чорну смугу Жолобецького лісу. Володько почував себе погано. Сором, невдоволення мучило його, і йому не хотілося так вертатися додому. Чи не краще завернути в поля чи в ліс і сховатися? Ніч то ніч, але й ніч має свої чорні очі. І вночі є щось гострозоре, насмішкувате, що свердлить тебе до самого сумління. Але й так добре. Нічого, що перед тобою, не обійдеш. Мусиш торкнутися того і другого. Мусиш вкусити кожного овоча. А раз почав – іди, вези, тягни, пий до дна свою чару, що б там не було. Розділ 2. Сергій Макарів мав дивну звичку посміхатися в ус. Сидить, курить цигарку, пускає густо дим і міркує. Лається зрідка, зате з чуттям. Із часу, як завів люльку та почав залицятися до Мокрини, життя дещо змінилося. Став веселіший. «Ех, люлька моя, закурим, що?» «Тягни, Сергію, бакун!» І закурював, дим ішов, колотився над Сергієвою розкошланою головою. Не було іншої жури, але хто без жури живе? Почав Сергій журитися, що так ось жити не годиться. Батько батьком, Мокрина Мокриною. Але й поза тим є світ. Не міг його бачити, село вузьке. Тоді брав книги і просиджував цілі ночі. Раз до Кремінця пішов і приніс великого Шевченка в кожусі. Вправив його в саморобну рамку і примостив біля святих. На дворі також зробив відзнаку. На липових дверях клуні вирізав тризуба, а навколо нього 3 літери – У, Н, Р. «Це від чортів!» – казав він і посміхався у вуса. Мав він клопіт із батьком. Занадився старий до Теклі. А Текля – Мокринина сестра. Макар вже давно вдівець і може женитися. Це сердило і Сергія, і Мокрину. Володько знав Сергія давно, ще зі школи, але сприятелювався з ним перед роком. Заходив, приносив ту чи іншу книжку. Часом ішли за село, за хутори. Сідали десь збоку і говорили. Після цього Сергій попав спочатку в просвіту, далі почав арифметику вчити. Потім перейшов до алгебри. Все це йому подобалось. І цього вечора Володько зайшов до Сергія. У хаті ще не світилося. «Добрий вечір! Сергій дома?» Дивиться Володько у темряву і нічого не бачить. «Заходь, заходь!» відповідає з темряви голос. «Мотре, засвіти!» гукнув на сестру. «Ні, краще вийди на двір», сказав Володько. Сергій вийшов. У зубах у нього стирчить люлька. Міцно потиснув і тріпнув Володькову руку. «Де був?» проговорив грубо й уривно.
У Дермані. Ховав семінарію. Так само коротко відповів Володько. А я вчора гуляв. Була на другій горі музика. Ти б коли зайшов, не каявся б. А що нового? От хочу виставу робити, відповів Володько. І йшли поволі до вулиці. Сергій здивувався. Ти? Крикнув він. Я, розуміється. А ти також. Притягни інших хлопців. Потребуємо хору. Це було б діло, зазначив Сергій. Тепер думаєш робити? Запитав він знову, ніби не вірив. Ну, думаю, тепер. Я вже все обдумав. Потребуємо хору. Хто тут добрі співаки? Антін? Ще хто? Є досить. Тільки чи підуть? Десь скоро мають вернутися з війська Йон, Демид та Ілько. Сама артилерія. Баси. Ну, нічого. Я цього допну, додав він по короткій надумі. Поки дійшли до дерманських хуторів, справа була обговорена. Повернули назад. Володько мав багато що розповісти своєму приятелеві. Дійшли аж до церкви. У Левинських світилося, і Володько відважився вступити до них, незважаючи на пізній час. Його дуже радо зустрів Роман. Одначе він хотів говорити з панною Ольгою. Тим часом усівся в їдальні, де світилась на столі мала нафтова лампа. По часі увійшла панна Ольга. Була у квітчастому шляфроці, коси не заплетені, тільки зв'язані на потилиці стрічкою. Обережно почав говорити про своє підприємство. «Я ще ніколи не грала на сцені», – сказала панна Ольга. Вона віднеслася до цього поважно. Володькові не тяжко було вмовити їй, що грати на сцені зовсім легко. Це ж цікаво, ні? Прийшов зі школи пан Гліб. Довідався, в чим справа, і підтримав Володька. Панна Ольга погодилась. Потім усі пили чай. При цьому ціла родина поважно обговорювала справу вистави. Кожний щось пропонував своє, один тільки Саша мовчав і не втручався до цього. Пізно вночі Володько вернувся додому. Мав добрий настрій. Йому здавалося, що починає жити. «А можливо, і піде. Чому б не пішло?» – говорив собі. Уявляв усе наперед. Сцену, декорації, артистів, публіку. Маленьке це діло, але все ж таки. Та ж це село стоїть на цьому місці багато століть. А чи бачило воно у себе театр? Ніколи. І от приходить Володько, починає думати про це, шукає людей. Це ж дуже цікаво. Зводити тих людей, вибирати з них кращих і казати: «От роби так, а ти знову так». Всіх стягати, всіх. Ставити їх на справжньому місці. Вчити говорити правдиві слова, ще не чувані тут і не бувалі. Така справа захоплювала Володька. На другий день говорив з панною Розою. Її не треба було вмовляти. Накинулася сама, бо їй так смутно у дядька. Вічно тільки сяде, виставить черево і сопе. А яку дістане роль? Володько сказав: «Матір». «Матір? Стару?» перелякалася Розочка. «Я ж молода». Образилася. Володькові щось треба сказати. «Матір – найпочесніша роля в життю», – сказав Володько. Хотів ніби жартома, але вірив у свої слова. «Це досить тяжка і відповідальна роля. Це одна з головних. Там є ще дочка. Але що дочка? Мізерна ролька». І Володько забожився. Все-таки Розочка погодилась. За пару днів усе полагоджено. Пан Гліб відпустив у школі своє помешкання. Хотіли клас, але класу не можна. На такі речі класу не можна дати. Обійшлися без класу.
Почалися проби. Одночасно стали говорити по селі про кумедію. Чутки добігли до Андрія Андрійовича Рони. Як можна, що його не запросили? Це дуже дивувало пана Рону. Одного вечора сам прийшов і запропонував свої режисерські послуги. І це було до речі. Сам Володько не зовсім добре справлявся з цим. Пан Рона вже поважний пан. Він був у Києві, Петрограді, Москві. Він мав знайомства з відомими артистами. Він сам грав і навіть сам писав п'єси. Нарешті у нього на носі пенсне. Володько навіть здалека не міг рівнятися до пана Рони. Андрій Андрійович одразу все перевернув по-своєму. Того поставив там, того там. Той мусить говорити так-то, робити такі-то рухи. Кожний голос має своє місце. Розуміється. І справа пішла. Кожного вечора в кімнаті пана Гліба повно молоді. Світиться велика лампа. Вікна завішені. Зі стіни дивиться Шевченко. На дворі дощ і темно. Зовсім темно, хоч око виколи. Західний вітер нагнав повно хмар океану. Полився нудний дощ. Поля розмокли, дороги розмокли, стріхи розмокли. Дим не піднімається догори, а котиться по мокрих стріхах, по зболоченому подвір'ю, по костриці на городі. Ворони сумно чистять свої дзьоби, зрідка невдоволено крякають і перелітають з города на город. Горобці зашиваються під стріхи і так мовчки сидять, мов покарані. Собаки по ночах виють з нудьги. Одні п'яниці розкошують у такі дні. Цілі довгі вечори просиджують у габеля, а вертаючись додому, виспівують гопоту або «Прощайте, город, прощай, Кавказ». Цієї осені по селі йде чутка. Будуть театри. Так, будуть театри. Чутка перелазить з хати до хати. Сьогодні тут, завтра на другому кінці під Одерадівкою. На всіх вечорницях у Габеля, у Козака. П'яні й тверезі, усі готорять про театри. Кажуть, ніби переодягнуться і будуть говорити до ладу, і все смішне. Нікого тепер не впускають до школи. Кожного вечора там люди під вікнами, але до середини не пускають. Готуються. До Матвія та чутка давно дійшла, але він довго мовчав. Володько до цього часу сидів дома, а тепер зникав кожного вечора. Дощ не дощ, болото не болото, а він іде. Коли вертається, ніхто не чує. Це не по-господарському. «Знаєш що?» – заговорив одного разу батько. «Ти вже виріс і маєш свій розум. Театри театрами, але господарство – перва річ. Кажу, не забувай господарства. Он, кажуть, поліція вже розпитувала про тебе. Це казав Козак». «Ви боїтесь поліції?» – запитав зненацька Володько. Матвій збентежився. «Ну, то ні, але…» Володько перебив старого. «Тату, я знаю, що роблю». На цьому їх розмова скінчилась. Матвій відійшов. Пробувала ще говорити мати. «Завжди не сидів, завжди шукав на себе лиху годину. А прийдуть, а заберуть тебе». «Не прийдуть і не заберуть, не бійтесь», – коротко відповів матері. А сам ішов далі. Не мав часу на довгу розмову. Жив, був між людьми, чув і бачив їх. То в Левинських, то в Сергія. Говорив. Сперечався з паном Глібом, повчав Сергія, грав роль Тимоша. Співав «Ой, що ж то за шум!», сміявся, танцював з панною Женею, що недавно приїхала гостювати до Левинських. Ольга вмовила її, і та приїхала.
Часом заходив до Андрія Роне. Пили чай і розмовляли про Ібсена. Потім переходили на політику. Рона переконує, що треба владі скоритися. Влада є влада. Дурна чи розумна, але влада. Але, розуміється, не можна зложити руки і сидіти. Треба робити. Володько має на ці речі свій погляд. А проби йдуть. Скоро вистава. Треба від староства дозвіл. Написали прохання, приложили марки. Володько випросив у батька коні і поїхав. Староство. Червоний поверховий будинок. Над дверима овальна вивіска, орел і напис. Вузький коридор, направо двері, наліво двері. Просто сходи на поверх. Прохання приймають на поверсі. Там молодий пан у френчі. Довгі ноги, руки, пальці. Володько подав йому прохання. Той подивився і по часі сказав: «Мусите додати до прохання 2 примірники п'єси». «І більше нічого?» – запитав Володько. «Нічого». Володько побіг до міста, опитав у всіх книгарнях, чи не можна купити 2 примірники п'єси. Не знайшов. Прийдеться ту річ 2 рази переписати. Від'їхав додому, взяв собі на допомогу Романа і за 2 дні знову з'явився у старостві. На цей раз пішки. «Ага, це він. Добре. Прошу почекати внизу до 2 години, поки пан староста розгляне ваше прохання і накладе резолюцію». Володько сходить вниз і чекає. Почекальня досить йому відома. Чекав тут аж 3 дні разом з батьком і матір'ю, коли перед роком мусили брати легітимації. Велика, простора, з поганим, недокінченим помостом кімната. Навкруги брудні, недбало зроблені і небарвлені лави. 2 дверей, наліво і просто. 2 великих, барвлених червоною барвою вікон. На стінах оголошення про недавно розстріляних бандитів, великий державний орел і портрет начальника держави в Мацеївці та сивому вояцькому френчі. Примітка. Мацеївка – польський військовий ромбовидний кашкет. На всіх лавицях сидять люди. Багато з них не мають де сісти, через те стоять, а невибагливіші сидять просто на затоптаній, брудній долівці і сумно дивляться перед собою. З тих чи інших дверей час від часу виходять урядовці, проходять через почекальню і зникають в інших дверях. Часом когось покликають. Тоді з тих дверей, що напроти, виходить молодий у сірому одязі, з ошрамом на чолі панок, дивиться насупленими очима по кімнаті і кличе. Хтось десь встає, двері зачиняються і по часі виходить знову. Вигляд його сумніший від осінньої ночі. Він щойно був у карного референта пана Ліванського. Входять нові люди. Ось привели поліцаї юрбу закордонців. Піймали їх на кордоні, коли переходили купити сірників, мила чи солі. Всі обідрані, виснажені. Ноги здебільша босі, дивляться навкруги розгублено і дико. Всі, хто тут не є, так само, як і Володько, чекають до 2 години, щоб дістати резолюцію від пана старости. Дехто тяжко зітхає. Ось там тихо плаче старша жінка, тисне в собі кожний звук, тільки сльози не встані затиснути. Витікають з глибоких запалих очей і течуть по щоках. Вона вже навіть не підтирає їх. Час тягнеться поволі, ліниво. Ті, що стоять, а між ними і Володько, переступають з ноги на ногу або виходять, щоб трошки пройтися. У 2 години у дверях з'являється карний референт з цілою купою паперу в руках. Починає читати вироки.
Піднімається плач, крики. До діла приходять поліцаї і відводять кого треба. Володько довідується в своїй справі таке. Пан референт, що дає дозволи на виставі, не встиг переглянути ваше прохання, і через те ви мусите прийти ще раз. А коли? Запитав Володько. Настрій його впав дуже низько, так що й голос відмовляється висловити якесь слово. Ну, прийдіть так за днів 3. За 3 дні Володько з'являється знову. Знизу його послали нагору, звідти знову вниз. Унизу урядовець розсердився і заявив, що він з тим не має нічого спільного, і хай знову йде нагору. Число дверей 5. Володько ще раз піднявся на горішній поверх, несміливо вже постукав і несміливо увійшов. Кілька столів і кілька за ними урядовців. Володько підходить до першого, що сидить наліво. Лисий такий, з чорною зарослою волоссям латкою коло правої брови. Прошу ласкаво, так і так. Я... Але Володько не скінчив свого речення. Урядовець, видно, зовсім його не слухає. Насупив брови, очі його забігали. «Ви що?» – визвірився він на Володька. «Куди ви зайшли? До корчми чи до уряду?» Володько відчуває, що блідне, і здивовано знизує плечима. Дивиться на себе, помацав у руці кашкета. «Руки!» – ще сильніше крикнув урядовець. «Де ваші руки? Як ви їх тримаєте?» Володько аж тепер помітив, що підступив надто близько, щоб його краще почули, і що його руки торкнулися пальцями до урядового столу. Він швидко, ніби від гарячого, відриває руки, відступає кілька кроків назад, починає сильно хвилюватися, забуває всі чужі слова і не може як слід пояснити, чого властиво йому треба. А урядовець все кричить. «Вже час навчатися державної мови! Лепече чорт зна що, пся крев!» І після цього урядовець відсилає Володька до сусіднього столу. Там сидів пан із золотими зубами і трошки привітнішими очима. Володько обережно пояснює, чого йому треба. Пан із золотими зубами заявляє, що пан староста принципово погоджується дати дозвіл, але необхідно, щоб хтось із села, і то людина старша, взяв на себе відповідальність за хід вистави і забави. «А без того не може бути, я...» – почав було Володько, але урядовець негайно його перебиває. «Прошу зайво не розмовляти. Раз сказане треба розуміти належно. До побачення». Володько поволі спускається вниз. Виходить зо староства, йде вузьким хідничком. Сором, ганьба, зневага. Отямився геть за містом, коли опинився сам серед широкого поля рідної землі. Сіре осіннє небо, західний вітер, грязька, нерівна дорога. Перед ним 15 кілометрів дороги. На щастя, догнав Володька один дядько із села і трохи його підвіз. Після цього Володькові вже не хотілося більше йти за дозволом. Але ж як бути? Невже при першій неприємності, при першій невдачі ганебно відступити, здатися? А може, поскаржитися на урядовця? Подати його до суду? Андрій Андрійович, що сам служив у старостві і добре знає тамошні відносини, сказав: «Скаржитися на нього – марна річ. Кому скаржитися? Він завжди знайде проти вас аргумент, знайде свідків, а що ви? Одно, що зробите, що вам після того не видадуть ні одного урядового папірця». Володько ликнув образу, затаїв гнів, заручився відповідальністю, що взяв на себе Андрій Андрійович, випросив у батька коня і опинився знов у старостві. По короткій мандрівці зверху вниз і навпаки та після очікування мало не до 2 години Володько довідується, що дозвіл буде готовий завтра.
Може прийти за ним хто-небудь. При виході в коридорі Володька зупинив молодий, русявий, з гострим носиком у гранатовому одязі панок. «Так ви з Телявки?» – запитався він, посміхаючись. «Так», – відповів Володько. «І, значить, робите там виставу?» – питає той далі. Володько відповів. «Ви зветесь Володимир Довбенко?» – тягне панок все далі. Володько підтвердив. «А хто там бере на себе відповідальність?» Довідався. «Ага, знаю. Ну, нічого. Дозвіл дістанете. Коли сказав пан референт?» «Завтра». «Ну, значить, завтра й дістанете. Дуже приємно. До побачення, пане Довбенко». Панок пішов дерев'яними сходами наверх, а здивований Володько вийшов на вулицю, сів на коня і помчав додому. Додому прибув досить пізно. Кінь зовсім задріпаний, сам втомлений, розбитий, голодний. Батько невдоволений. Нічого йому не згадував про свої пригоди в урядах. Мовчки вислухав його нарікання, мовчки наївся і одразу відійшов у село. – сказала Настя, – поки росте, доти хоч маєш його дома. А тепер? Хто знає, де він ото ходить і що робить? Дома стільки скрізь роботи. Молотилка на носі, гній треба викидати, навіть січки нема кому нарізати. Дрова сама он цюкаю, що мені аж спина тріщить. Коли б хоч сокира людська, а то такий тягар, що ледве двигаєш. На другий день за дозволом послали Сергія. Володько мав досить роботи. Треба замовити оркестр, приготовити сцену, упорядкувати залу. Крім того, Сергій має зайти до позичальні перук і взяти їх кілька. Володько цілий день працював. З ним працювало кілька хлопців, яким пообіцяли на чарку. Носили дошки, тесали, збивали сцену, упорядковували лавки, бігали, хвилювалися. Під густим горохом стікав на чолі, змокріла спина. Працював як віл, як добрий кінь. Не ходив, а бігав, давав накази, планував, обдумував кожну дрібницю. І до вечора недокінчена клуня обернулася в театральну залу. Пізно вечором прийшов Сергій. Приніс перуки, барви, все, що потрібно для сцени, тільки не приніс дозволу. Чому? Бо дозвіл ще вчора пішов через постерункового угорської поліції. Нарешті все готове. На шкальні, на магазині, на Соловеєвому паркані коло Гершка розліплені великі плакати. Лапаті червоні літери з велетенськими знаками оклику скликають народ на виставу. По всіх хатах, на дорозі чи у Габеля тільки й мови, що про театри. Оркестра найнята, хор вимуштруваний, артисти знають свої ролі. Приходить день вистави. Неділя. Небо зрання похмуре і час від часу накрапає дощик. Незважаючи на це, із самого рання юрби дітвори товчуться коло клуні Якова. Ще все зачинене, ще Яковова жінка гонить їх з подвір'я під 100 чортів, ще навіть Володько не прийшов у село, але скрізь по всіх вуличках на перелазах збираються гурти дівчат, хлопчаків. Часом і якийсь парубок цікавіший так, ніби між іншим, пройдеться коло Якова і кине кілька поглядів на подвір'я. Навіть і старші поважні дядьки, що все ще посміхалися з театрів, все ближче підступають до Якового подвір'я, розважаючи про погоду, врожай і різні селянські справи. Найкращі дівчата, як Настя Михайликова, як Ганка, як Тетянка Овсієва, як Наталка з тамтої гори і багато інших повбиралися сьогодні, як на Великдень.
Найкращі спіднички, панчішки, черевички, блузки, тоненькі безрукавки, ніби у літі черевички-човники, ніби панянки з міста. Що ж, у церкві співають, треба знати, як між людьми виступити. Вулицею проходять все нові і нові юрби людей, ніби на відпустці. Перед плакатами весь час стоїть натовп. Читають по літерах, що і де написано, розтовкмачують один одному. На щастя, перед полуднем і день повеселішав. Хмари поволі розповзлися, небо показало кілька блакитних лад. Час від часу і сонце почало проглядати. І коли люди з'їли полуденок, стало зовсім гарно та тепло, ніби з початку осені. Подвір'я Якова вже повне людей. Дівки, парубки, старші хазяї, навіть старі діди, що курять люльки та спльовують. Вже і Яковиха нічого не порадить з ними. Володько випросив у неї стола, поставив перед новою клунею, накрив білим настільником і посадив Сергія продавати білети. Після вийшов до людей і промовив: «Сьогодні в нашому селі вперше буде театр. Самі побачите, що то буде, а буде то дуже гарне. Тільки той, що хоче бачити, мусить купити собі квиток, інакше його не пустять. Ось тут, хто хоче, може вже наперед купити, бо може так статися, що й не вистачить їх всім». Всі слухали Володька з увагою, але ніхто не йшов купувати квитка. Сергій сидів за столом, дивився на людей, люди на нього, проходив час, але ні один не вийшов з юрби за квитком. Сонце хилилось до заходу. Нарешті десь там, починаючи від шкальні, заграла духова музика. Веселі, радісні звуки маршу бадьоро вирвались і рознеслись по селу. Затремтіло село, зашуміло, затріщали перелази, замиготіли по всіх городах, по стежках жіночі одяги. І не дійшла музика до Якової садиби, як вже за нею тягнулась сила народу. Здавалось, ціле село піднялося. Вуличку, що вела до Якова, і весь двір залили по береги. Не можна було протиснутись. Але Сергій все сидів перед столом і чекав. Почали потрошечки, обережно підходити. Виймали з вузликів зім'яті марки. Питали, чи не можна б купити дешевше. Ось якась дівчинка виймає 3 яйця і просить благально пропустити її. Друга, непевно, підходить, довго дивиться на Сергія, довго міркує. Нарешті просить пустити її на борг. Завтра вона принесе гроші. Божиться, що принесе. Тепер якраз немає, а додому далеко. «То ще ж досить часу. Ще можна побігти додому і вернутися», – каже Сергій. Але дівчина боїться бігти додому. А що, як вона піде, а тут почнуть без неї? Вона і завтра заплатить. Хіба ж Сергій не знає її? Але Сергій сьогодні не знає нікого. Як тільки музика зайшла до клуні, як тільки прорвалась несмілість, як тільки всі переконалися, що нікого не пустять задурно, навалились до столу всі нараз. Почалась метушня. Задні тиснулись, передавали гроші через передніх. Сергій впевняв, що всім стане квитків. Володько прибіг, побачив таке і побіг шукати ще одного продавача. Знайшов Олега, що приїхав на виставу, і просив його помогти Сергієві. У дверях клуні стали 2 здорові, плечисті парубки. Всередині знову 2 впорядчики. Народ хильнувсь, мов повінь. Володько не встигає давати розпорядки. Одні просяться пропустити їх без грошей, інші щось питають, ще інші скаржаться. У дверях щинився крик і гамір. 2 п'яні парубки лізли без квитків, але їх зупинили. «Назад! Не бачиш, тут варта!» «Пшол! Що мені варта? Пускай!»
і тиснеться далі. Але не встиг дійти до порога, як міцні руки схопили його за комір, і той, мов лантух, полетів на подвір'я. Регіт, крик. П'яний зірвався, кинувся битись. Та з'явилось ще кілька впорядчиків, і він відійшов. Сонце зайшло, засвітились лампи. Клуня набита людьми і зачинена. Більше не влазить. Грає музика. Сцена закрита завісою з рядин. Навколо клуні стоять люди, що не встигли дістати квитка. Малі хлопчики, мов кліщі, повпивались у стіни клуні і крізь щілини дивляться цікавими очима до середини. Інші їх відпихають, бо хочуть собі поглянути. «Петре, Петре, пусти ще мене, ти вже надивився». «Гнате, дай я ще побачу, лиш трошки». «Тож там ще нічого нема, сам нічого не бачу». «Ага, нема. А дивиться. Пусти, пусти, я тільки трошки». Інші знову дряпаються на стріху або приносять підставку, щоб стати вище і дивитися. «Не тягни! Ти, халєро, не тягни! Куди лізеш? Впадемо всі!» «Гур!» Підстава звалилась і все полетіло. Починається бійка. Михалко кинувся на Івана. Іван божиться, що винен Микола. Микола спихає вину на іншого. Вибігає впорядчик і відгонить всіх, бо такий крик, що музик не чути. На залі гамір, ніби в набитому вулії. Музика тне безупину. Спереду сидять почесні гості. Он і комендант угорської поліції. Коло нього розложився із жінкою Габель. Приїхала і стара пані Неоліна Андріянівна, мати Андрія Андрійовича. Гольденберги цілою родиною – Мошко, Маня, Рая, Соня, Іцко. Там також місце для панни Галі, що сама не грає, але зайнята разом з іншими на сцені. Там Саша і Лінкерт. Обидва вже встигли випити і мають веселий настрій. На сцені тиха, швидка метушня. Артисти одягаються. Андрій Андрійович характеризує, намазує барвами. Володько запізнився, бо весь час бігав скрізь де тільки треба. Прибіг, швидко почав одягатись. За хвилину зробився рожевощоким, здоровим, в широких штанях з брилем на голові, парубком. Перед ним Роман, але це не Роман. Ніхто його не пізнає тепер. Вуса, чуприна під китицю, чемерка і люлька в зубах. Оля стала дівчинкою. Веселою, доброю, у білій, трішки вишитій сорочці, боса. Вона стрибає, сипле очима сміх, танцює тихо. І Роза Габльова змінилась. Свитина, очіпок, запаска. Очі підведені, зморшки. І багато інших. Всі тут, всі на місці чекають. Ось тільки завіса відхилиться. «Дзвінок! Дзвінок!» – тихо наказує Володько. «Антоне, Ільку, Димитре, на місця! Хор! Займайте всі місця! Пам'ятайте, що перше співати. Я вам дам знак рукою. Махну отак. Гиля, гиля. Отак? Ой, що ж то за шум, розумієте? Ну так. Другий дзвінок. Подивіться, чи вже всі всілися, але тихо». Андрій Андрійович розміщає першу яву. «Олю, Розо, на місця! Ви, Розо, трішки схилені, голова оперта на руку. Ви уважно слухаєте вашу дочку. Оля сидить, руки в пелені, уважно дивиться на свою матір, оповідає свій сон, свої скорботи. Хоче, щоб мати зрозуміла її. Ну, добре, готово. Можна третій дзвінок». «Дзвінок!» – тихо говорить Володько. «Всі за лаштунки! Суфлер! Увага!» Робиться велика тиша.
Зала швидко вмовкає, тільки за стінами шкреботять і туляться хлопчики. Завіса поволі, майже непомітно розходиться двома половинами на боки. На залі гасне світло, на сцені збільшується. Перед глядачами картина. Хата з одним вікном і дверима. Від неї вправо, на кілках, за плотом соняшники і рожі. На плоті в'ються гарбузи. На кілках, не дивлячись на вечір, глечики. Вліво садок і ріг повітки. Вечір. Світить місяць. Тихо, ні одна гілка не ворушиться. Здалека долітає парубоцька пісня. На призбі перед хатою сидять мати й дочка. Мати трохи похилена, а дочка їй оповідає. «І от сниться мені, мамо, ніби біжу я, коло такого-то вітряка». Серед глибокої тиші її м'який ніжний голос бренить, мов срібна струна. Тріпотливі, повні остраху звуки вириваються з тієї живої картини, несуться над головами слухачів, долітають до найдальших закутків і десь там зникають. Куди залітають вони і де зникають? Там десь у тих палаючих цікавістю очах, у тих розкритих, висохлих від напруження устах, у тих вухах, що з напруженням ловлять кожне таке просте, але таке чарівне слово. Ось дівчина, що не може всидіти на місці. Вона бачить все, але їй здається, що це мало, і вона поволі, непомітно спиняється навшпиньки. Її очі бігають по сцені, ловлять кожну дрібничку, слух напружений. Обличчя весь час міняється. Жаль, скорбота, радість, сміх. Все, що бачить перед собою, все чистою, невинною душею приймає і страждає чи радується. Ціла зала, всі уважно дивляться, всі слухають цю дивовижу, це життя, цю живу красу. Бачать і розуміють серцем, цілим єством. Бідна дівчина просить матір вплинути на батька, щоб пустив її вечором погуляти. Там так гарно, там стільки молодих, веселих істот. Там так хороше бавляться. Там, у гаях, у тих садах під місяцем, серед чудового співу розцвітає барвистим, пахучим цвітом перше жагуче кохання. Там ходять вони, ті, що тільки що вступили у справжнє життя, ті, що чують себе і хочуть жити повно, барвисто і широко. Дівчата слухають ту казку і розуміють її. І коли б творилась вона перед очима не годину, а цілу ніч, вони прослухали б її з такою самою увагою від початку до кінця. Бо ж як не слухати? Хто з них коли бачив щось краще у житті? Хто показав їм щось, що діється на широкому світі? Хто кинув їх жагучій цікавості хоч один шматочок поживи? Ніхто. Ніколи. Росли, жили, плодились, вмирали. А там бореться старість з молодістю, минулість із сучасністю. Там цвіте велика любов, що захоплює все молоде, все живе. Всемогутня, чудова любов. Проходить велика година. Для цих людей пройшла вона по землі майже непомітно, мов тінь, але скільки яскравого, гострого, незабутнього лишила по собі. Сцена доходить до кінця. Серед великої тиші на залі хтось сильно, дико висвиснув. Це Оксана. Ось на сцену виходить похилий, старий, з калатолом сторож. Оксана пізнала в ньому свого Карпа і не вдержалась. Голос сам вирвався, серед тиші промчав стрілою і завмер. Завіса швидко закривала кінець. Але щоб продовжити програму, Володько вивчив Женю кількох танців. Ось знову розійшлася завіса, і на сцені дівчина в розкішному вбранні. Вишивки горять, мов живий мак.
намисто, стрічки, квіти. Коло дівчини моторний парубок. Вдарила музика, і пішов буревійний, сміливий, широкий танець. Парубок не жалує своїх ніг. Пішов навприсядки, аж іскри сипляться. А дівчина, мов метелиця, мов гони вітер, тільки спідниця та стрічки розвіваються, тільки чобітки миготять. Глядачі не можуть всидіти на місці. Очі у всіх загорілися, руки і ноги затремтіли, кожна жилка напружилась, мов струна. Так би хотілося і собі зірватись та закрутитись у тому шаленому танці. А музика все тне, все жене вперед. Танцюристи ось-ось зірвуться і відлетять від землі. А коли скінчився танець, все, що було в залі, вибухло буревієм радості і захоплення. Заплескали, загукали, замахали руками. Вийшли на сцену всі гравці, а на них посипались квіти. За сцену тиснуться всі, хто може, щоб привітати Володька і інших. Андрій Андрійович вдоволений своїми артистами. Всі веселі, піднесені, захоплені. Сотні очей сяють нестримною радістю. «Гарно! Чудово! Молодці! Показали себе!» Тиснуть Володькові руку. Навіть комендант поліції і той стратив свою насупленість і прийшов на сцену. «Добже, добже!» – сказав він. Габель приніс своїй племінниці цілий оберемок жоржин, повняків, айстр. Володько дістав китицю від Галі, Жені та Саші. Оля від Андрія Андрійовича. Навіть Лінкерт потиснув руку Романом і буркнув. «Шкода, що й ви не вдарили гопака!» Володько відходить на бік і присідає. Він втомлений танцем. З чола сочиться рясно піт і тече по обличчю, але з огляду на грим обтертися не можна. Він до глибини душі зворушений і вдоволений. Намагався, напружувався, не шкодував своїх сил, але кажуть, що було добре. Одначе нема часу відпочивати. У залі знову рейвах. Виносять лавки, очищають місце для танців. Люди виходять на двір, але ніхто не йде додому. Вечір темний. Десь-не-десь мигне на небі зірка, щоб за хвилину знову сховатися. Музика готується, дівчата чепуряться і оглядаються на своїх. Володько встав і почав робити порядки. На сцені за лаштунками повно людей, хоч вони зовсім не мають що тут робити. Гравці змивають барви, переодягаються. Ось на залі вдарила музика, і Володько пішов відкрити танок. Он стоїть Женя. Стрічки, корсет, вишивки. Веселі сині очі. Взяв її і закрутився в буйному колі вальса. Яка вона легка, тонка і звинна. Вона не ходить, а літає. Земля сама тікає з-під ніг, а цілий світ, мов каруселя, крутиться. За ними пішли і інші. Спочатку Олег, Оля, Роман, Галя, а далі численні Гольденберги, за ними відважніші парубки. По часі вже не було місця, і Володько з Женею виступили та відійшли за сцену. «Панно Женю, вам так це личить?» – шепнув Володько майже на вухо Жені, вказуючи на її вбрання. «Та невже?» – жартом відповіла Женя. «Мовляв, сама знаю. Вона все жартує з Володька, не бере його поважно». Вона нікого не бере поважно. Для неї все жарт, ціле життя, весь світ. Від'їжджала Неоніла Андріянівна. Сказала, що хоче попрощатись із Володьком. Підійшов до неї. «Да-да, должна отдать справедливость. Андрей Андреевич всегда говорил, что вы талант. До свидания и благодарю». Володько цілує старій руку, дякує, що відвідала такий скромний селянський театр. Сергій приніс касу. Цілий мішок паперових грошей. Ніхто не сподівався, що матимуть такий збір. Володько перебрав гроші і відтинки квитків,
а Сергія послав за горілкою для музик. Габель заробить перший, а без цього не можна обійтись. Володько почав розкладати гроші на кубки і рахувати. Стане на залу, на всі видатки і зістанеться для просвіти. Ах, як буде чудово, коли на другий тиждень Володько з'явиться в Кремінці і передасть просвіті стільки грошей. «Володю! Ах ви, мошенник! Запросили мене на танець і забули!» Це Женя. Коло Володька нікого нема, всі пішли танцювати. На столі маленька нафтова лампочка і купи лопатих зім'ятих банкнотів. «Ах, Женю, дивіться, тут 100 тисяч, купа марок. Це ж ми витанцювали. Рахуйте!» Женя також захоплюється купою грошей. Бере пачку і швидко маленькими прозорими пальцями рахує. Володько рахує також. Вона часто його перебиває, обоє збиваються і починають спочатку. Женя весело сміється, б'є його по руках. На сцені виграє музика-танець. У залі танцюють, але Володько не чує того. Женя також швидко забула про танець. За лаштунки прибігає Олег. «Олег, ви не танцюєте?» Кидає Женя між рахунками, дивиться на нього, а пальці її швидко перебирають папірці. «З ким?» – питає Олег. 21, 22, 23. Боже мій! З Розою, з Неонілою Андріянівною, з Галею, з Олею, зо мною, з дівчатами. Тьху! 4, 5. Проклята лампа. Так мало світла. «Йду, танцюю!» – крикнув Олег і вибіг. «Ах!» – вирвалось у Жені, і вона відірвала очі від грошей. «Що, Женю?» – спохватився Володько. «Злякалась?» «Ні, то парик. Фу, яка я дурна!» Вона дивилась просто на Володька. Він не міг видержати її погляду, червонів, дивився на другий маленький столик. Там перуки, барви, маски. І раптом Женя збирає всі полічені гроші в одну купу і гукає: «Володю, дивіться, Володьку!» Володько здригнувся і поглянув на неї. Вона тримала на руці купу грошей, але дивилась на нього. «Нате!» – сказала. «Ви сьогодні принц, багач, красунь. Ви…» Увірвала, але одразу додала: «Чудовий! Я вас люблю, Володю!» Вона це хотіла сказати жартом. Вона говорила таки всім. Але це вирвалось у неї по-українському, через те вийшло трішки інакше. Це вона також відчула і густо почервоніла. Одна її рука лежала на столі з грішми, і Женя помітила, що вона тремтить, і що Володько бачить це також. «Ах, це дурне! Нате гроші, ходім! Тут нікого нема!» Викрикнула вона вривно і схвильовано. Володько встиг сказати: «Паню Женю, дякую за ваші очі. Я їх буду носити з собою». Він взяв від неї гроші і запхав до всіх кишень. «Підем в танець», – сказав швидко. «Підем». Взяв її руку і потиснув. Вона швидко, нервово відповіла. Зніяковілі обоє і просто через сцену коло музик вийшли. Музики саме урвали танець. Володько і Женя лишились у всіх на очах. Хтось гукнув: «Женю!» Другий, це був Олег, крикнув: «Володьку!» І всі голосно, рясно заплескали. «Козачка! Козачка!» загукали. Але Женя, червона, мов жарина, вирвала від Володька свою руку і плигнула між публіку. Володько вернувся назад за лаштунки. Це сталося несподівано і через те схвилювало Володька. Підійшов до столу і присів на стілець. Ліва рука лягла на столі. Чув неспокій, тремтіння. Боявся, що ось зараз сюди ввірвуться люди і побачать його таким. Одночасно було йому приємно і весело. Ріс, горів і, здавалось,
виповняв собою цілий простір. І дійсно, за хвилину було тут повно людей. Лінкерт, Саша, Роман. З'явилися вже пляшки. «Пий!» – підносять Володькові чарку. «Ні, сьогодні не п'ю», – відмовив твердо і рішуче. «Дурень!» – проговорив Роман і вихилив. «Браво, браво! Володя не п'є! Принаймні один знайшовся!» Загомоніли дівчата, а особливо Галя і Женя. «Кричіть!» – говорив Лінкерт. «Горілка, шана і радість! Хто не курить, не п'є, не мужчина! А жінки, що таких люблять, кури і мізерія! А ті, що п'ють, тваринки, що хрюкають!» – докинула котрась. Шум, гамір, рух. Галя знайшла собі обрізок дошки і присіла. У неї на руках примостилась Женя. Оля принесла торти. Самі пекли, самі принесли і самі себе гостять. Оля вся сяє, до всіх сміється, меле приємну нісенітницю і сама із себе регоче. Володько хвилинку сидів тихо. «А, панове, забули! Скільки грошей?» – викрикнула Галя. Володько зрозумів, про які гроші гутірка. Він став і, вдаряючи себе по кишенях, казав: «Ось, тут, повно, ще не встиг полічити». Женя швидко затупцяла ногами і закричала: «Галю, ти ідіотка! Як тобі хочеться говорити про гроші? Рома, дай мені чарочку, скорше!» «От, це так», – сказав Лінкерт. «Лий! Женя герой! Повно лий!» «Ха-ха-ха!» – заходилась реготом Оля, а Галя зіпхнула з колін Женю. «П'янице, геть!» – сказала вона і струсила на колінах сукню. Роман підскочив з чаркою. Женя взяла її, дзвінко засміялась і випила половину. Решту вилила через голову. «Так п'ють в селі!» – весело сказала вона і взяла кусник хліба. Увійшов Сергій з 2 порожніми пляшками. «Ну що?» – зірвався до нього Володько. «Витягли!» – сказав Сергій. «Іще хочуть!» «Досить! Хай грають! Почастуй краще хористів!» У залі також рух. Скрізь набито молоді, всі гарячі й веселі. По часі Володько лишає товариство за лаштунками і виходить до зали. Музика заграла. Володько оглянувся навкруги, побачив Ганку і підійшов до неї. «Дозвольте вас попросити на танець», – сказав їй. Вона зашарілась і віддалась мовчки в його руки. Володькові дуже приємно, що так сталося. Вже давно не зустрічався з цією дівчиною, вже давно не бачив її зблизька. А тепер ось танцює з нею, чує її зовсім близько коло себе, чує дотики її грудей, чує навіть її хвилювання, що передається також на нього. Хотів би з нею заговорити, але не знаходить відповідних слів. Вона заговорила сама. «А ви ще не забули мене?» – запитала вона непевно, з посміхом. Блиснула на нього очима і одразу сховала їх. Володько посміхнувся також. «Певно, що ні», – сказав він. «Як можна?» Вона. «Ой-ой, напевне забули. Я кілька разів зустрічала вас, навіть у мій бік не глянули». Він. «Бо, мабуть, вас не бачив». Вона. «Бо не хотіли бачити». Він. «Або, може, вас не пізнав, будете багаті». Вона. «Хто не хоче когось пізнати, не пізнає. Запаніли». Він. «А, де там запанів?» Хвилина тиші. Після знову починає вона. «Цього Великодня на цвинтарі коло церкви з Даркою коло вас пройшла і кинула на вас паперову квітку. А ви?» Він. «Це ви були? Ах, Ганусю!» – вирвалось у нього зненацька. «Я вас пізнав, але ви дуже швидко тікали. Перед людьми не відважився вас доганяти».
Ви були в голубому, ні? Із вінком на голові. Вона. Хто? Хтось. Така сама, як і тоді, подумав Володько. А пригадуєте, Ганко, там у школі? Запитав по короткій перерві. Вона. Ще б ні. Ой-йо, як пригадую. І не раз. Як то на Ронівському. Знаєте? Ті проліски для учительки Маші. Як то ви мені оповідали. Це було давно. Мовчанка. Музики грають. Вони спокійно, плавно обертаються під їх звуки. Він чує її коло себе і хоче ще ближче пригорнути, але не відважується. Навколо стільки людей. Одягнена вона у білу, тоненьку блузочку. На грудях червона в'язанка. Спідниця гладенька, чорна, майже до колін, коротка. Володько хоче їй ще щось сказати. Від неї віє свіжістю, здоров'ям і ще чимось, що хвилює його. Ага, он танцює Олег з Женею. Бачить його і моргає очима. Володько нагнувся до вуха Ганки й шепнув. Ну, а коли б я тепер до вас заходив? Вона запаленіла, мов жарина, і мовчала. Ну, чого ж мовчите? Спитав її знову. Хіба я знаю? А хто ж може знати? Вона нахиляється до нього і шепче. Прийдіть, прийдіть, Володьку. І затремтіла, мов пташина. Володько виразно відчув те радісне, лячне, жадібне тремтіння. А по часі несміло, уникаючи його погляду, ще тихше сказала. А знаєте що? Прийдіть до Євдошки. Ми маємо там вечорниці. Сергієві скажіть, він вас заведе. До нас заходять хлопці з Башковець, з Людвищ. Заходять і свої. Антін, Ілько, що прийшов оце з поляків. Багато заходять. Зайдіть і ви. Але де там? Ви не зайдете. Дурите. Он на вас дивиться ота. Боже, яке гарне у неї вбрання. Вкраїнське, ні? Гарне. І корсет оксамитовий. А скільки стрічок. Як ви танцювали з нею, мені здавалося, що то... Не скажу, а вже хотіла сказати. І замовкла. Що ви хотіли сказати? Не скажу, сміялися б. Шкода, хіба я такий насмішник? Вона не відповіла. Натомість промовила своє. Думаєте, коли б я надягнула таке? Дарка сказала мені, ха-ха-ха, не скажу, знову не скажу, їй-богу, не скажу. Що там таке? Чому не скажете? Вона таємничо підтягнулася, притиснулася до нього і майже на вухо шептала. Казала мені, ти дурна, купи собі таке вбрання, такий корсет, такі стрічки, і він тебе полюбить. Будеш, каже, бачити. Вона мені весь час, цілі роки вами у вічі цвиркає. Каже, це твій. І завжди так каже. Замовкла. Треба було крутитися. Володько запитав її, окручуючи. А ви? Сміюся тільки. Бо куди ж? Я, знаєте, зовсім не сподівалася ще з вами говорити. І тоді на Великдень взяла на себе голубеньке, віночка. Воно мені так подобається. Дарка каже, а ходім, Ганко, на цвинтар. Там дівчата кривого танця виводять. Мені якось не хотілося, бо думала йти на Міщани до тітки. У мене на Міщанах тітка Ольга є. Але вона все ходім. Ну я й пішла. Ілько саме тоді був на відпустці. Пристав до нас з Наталкою. Ви знаєте Наталку? Вона не ходила до школи. Ількова сестра. О! Перестають грати. Музики урвали гру. Танцюристи почали поволі розходитись. Володько взяв Ганку за руку і сказав: «Ходімо на хвильку на двір». Вона згодилась. Двері тепер відчинені навстіж.
світло з клуні б'є в темноту ночі. Багато хлопців і дівчат виходять парами і зникають по різних кутах, протискаючись поміж людьми. Ганку хтось майнув хустинкою по носі, і якийсь дівочий голос гукнув «Ганко!» і більш не сказав нічого. В тому голосі чулась усмішка, заздрість і щастя. На обличчі Ганки помітне те саме. Вона оглянулась і кинула «Ти!». Надворі холоднувато, але молодь на це не зважає. Наліво веде доріжка в садок. Там повно людей. Чути сміх, дзенькіт скла. Коло плоту ряд слив. Під одною сливою Володько і Ганка зупинились. Вона стала коло плоту і оперлася. Він взяв її обидві руки і так стояли. Руки її теплі, тверді. Деякий час стояли мовчки, ніби набиралися сили. Зненацька вона засміялася. «Чого ви смієтесь? З мене?» «З вас? Ай! Якби я з вас могла сміятись!» «А чого ж?» «Ах, так, не знаю!» Знизала плечима та спустила вниз очі. Вона хвилювалася, не знала, які вибрати кращі слова. «Як то?» – питав її Володько, хоч добре розумів її. «Я кажу, ми сільські дівчата, всі дурні». «А то ж чому?» «А так, не знаю, як вам сказати. Ми дуже віримо». Володько перебив її і нагадав нескінченну розмову. – сказала вона, – не можу вам усього розказати. Це було б на цілу ніч. А тоді на Великдень підходимо до цвинтаря. Сміємося, жартуємо. Знаєте, як то наші сільські дурні дівчата? Невчені, прості. Всі отак, знаєте. Підходимо. Дарка ще на дорозі кричить: «Ганко, Ганко, глянь!» «Куди?» – кажу. «Он туди». Я глянула, дивлюся, а ви стоїте коло попівського паркану з Олегом. Мені щось так зробилося, не можу і слова сказати. І радісно, і соромно. Та ніби мене хтось накрутив і раптом поставив на землю. Дивлюся, знаєте, чую, що вся горю з сорому. Але кажу: «Та що? Чи ти здуріла?» – кажу. «Ай!» – кажу, «геть те!» Вирвала від Ілька свою руку, він мене за руку вів. «Ви всі, – кажу, – дурні!» А вони в сміх. І так увійшли ми на цвинтар. Ви якраз хотіли відходити, а я не знала, що робити. Вирвала з вінка одну квітку і кинула на вас. Ви оглянулись, засміялись, але пішли далі і не вернулись. Я тоді пізнала, що ви вже мене забули. Мені було так сумно, не знала, де подітися. А Ілько ще договорює: «А, тріскалася, він на тебе й не дивиться». «Іди, – кажу, – ти, нещасний рогатий». Він тоді саме рогату шапку носив. Не хотілося співати, була зла, здається, когось роздерла б. Куди там, думаю, йому до мене? Там, за парканом, на дорожках та лавицях Галя, Оля, ще якісь панни. За нас, своїх, він вже забув. Ще й тепер на вас зла. Так, зла і кінець. «Невже? Чому, Ганусю?» – проговорив лагідно Володько, особливо останнє слово. «Тому, бо була зла. Серджусь на вас. Мала б казати вам ти, як колись. Хіба ми що, інші? Те саме грішне тіло й ті самі руки. Тільки тепер з мозолями. Ваші, мабуть, ні? А я думала про вас, думаю, чому він ніколи до нас не загляне. Запанів, забув. А я все думаю. Колись очей з мене не спускав, а тепер все чисто забув. І село, і нас. От чому на вас зла». «Я хотів прийти», – сказав Володько. «А не прийшли. Чому?» «Боявся». «Дурите. Чого боялись? Мене, хлопців?» «І вас, і хлопців, та й дівчат». «Дівчат?
Ха-ха-ха. Ну, чого? Ганка дивувалася щиро. Не розуміла його. У нас, знаєте, просто. Прийшов, обняв, вщипнув. Захотів, поцілував. Що хотів, сказав. Ми ж не панянки. Пожалуйста, пожалуйста. Ми вам не пожалуйста. Прості, дівчата. Що на думці, те й на язиці. І так добре. Менше брехні. У клуні знову почали грати. Але ні Володько, ні Ганка не квапились йти туди. За плечима лоскотав холод. Ніч темна, мов вугіль, але та темнота сьогодні приємна і чарівна. Такі ночі не трапляються часто, такі свої й довірливі. Тримаєш руки тієї істоти з двома довгими русявими косами, синіми очима, з тонким гнучким станом. І, хоч її не бачиш, але чуєш кожним нервом, віддихом. Чарівна темнота пливе навколо тебе, а ти тримаєш чиїсь руки і думаєш якраз так, як часом марив ті найкращі, найяскравіші дні молодості. Так, це вона. Вона і є. Близька, доступна, пружна, мов тятива, і п'янка, мов добре вино. Таку тільки бачиш у снах, у мріях, а тут вона на уяві. Тут вона в твоїх руках. Та величезна дорогоцінність, що тільки молодості дається зовсім даром. А Ганка оповідає далі. Оповідає про себе, про своїх приятельок, про досвідки, що там роблять, що говорять. Вона бажає розповісти йому всі дні і години свого цілого дівоцтва, щоб він знав її і більше не боявся. Час все йде поволі. Ніч відходить все далі і далі. У клуні грала музика, то знову умовкала. Люди входили, виходили, танцювали, бавилися. І от Ганка, здається, сказала все. Володько знає, хто до кого залицяється, хто за ким плаче, хто сміється. Ах, як гарно було там! Завершує свою думку Ганка. Під там вона розуміє сцену, декорації, співи. Так би і я хотіла жити. Я плакала разом з Оленою. Володько посміхається. Він розуміє її та її плач. Це не плач, а радість. Але треба все-таки розходитись. Ну, каже нарешті Володько, потягнувши Ганку за руки. Підемо, там нас чекають. Вона погоджується, але ставить умову. Прийдете до нас? Направду? Дурите, не вірю. Ну, побачимо. Розійшлися. Володько спішить на сцену. Тут уже розходяться, прощаються з Володьком. Женя жартівливо йому погрожує. Габель забирає свою розочку, хоч це не до вподоби Романові. Володько почав розплачуватись. Заплатив Яковові. Той не спав цілу ніч, все навкруги обійстя бігав та відганяв напасників. Дістав за своє. Після підійшли музики і просять на 2 пляшки для кожного. Подивився на них сердито, але розплатився. «Ідіть, пийте!» «Підем!» – сказав бідний чоловік Симон. «Може, й ви з нами?» «Ідіть самі, я не п'ю. Потребуємо ось на просвіту». «То, знаєте, просвіта просвітою, але наш брат мусить зайти до Габеля. Такий, бачте, закон». «Дурний закон. Розстріляти його варто». «Но, не ми його встановляли, не ми й будемо розстрілювати», – завершив Симон. Після підійшов до Володька Антін і говорить потиху. «Там он чекають хлопці. Знаєш, вони стільки для тебе попрацювали. Дай їм, на другий раз ще підуть, хоч по пляшці дай». Володько не стримався. «Для мене? Працювали? Хіба то для мене? На, дай їм, хай п'ють, чорт з ними, але працювали вони не для мене». «Ну, – затупцяв Антін, – хто там буде розбирати для кого?
Що виробили, то виробили. На чарку стане. Говори з кобилою отче наш, думав Володько. А це ж найповажніший парубок. Володько нарешті розплатився зо всіма, а решту сховав на просвіту. 50 тисяч зосталось, і то добре. Розпрощався з Олегом і Сергієм та пішов сам додому. На вечірці були Василина і Хведот, але ті вже, мабуть, давно сплять дома. Ніч уже минає. Ось на сході починає ясніти. Володько ледве ступає. Втома, враження, плани на будуче навантажили його тягарами, а він несе все, мов добрий бендюжник. Ноги ступають по землі, а вона, здається, гнеться від його тягару. Але він йде, все ступає туди на схід, назустріч сонцю. Перебирав у думці всі вражіння, посміхався не раз, зупинявся і, здавалось, з кимсь говорив. Може, з'явилась перед ним синьоока Гануся, може, весела Женя, можливо, згадав ті слова, що чув сьогодні. Але все-таки разом добре. Тепер, здається, зрушилось, тільки треба впертості і бажання. Коли дійшов до свого хутора, зупинився і ще раз глянув на село. Добраніч. Підемо відпочивати. На перший раз досить. Завтра встанемо і будемо рухатись далі. Розділ 3. Ані Матвій, ані Настя не були на виставі. Досить того, що й так ціла родина там. Не можуть отак батько і мати геть з дітьми забратися, зоставити господарство на волю Божу і піти на фіглі-міглі дивитись. На Володька Матвій махнув рукою. Все одно не буде з нього господаря. Даремна річ. Ціле життя сам на ниві своїй дерся, і на старість, видно, приходиться самому товктися. Нема мені зміни, хіба в домовині, думав старий. Росли діти, думав про них, з-під землі рвав. Думав, господарі будуть, а тут... Той пішов і не вернувся, той все марить, бо зна що, все думає, все невдоволений. Йому, бач, вже тісно стало на своїй скибі. Йому, бач, заманулося у світ. Хоче, мовляв, все бачити і все знати. Не буде з нього толку для господарства. Закінчує старий свою думку. І коли Володько вернувся над ранок з вистави, коли ліг і заснув кам'яним сном, Матвій тільки підійшов до його постелі, подивився, побачив його втомлене, виснажене обличчя і не сказав ні одного слова. Треба йти в поле і заорати конюшинисько, але не будив його. Сказав Хведотові: «Слухай, покорми коні, поки худобу виженеш». «А Володько чому не встає?» – відгризнувся Хведот. «Він мусить тепер за Василину худобу на цілий день пасти та ще й дома працювати». «Володько!» – похмуро муркнув старий. «Володько вже не наш». Після Матвій виволік плуга, підмазав коліщата теліжки, прикрутив міцніше плиту і причепив шлеї. Конюшинисько треба орати глибоко, мусить все бути на місці. Випив кварту свіжого із житнім хлібом молока і пішов. Настя все бігала, потиху гуторила, скаржилася на Володька, але Матвій не промовив ні одного слова. Забрав коні, плуга і пішов у поле. День видався ні добрий, ні поганий. По небу пливуть великі, мов гори, хмарини. Поміж ними прорветься де й шмат синього неба,
Часом і сонце на хвилину блисне, щоб кинуть на землю кілька тих байдужих променів. Вітер віє з над Угорської долини. Ліс приспішено скидає свою оздобу. Жовті, ніби воскові листочки відриваються від своїх галузок і летять бог зна куди. В поле, на долину. Летять, летять, тріпочуться в повітрі, опадають, то знову підносяться, ніби бавляться чи змагаються зі своєю долею. Деякі залітають дуже далеко, геть аж до Матвієвого конюшиниська. А Матвій зайняв загін від етоєвої межі і пішов. Плита глибоко зарилася в тверде, проросле міцним корінням конюшинисько. Коні напружилися і потягнули. Груба скиба вивертається, аж коріння тріщить, і кладеться, як попало, на другий бік. Матвій цупко тримає чепіги, подсмокує на коні, час від часу підгонить їх посвистом батога і ступає за плугом. Треба на зиму обернути це поле. За 2 літа, коли його не оралось, завелось у ньому досить різної черви. Треба вивернуть, щоб мороз покінчив з тим усім. На весну можна ярицю посіяти або овес. На конюшиниську поросте все. Вилежалась земля, та й конюшина сама додає сили. Від дороги ген аж туди на горбок тягнеться борозна. Налетіли галки, ворони, шпаки. Скачуть борозною по скибі, вибирають із землі борозняків, б'ються. Надійде Матвій, птахи зірвуться, облетять дугою і знову осядуть. А хитріші з них лишають гурт і йдуть борозною за Матвієм. Он по дорозі хтось іде. «Дай Боже здоров'я, дядьку Матвію!» – гукає подорожній. Це Карпо з Дебрі. «Боже, поможи!» Матвій на хвилинку зупиняється. «Спаси біг!» – відповідає. Голос його вже досить втомлений і нерівний. «Добре ориться?» – питає Карпо. Не дуже, тверде. Що будете на ньому сіяти?» «Картоплю, думаю, посаджу на за рік. Але треба буде вироби, та певно. Ось виорю, за зиму вимерзне, підвезеться трошки гною. На весну ще раз переверну та роздеру трояном. І буде. Досить праці з тим». «Що ж, без праці нема нічого. Життя». Карпо вже зупинився і хотів би погуторити. Він постояв би з приємністю, вийняв би папірка, закурив би. Після, уважно спльовуючи, розповідав би докладно про погоду, про те, яка то була торішня осінь, а яка тепер. Про те, що пашня трошки ніби подорожчала, що проклятюща марка все падає і падає. Ось скоро добрі гроші були, а тепер сміття, що гидко в руки взяти. При цьому не оминув би правлєніє і чортових панів. Але Матвій не виявляє наміру стояти і галакати отак напусто. Робота сама не зробиться, треба орати. Обертається, жене коні і решту слів вже на ходу відповідає Карпові. Нема на гутірки часу, нема. Матвій краще ось обдумає своє. Не можна випустити з рук господарство, коли нема кому перейняти його. Старий не старий, слабий не слабий, тягни і все. Ось хату нову аж кричить ставити треба. Тулиться чоловік в отій норі вже стільки літ, нема де навіть кості протягнути. Вже дерева нібито навозив і цеглу вже замовив. Ось тільки прийде санна дорога, треба буде перевезти. Не можна опускати рук. Треба тягнути, коли Бог хотів, щоб він і на старість не мав якої зміни. Може, хіба аж той найменший підросте, а цей не буде з нього для хазяйства толку. Згадав Матвій Василя. Згадав його таким, як бачив останнє. На тому каштаному, минулося як сон. Прогуло, прогриміло, і тільки голод, мор
і чорні круки лишились. Пригадав, які то недавно були роки, коли за пуд ячменю 10 хур колючого дроту та хуру гарматних щитів якийсь-небудь Іван Штука із Сапанова давав. За сіллю люди по 100 верстов ходили. Такі-то пережили роки, і все даремно. А може й ні. Побачимо, що буде далі. «В'йо, сіра, тягни, тягни!» – проговорює старий до коней. Сусіди виходять, дивляться, як працює Матвій. Говорять: «Бач, батько поле оре, а син комедії виробляє. І розумний старий, а дурний. Дав би я йому таку комедію, що не знав би, де свої зуби збирати. Заманулось сина зробити паном, а тут він не пан і не Іван. А сам як тягнув плуга, так і тягне». Володько не спав довго. Коли сонце досить високо піднялось, встав, швидко помився, поснідав і пішов на поле змінити батька. «Іди, йди», – казала Настя, – «де ж видно, щоб старий весь час тягнув? І коло хати стільки праці, що тільки Господоньку поможи». Коли Володько вийшов, Матвій вже зорав досить порядний шмат. «Будеш орати?» – спитав старий. «Поорю. Тільки отам, на закруті, притримуй добре. Скоро обід. Коні втомилися. Тверде, як камінь. Коли б то Бог дав, трохи протягнула добра година. Добре було б отам під Угорщиною зяблю заскородити. Навесні тоді краще ориться. Під лісом Просянисько також варто привести до порядку. Пнів там стільки. Колись було, як мав ще силу, пішов і повикидав, а тепер хай ще гниють. А озимина, здається, гарно зійшла, коли б тільки зима порядна видалась. Змінилися наші зими, змінились. Не знаю, що то сталося, але бувало оце по Михайлі, як прийшли морози, як замерзла земля, як впав сніг, то аж на весну зійшов. А тепер дивись, дощ, дощ. Земля не замерзне, впаде сніг, полежить, згине, знову нападає по коліна. Земля не замерзла, і пашня випріває. Ще довго поволі оповідав Матвій Володькові. Хотів, щоб трошки й коні відпочили. Натягнулися досить, аж мило на них зійшло. Оповідав, що і де має зробитися, що на весну будуть сіяти, про колишнє. А коли трохи коні відпочили, сказав: «Ну, тепер підеш. Як доориш сьогодні, то завтра заволочиш зяблю». «Я завтра думаю піти до Кремінця», – сказав Володько. «А то з чого?» – підняв трохи голову Матвій. «Дістав он листа. Вибори будуть. Так кличуть мене до міста на нараду». «Вибори? Які то вибори?» «До Сойму вибори. Вибиратимуть послів. Голосування буде». «Так? То ти, значить, підеш? Ну, то я скажу Хведотові, щоб заволочив. Худобу вижене стара, або я й сам. А які там будуть посли?» «Та ще і я не знаю. Піду, послухаю, що там будуть казати. Треба своїх людей післати». «Ну, то напевне. Толку з того буде стільки, як і торішнього снігу, але хай все-таки йдуть. Колись і до Думи вибирали. Он з Людвищ одного вибрали. По 1000 рублів на місяць дістав, каплицю виставив муровану. Тільки і лишилося по його послуванні. Навіть господарем порядним не став. Мав гроші в банку, прийшла революція і все пропало. А хату і господарство під час повстання спалили. Тепер жебрак». «Ну, а як там твоя вистава? Вдалося то?» – запитав Матвій наостанку. «Добре було, тільки багато мороки». «Зібрали якісь гроші?» 120 тисяч. «Ого, то було діло. А що з тих грошей буде?»
Розплатились за все, а 50 тисяч на просвіту. Матвій не сказав більше нічого і відійшов. Володько залишився орати, а одночасно обдумував свої справи. Треба було піти в село і зробити там порядок. Все так і зісталось на купі. Може, хоч Сергій надумається та піде до Якова. Треба розтягнути та повідносити позичені дошки. Треба віднести перуки. Ну, це Володько зробить завтра. Треба було і до Ливинських навідатись та подивитись, який то у них настрій. Цікаво було взагалі послухати, що говорять у селі. Після Володько пригадав Женю і Ганку. Обидві стояли в його очах і не знав, за котрою побігти. Женя вже ось скоро від'їде, а Ганка лишиться. Женя весь час ніби жартує, ніби кпиться. Весела, в'юнка, говірлива. Ганка пружна, мов тятива, і гаряча. Її очі завжди горять, завжди бігають. Уста її вогкі і соковиті, груди молоді і пружні. «В'йо, карий!» – підганяє Володько коня. Йде борозною, тримає в руках чепіги, на шию зачепив віжки. Коні поволі, тяжко ступають. Копита їх грузнуть в землю. Доходить до кінця поля, обертається, викидає плуга та деякий час йде вільно. Блискуча плита відбиває сонячний промінь. Часом Володько відкидає на ходу з-під граділя пирій, що за якийсь час наб'ється туди. Після, дійшовши до другої борозни, зручно хапає за праву чепігу і ставить знову плуга. Коні так навчені, що самі заходять у борозну. Тут за плугом родяться всі Володькові плани. Звідси бачить він свою життєву дорогу, що далеко-далеко, перетинаючи границі і закони, стелиться десь туди до далекого Дніпра і Києва. Ось він тут бачить свої добрі коні, бачить поля, свій хутір зі садком, але думка не тут. Ні. Ні одного разу не зупинилася вона на цій ріллі, під цією солом'яною стріхою, десь тут поблизу. Ці обрії і ці широти вузькі для неї. Направо і наліво широкий світ. Направо і наліво безліч нового, небаченого, незнаного. Піти, пізнати, вирвати звідти все, що доброго, і вернутись, хоча б сюди на це поле та вже не зрушитись. Навчити або змусити ці поля і ці стріхи чогось такого, що оновило б їх, спружило б, привернуло б їм розумний Божий образ, так давно десь ним страчений і затоптаний. Гори, моя пекуча уяво, і поможи. Постав знаки такі і інші та дай слова, налиті живою, кипучою кров'ю. А коли ти, Боже, десь є коло мене і розумієш мої бажання, вділи мені небагато, непомітно, дрібну частинку своєї мудрості вділи, і я вже благословлю Твоє велике ім'я. І я піду по цій землі, починаючи від цієї чорної скиби, і буду там і там, геть по широті сіяти чудовий Твій глагол во ім'я правди і честі. Пішли мене куди хоч. Я піду і буду скрізь так, як мій батько, зерно, сіяти добре, розумне, чесне слово. Потрібне слово, конечне слово. Володьку, Володьку, чого зупинився там і дивишся, мов мах на той схід? Ори землю, край її лемішем твого плуга та мовчи, мов залізо, мов камінь. Твоє в тобі, і всі закони є проти тебе, а може і сам Бог. Ти чи твій батько, чи може дід зробили один гріх, і 7 поколінь не спокутують його. Рабами будуть, худобою без язика і без слова, попихачами на своєму власному ґрунті, юдами і каїнами, що продадуть за півсрібняка честь, свободу, право. В'йо, коні! Далі!
Мати на дорогу вийшла і кличе на обід. Сонце вже піднялося високо, коні втомлені, з позападалими вздухвинами. Сам Орач прокидається, мов спросоння, і дивується, що навкруги одно поле. А вечором після праці подався в село. Ще як тільки почав умиватись, як тільки причісував перед кусником дзеркала свою чуприну, Настя одразу почала: «Господи, Господи, находився, наморився. І що там тебе тягне? 2 роки не ходив, а тепер що Божий вечір?» Володько, як звичайно, подивився на неї, але не сказав нічого. І коли він відійшов, Настя накинулася на Матвія. «А чого ти мовчиш? Ти ж батько?» «Говори вже ти, маєш язика за всіх», – спокійно відповів Матвій. «Говори, говори, до вас говори, як до муру. Слова мої для вас полова. Я можу день і ніч говорити, а ви всі своє». Останні слова витиснула разом зо сльозами. Матвій поблажливо дивився на неї, злегка кивнув рукою і одвернувся. Мовчав, супив чоло, час від часу розгладжував його своєю широкою долонею і думав. А коли Настя трохи втихомирилась, вона несміливо промовила: «Ти слухай, а може б його того оженити? Хто зна, чого він там ходить? Що ти думаєш?» Матвій посміхнувся, а по короткій мовчанці промовив: «Це ти вже йому сама скажи». Більше не сказав нічого. А Володько тим часом подався до Сергія. Мешкає той з другого боку села за церквою і школою, там, де дорога починає йти в долину. Стара, непоказна хата. Подвір'я також просте. Садочок, пліт, наліво клуня із широкими подвійними дверима. У хаті направо від входу піч, далі 2 ліжок, розхитаний стіл. Над столом півтузіна святих і Шевченко в кожусі. Від нього вбік попід стелею полиця, і на ній пара десятків книжок. Макар не раз поглядає на них ласим оком, коли бракне папірка, але торкнути їх ще не відважився. До Сергія ще заходять Никон Бохін і Кіндрат дядьо. Цей весь міцний, суцільний, обличчя нагадує місяць у повню, а на нім маленький кирпатий носик. На просторому обводі він майже тратиться, зате чуб міцний, добре врісся на своєму місці. Никон інший, це вже таку гома жижлик, але кращої породи. Ніс його зайняв своє місце гідно, очі сірі і посмішкуваті. Коли говорить, ноги його в колінах подригують, притому додає «таку гома» і чвиркає кутом рота. Ці два і Сергій з Володьком якось одразу зійшлись і злилися в одно. День-денно Володько відвідує їх. Мова, слова, сміх. Щодень те саме, мов крапля, що твердий камінь довбе. І цього вечора зайшов Володько. Застав усіх. «А, здоров, Тимоше! Ха-ха-ха! Не підступайте, не підступайте! Знаю ваші наміри!» Наподоблює Никон вчорашню гру Володька. «А ходив батько до волості? Ха-ха-ха! Добре, добре! Сміху! Наші дівчата боки рвали. Ну, а що тепер?» «То как я был у солдатах, — почав Кіндрат, — і стояли ми у Відні, дали нам приставлєніє. От було сміха». «Сміха то сміха, хлопці, — сказав Володько. Ось нам треба про щось іще подумати». «Вірно, — зазначив Кіндрат. «Нам треба, братва, читальню, — сказав Володько і подивився по всіх обличчях. Ніхто нічого не казав. Настала тиша. Тільки по хвилі заворушився мовчазний Сергій і докинув: «Це треба». «Ну да, — проговорив і Кіндрат.
Діло нічого, можем, зазначив і Никон. Мусим виписати хоч одну газетку, докинув Володько ще одне полінце. Згорить то згорить, але після цього настала довга, вперта мовчанка. А де ж гроші? Ляпнув нарешті Кіндрат. Володько подивився знову по всіх обличчях. Никонове було байдуже. Йому хотілося закурить, і він думав, де б дістать папірка. Кіндрат відговорив своє і досить. Піднімав правого чобота і бурчав. Ну і проклята грязюка. Сергій посміхався у вус, дивився на Володька з-під лоба і ловив його думку. По часі він сказав: «Гроші є, а не стане – зложимось». Це вийшло зовсім певно і відважно. Але Никон і Кіндрат ще більше замовкли, а Володько сказав: «Ну, а що там на селі? Гуляють хлопці?» «Гуляють, аж курить», – одразу озвався Кіндрат. «В суботу у Хємки весілля. Тараска вчора витягнули з болота ледве живого, напився в мозок. А йон знову побив людвищан. На другу неділю збираються до Башковець», – сказав Никон. «Хто?» «Антін, Ілько, Йон, твій Демид, там весілля». «І не бояться? Хіба там ті забули за праздник?» «Кого наші бояться? Коли до чого, Йон підступить, тарах в зуби і справа скінчена. А дівки аж пищать. Йон двом нараз голови розбив, тарахнув дрюком вправо-вліво, от було сміху. 10 пляшок, кажуть, випили». «Було. Дай Сергію папірка». «Не маю, хіба з газети». «Давай хоч бібулу, треба б купити папірка». «Завтра йду до Кремінця, можу купити», – сказав Володько. «Йдеш до міста?» – перепитав Сергій. «Пішки?» «Так». «Чекай до середи, буде ярмарок. Під'їдеш, ще й чарку вип'єш», – сказав Кіндрат, посміхнувся. «Ні, йду завтра. Вибори будуть, голосування». «Ого, а це ж куди вибори?» – здивувався Кіндрат. Володько почав пояснювати. Кіндрат і Никон деякий час слухали, але після почали все виразніше проявляти байдужість. А Сергій все сидів, все мовчав і все посміхався. Вечір тягнувся мляво. Володько почував велику втому. Розпитався, що зробили з дошками і чи розчистили клуню, та відійшов. Була чорна осіння ніч. Неба зовсім не видно. У глибокій темноті грузли хати, і тільки десь-не-десь проривалось кволе світло з вікна. Коло габеля стояло кількох людей, а в шкальні ясно світилось і було гамірно. На другий день Володько відійшов до Кремінця. Погода все псувалась, і до вечора почав сіяти дрібний дощ. Дорога розбилася зовсім. Втомлений і голодний вернувся Володько аж пізно вночі. А вже до рання на магазині і на всіх видних місцях було міцно наліплені плакати. Час від часу перед ними хтось зупинявся і довго, вперто читав. Але за пару днів коло тих плакатів з'явилися інші. Володько зустрів Сергія. «Не знаєш, хто то поналіплював оте?» – показав один зірваний з числом 22. «Козак!» – сказав Сергій. «Вчора в нього була нарада. Сидів комендант, Війт. Довго пили. Кіндрата також поїли. Після він і порозліплював». «Кіндрат?» «Він. Але я зустрів його й кажу: дурний, будеш оте розліплювати?» «А що?» – питає. «Сховай на оселедці». Він порозліплював кілька, а решту ми сховали. Бачив, як порозліплював? Вітер вже, напевне, їх підібрав. «В неділю в Кремінці віче. Не хотів би піти?» – сказав між іншим Володько. «В неділю?
А весілля? В суботу відтанцюєм, а в неділю махнем. Ні? Це варто, Сергію. Сергій замовк. Думав, що має робити. Умовився з Мокриною, що буде танцювати на весіллі, аж тут перешкода. «Добре!» – викрикнув Сергій по часі і тріпнув правою рукою. «Підем!» Дні поволі тягнулись. Сльозливі, похмурі дні. Сіяв дощ, шумів вітер. Дерева вертілись то вправо, то вліво, на всі боки, мов дівчата на весіллі. Спадало листя, летіло з вітром, куди той хотів. Поля пустіли і пустіли, ніби забуті і залишені. Навіть пастушки трималися лісу і запусту угорських хащавин. Там тепер весь час куріло, звідки неслися виспіви Кузьмової Христі. Там десь бебкав Ехтоїв німий, що, незважаючи на свій вік, все ще пас худобу. Кузьма також не мав пастуха, через те вигонила Христя. Часом приходили туди парубки, починались жарти. Під деревом горіло велике багаття, дим вився навкруги, а з галузок скапували краплинки роси на голови. Володько любив такий час. Пригадував своє хлоп'ятство і тягнуло його туди до веселого товариства, але не міг він відважитися піти туди. Зовсім відбився від своїх, відучився з ними говорити, не знав, що має з ними робити. Йшов сам у поле, у ліс. Блукав по запусті і придивлявся до всього. Ось пень, що його зрізали колись батьком. Рівний, гладенький, вогкий. До нього прилипло кілька палькатих, поруділих кленових листочків. Он той вже встиг обрости пасинками. Там далі гурт струнких осичок. Листя їх вже майже осипалось, тільки трохи лишилось, але й те весь час хвилювалось, тремтіло і, здавалось, ось-ось одірветься. Коло деяких пнів росли купами опеньки. Не хотів їх збирати, бо не думав скоро вертатись до хати. Чув себе добре на самоті з природою. Якась солодка туга входила в душу. Все більші і більші думки огортали його. Іноді вилазив на високий пень, ставав, дивився перед себе, а після починав співати. Голосно, сильно співав і сам слухав свій спів. Сам ловив його звуки, що летіли далеко, далеко туди, в хащі. Після йшов глибше в запуст. Ось гарний захисний куточок, обставлений молодими берізками. Чудові веселі дерева. Кора їх свіжа, біла, ніби намальована, тоненькі бронзові галузки, легкі округлі листочки. Поміж ними клен старий, насінник стоїть, ніби для захисту. Ось виглянуло на хвилинку сонце і пригріло сюди. Володько присів на погнилому пні проти сонця, і стала перед ним Ганка. Виразно бачив її сині, як небо, як волошки очі. І бачив усміх її, ніби усміх сонця, що ось виглянуло за хмар у цю осінню пору. А в серці відчув солодкий, тремтячий неспокій. Спустив голову і опер її на руки, вперті ліктями в коліна. Довго дивився вниз на свої мокрі, з прилиплим листом чоботи. Ах, коли б стояла вона тут направду! Коли б дивився отак на неї і чув голос її, і бачив очі. «Прийди, кохана, прийди! Не хочу нічого, лиш бачить хочу тебе!» Марив, снив, тягнувся в незнане, велике, широке, чарівно незнане. Хотів кохати свіжою, палкою і кришталево чистою любов'ю, такою, як описують в книжках, такою, як в піснях співають, такою ніжною і разом твердою, такою звучною і разом тихою любов'ю. Йшов час, небо все більше від заходу відкривалося, вітер сюди і туди розкидав великі хмарини,
ніби вони перешкоджали йому кудись бігти. Нарешті майже зовсім розкидав. Небо зісталось синє й чисте, лиш час від часу гналась по нім хмарина, ніби квапилась догнати тих, що втекли за обрій. Сонце через те зайшло свобідно і червоно. Весь захід ніби облився червоним, а цілий пригірок на Чещині палав. Володько навмисне покинув свій запуст, вийшов на взлісся. Стояв тут, мов стовп граничний, і все дивився на захід, на озеро, що половиною вже ховалось у тінь, на березовий гай, що на другому боці долини. Як любив він це все, як на все оглядався, як цікавила його кожна та незначна деревина, ніби вона йому рідна сестра. Боявся сам себе через цю дивачну любов, що змішувалась з іншою любов'ю, після ще з іншою, спліталась, зливалась у щось одно. Боявся сам себе, бо знав, що так як він не любить ніхто, і що можуть його тут бачити, можуть сказати людям, а ті будуть сміятись, пальцем на нього показувати. Скажуть, ледащо, час дорогий марнує, бігає, ніби скажений собака, по полях та по лісах. Від людського ока ховається, ніби нечистий. Але захід все горів. Кілька хмарин, мов опали, знову виплили десь зовсім зблизька. Ніби сиділи вони за горою, збурились і піднялися. Виплили і посунули чистим небом. Після починало гаснути там, на Чещині. Озеро сховалось зовсім у тінь. Кілька ворон летіло з тамтого боку просто на Володька. Долиною проїхав селянин. Володько провів його поглядом, хоч той і не догадувався, що ним хтось з тамтої гори цікавиться. Нарешті настав вечір, і Володько пішов додому. Боявся тільки, щоб не зустріти батька. Краще не треба. Сьогодні треба було піти щось там заскородити, чи заорати, чи вивести гній. Щось там треба було зробити, але Володько не зробив. Покинув все і пішов. Настя бігала, тупцяла цілий божий день. Матвій також не дармував. Хведот ходив з кіньми. Василина прийшла зі школи і одразу взялась до роботи. Тільки Володько один відбився від усіх. Відколовся, як громом відбита галузка. Зайвий він тут. Хай йшов би собі в той світ, коли не хоче бути дома. Була це субота. З села долітали звуки дзвона. Повітря було чисте, і звуки свобідно собі плели і розкладались навкруги. По хатах світили лампи. Родини сідали до вечері. Все втихало навкруги, і навіть вітер втихав, ніби змовився. Досить, мовляв, навіявся. Свято йде, й мені відпочить треба. Бог дозволив йому. Ну, йди, спочинь. Але завтра знову вставай рано. По вечері Володько знову подався до Сергія. Село стояло оповите переднедільним спокоєм. По деяких подвір'ях ще вештались люди. Десь скрипіли ворота, десь брехав собака, але все це так, ніби рештки денного гармидеру, що не може ніяк втихомиритись. Як Володько вже був коло церкви, зачув з другого боку долини бубнування. Згадав, що там сьогодні весілля, і що всі хлопці підуть туди, і, напевно, у Сергія тепер нікого нема. І дійсно, у Сергія не було нікого, крім його батька Макара. Сидів, розкарячивши ноги на лаві, курив і спльовував на землю. Володька він не зовсім долюблював, бо той приятелює з його сином. Через те на питання, де є Сергій, сердито буркнув: «Чорт його знає де. Ось десь пошлявся. Може, у Никона». Володько пішов до Никона. Це перша сусідська хата над самою дорогою. Зайшов у сіни, і одразу відчинилися одні двері. «Сюди!»
крикнув хрипливий Кіндратів голос. Володько зайшов до маленької кімнатки з одним віконечком. Було темно і непривітно. Коло великого столу понуро сидів Кіндрат. «А де ж Сергій і Никон?» – запитав Володько. «Зараз прийдуть!» – байдуже відповів і задумався. Робилося зовсім темно. Маленька лампочка, що коптіла на поличці, починала згасати. «Керосини нема!» – пробурчав Кіндрат і матюкнувся. «А чому не йдеш у велику хату?» – запитав Володько. «Там сидить Тараско. Никонова мати і сестра в Башківцях на весіллі, а той старий бугайчик сумує». Знову стало тихо. Лампочка дуже швидко згасла, і густа темнота заливала кімнату. Кіндрат схилив голову на стіл і тільки час від часу матюкався та добавляв. «Ах, жисть, скажу тобі, собача!» «А це ж чому?» – пробував заговорити веселіше Володько. «Денег нет! Коли б мав деньги!» І Кіндрат не договорив. У сінях хтось затупав, і по часі відчинилися двері. З темноти чути Сергіїв голос. «Кіндрате, є вже Володько?» «Є!» – хрипко, але певно проговорив Кіндрат. «То клич!» «Ходім туди!» – сказав Кіндрат. «Побачимо Тараска. Він продав вчора хуру нецьок, а сьогодні повинен пропити гроші». Обидва встали і через сіни перейшли до другої, просторої кімнати. Над столом висіла і ясно світила лампа. Коло столу сидів Тараско. На столі стояла пляшка горілки і кілька головок часнику. Сергій ходив по хаті, а Никон порався за Бугаєм. Примітка. Бугай – груба піч. Звідти також виглядало двоє дітей – хлопчик і дівчинка. «Дай Боже!» – привітався Володько і усім подав руки. «Дай Боже! Сідай з нами!» – буркнув Тараско. Увійшов Никон і приніс на тарілці сала. Привітався з Володьком. «Чекали на тебе. Ось у дядька Тараска горло пересохло. Вже й говорити не може». «Ні!» – сказав Володько. «Пити я сьогодні не буду. Прийшов тільки сказати, що завтра йду до Кремінця, і, може, хто з вас буде мені за товариша». «Єрунда!» – понуро проговорив Никон. «Від чарки тільки дураки відмовляються». «Ні, я не можу», – твердив своє Володько. «Дурниця!» – вибухнув Кіндрат. «Примусимо. Не будеш з нами, не будем з тобою. А будеш з нами, хоч у пекло полізем за тобою». Сергій мовчки дивився на Володька і посміхався. Володько поглядав на сердиті, суворі обличчя своїх товаришів, на чисту синяву пляшку, на велику чайову шклянку, що стояла коло неї, і не знав, що робити. Вже наперед чув собі огидний присмак горілки, але відмовитись не міг. Інакше було б зле. Він ще хвилину вагався, але Кіндрат ревів. «Брось, дурака, валять! Как удару кулаком, весь дім розвалю! Що, ми вмирати мусимо, чи що?» «Но-но, що це ти того? Не дівка ж!» – говорив спокійно Сергій. «Сідай, сідай! Лий, Никоне! Дай Бог здоров'я! Ще одну! Одразу по дві, загрітись треба!» Володько випив одразу 2 шклянки. Сильно крякнув і почав швидко закушувати салом з часником. «Молодець!» – заревів знову Кіндрат. «Знаю, що маю діло з чоловіком. Лий, Никоне! Дядько Тараско чекають!» Але Тараско не чекав. Він вже сам наливав собі повну шклянку, виливав її спокійно в широкий, зарослий дикою рослинністю рот і наливав другу. Після ставив спокійно пляшку і так само спокійно закушував.
по часі тільки буркнув: чарка варкою, а все-таки не та. І самогон був ліпший. Після випили Сергій, Кіндрат і Никон. На Кіндраті пляшка спорожніла, але зараз же з'явилася знову повна. Кіндрат взяв її, стукнув дном об ліву долоню, і корок полетів між образи. Володько одразу почав п'яніти. Робилося тепло, настрій піднімався, язик ворушився, і хотілось говорити. «Ну, чорт з вами, п'ю!» – почав голосно. «Але завтра всі до Кремінця». «А що там?» – пробурчав Тараско. «Ярмарок? Як будемо горич, то і я піду». «Підем!» – рішуче викрикнув Кіндрат. «Буде там віче. Козак заявив, хто піде, попаде до жандарів, але ми раз і на козака плюємо. Ось вип'ємо, а після на весілля. Гей, козаки, хто не б'є, не наш брат». «Правду, Кіндрате, кажеш», – ожив Тараско. Це як колись було, за Миколки. Я ще тоді чувсь молодим. До Антоновець, бувало, підеш, а там корчма над шляхом стояла. Блатваки туди заглядали. Часом 5 коней за ніч спустять. Грошей було, було. Що тоді бракувало чоловікові? Нема грошей? Пішов у ліс, проробив день і руб в кишені. 5 пляшок є, не пий, а купайся. От були часи. «Да», – хрипів Кіндрат, – «дураки були, що революцію робили. Цар був все-таки наш брат, ні? Кажуть, дурак був, але все-таки чоловік. А це саме главне. Водка була, хліб був, сало було. Якого чорта ще хотіте? Слобода. От тепер маєм слободу». «Но, досить там, весілля втече», – казав Сергій. «Не так весілля, як мокрина. То ти йди, нам і тут добре», – перечив Тараско. «Ні», – озвався Никон. «Хто як хто, а я не опущу весілля. Йдеш, Кіндрате?» «Кіндрат не ваш брат. Коли Кіндрат ходив по весіллях, ти ще на припічку кашу їв», – додав Тараско. «Нічого, Тараску», – встав і зазначив Кіндрат. «Тут ще маєте, пийте, а наше діло парубоцьке. Підем, хлопці». Зібрались і вийшли на двір. Ніч була темна. На дорозі ще не висохла грязюка. З високого неба миготять зорі. З другого боку долини доноситься виразно гра музик. Реве труба, квилить дрібно кларнет, бубонить бубон. Володько був п'яний. Хотілося співати, кричати, бігти. Затягнув якусь пісню. Хлопці підхопили її, взялися попід руки та, не оминаючи болота, пішли, хитаючись вниз. «Ой там зібралась бідна голота, до коршми гулять», – виспівує Володько. За ним реве Кіндрат, Никон і Сергій. Йдуть поволі, часу мають досить. Дійшли в долину, перейшли річку, влізли порядно в болото. Кіндрат лаявся, далі йшли під гору. Музики все гучніше грали. Почали попадатися люди. Ось коло перелазу парубок з дівкою стоять. Поприлипали одно до одного і стовбичать хто зна як довго. Товариство пройшло коло них, навіть не глянувши. На подвір'ї, де було весілля, повно людей. Стоять підводи, бігають і кричать парубки. Володько і товариство одразу подалися на тік, де танцюють. Протиснулися через юрбу дівок, Володько загорнув котрусь і пішов ходором. Дівчина не знала спочатку, з ким танцює, але поглянула і здивувалась. Ніхто не сподівався бачити Володька на весіллі. Всі дивляться і очам не вірять. Всі знають його, Матвієвого сина,
але ще ніхто не бачив його на весіллі. А гуляти вміє, добре танцює. Що б сказав Матвій, коли б побачив сина гуляку? Що б? Нічого б не сказав. Сам був молодий і сам гуляв. Ні? Коли скінчився танець, до Володька підійшли хлопці. Десь взявся Антін і так приязно положив свою руку на Володькове плече, що те мало не відкололось. Але Володько не моргнув і бровою. «Де в лиха взявся тут?» – запитав. «А що, хіба тільки вам тут місце?» – відповів хвацько Володько. «Так, правильно!» – загуло кілька голосів. Ось і Ілько з Демидом. Обидва недавно з Тороня вернулись, в гарматниках були. Ще навіть рогатих шапок не змінили. Ходили між дівками, перебирали їх та співали по-торунськи «Гусі-сюсі». «Здорові, козарлюги!» Володько звернувся до них. «А, чорти! Як там йде?» «Йде!» – кинув Ілько. «Мелиться!» – додав Демид і почав говорити по-торунському. «Ой, щось не розумію тебе», – сказав Володько. «Не розумію по-панському. Кажи вже краще по-мужицькому. А може, хлопці, затягнем що? Знаєте, ой на горі?» «Тягни!» – крикнув Антін і, не чекаючи, поки хто зачне, затягнув сильним, сирим басом. «Ой на горі, там жінці жнуть», – протягнув він 2 рази. А решта підхопили. «А попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей широкою, козаки йдуть». Всі, що були парубки, прилучилися до співаків. Пісня гриміла на ціле село. Сильні парубоцькі груди напиналися, як могли. Володько брав першого тенора і виводив його десь під самі зорі. У хаті йшов Перепій. «Тихо в ліс!» – кричав сват. «Послухайте, люди добрі, що то буде за мова? Десь тут має бути пані молодої і пана молодого тітка, Олена. Живе близько, перелаз низький, скрипучі ворота і рябий собака. Молода 100 літ живе і хліб жує. За чужими сватами бігає, свого чоловіка частує макогоном. Гарна, мов писанка. Моторна говоруха-лепетуха. Тоненька, що поки навколо обійдеш, цигарку викуриш. Обсилає її пан молодий і пані молода подарунком дорогим, шовком і золотом. Хай підходить, за себе промовить, нам покажеться. А ні, то віддам на запорожців», – викрикує слово високо і голосно. Хлопці всі як один уривають пісню і ревуть «Гу!». Двері і вікна хати відчинені. Там повно людей. Понад головами видно 2 лампи, оздоблені рушниками образи і руку свата, що високо над головою тримає тарілку з подарунком. Брязнули знову музики. Хлопці пішли в танець, а Володько також. Першу ліпшу піймав і закрутився. Сергій і Никон десь зникли між людьми. Сергій все одно не танцює, а йшов він на весілля тільки, щоб побачитись з Мокриною. Кіндрата також не видно. Він завжди тримається там, де попивають. Ось він якимсь чином за стіл втисався. Сидить спиною до дверей і, обнявшись із жінкою свого кума Малая, уминає смажену капусту. А Малай – підвідчик з підбитим правим оком. Сидить за столом коло мисника і також їсть. Піт лється йому з чола. Їхали з церкви, і на звороті коло Тараска віз пішов шкіреберть, а дівчата висипались у грязюку. Сам Малай мало ока не стратив. Після танцю вийшла з хати якась сваха. Знайшла Володька і потягнула також за стіл. Трохи соромився, але йшов. За столом молода, коло неї Ганка. Це вона шепнула молодій, а та покликала Самілиху.
і Володько опинився коло Кіндрата. «О! О! Здоров! Як маєш? Дивись, яка кума, як ягода!» Показав Кіндрат свою сусідку. «Сідай з другого боку!» «Володьку!» – гукнула з покуття Ганка. Володько кинув на неї погляд, посміхнувся, але Кіндрат вже підносив йому під самий ніс налиту чарку. «За здоров'я моєї куми!» – ревнув Кіндрат. «За здоров'я пана молодого і пані молодої!» – сказав Володько і вихилив чарку. «А куму минув? Ви, кручений куме!» Червоніла, ніяковила і відбивалася кулаками Малаїха. Сама гарна, повновида, з високими, сильними грудьми. «Що, кепська кума?» – шепче з другого боку поза спиною куми Кіндрат до Володька. «Кума 25!» – відповідає Володько, заїдаючи капустою. Та чує, їй приємно, і вона голосно сміється. «Вино не того!» – звертається вона півзворотом до Володька. «У мене там чоловік ззаду!» Володько обтер уста і потиху заспівав їй на вухо. «Набік, хлопці, набік, бо чорт мужа несе!» Кума голосно засміялася. Кіндрат також. Ганка подивилася на Володька, почервоніла і прикусила нижню губу. Молода і молодий спокійно, як личить у таку годину, сиділи, нічого не їли, дивилися на гостей і тільки час від часу когось зблизька припрошували. «А заживіть, тіточко, а попробуйте, свату, а ви чого ложку відложили? Ану, ще трошечки!» «Їж, брате, їж!» – ревів через кому Кіндрат. «Всякоє даяння благо, і всяк дар совіршон звише. А через те їж. А де чарка? Щось воно. Гей, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте», – заспівав Кіндрат. Йому допоміг Володько. За плечима вирувало, як у кітлі. Сват все обсилав. На дворі співали хлопці, у хаті молодиці. Скоро мають відводити молоду до комори і переодягати. Кіндрат почав закидати їй натяки. «Ей, не сидиться нашій молодій, комора тягне. А ти, сидір, чого надувся? Злякався? Не бійся, попроси мене, все обтяпаю». Володько випив ще кілька чарок. У голові стуманіло. Стіл починає підніматись, стеля також. Кіндрат по часі виліз і десь зник. Володько зістався з його кумою. Вона була зовсім привітлива. Ближче підсунулась, говорила, підспівувала, підливала горілки. Ось рука її під столом доторкнулася до Володькової руки, але він одразу свою вийняв і, ніби нічого не помічаючи, почав співати веселої. Кума плеще в долоні і виспівує. «Сидоруньо грушки тряс, Маланя збирала, а Маланя не йшла заміж, Сидора чекала». «Гоп-го, весілля!» – кричав щосили за плечима сват. Володько не міг більше видержати за столом. Йому все підливали горілки і силували пити. У голові і так шуміло, хотів вирватися і тікати. Коли заграли музики, викрикнув: «Ех, в танець! Підем, Ганко!» «Почекайте!» – кинула вона йому через стіл, хоч це не належалось. «Після!» Вона мусила досидіти, поки молоду не поведуть до комори. Володько залишив куму, виліз і мало не через голови потягнувся до сіней. За ним потягнулась і Малаїха. Ось він вже на дворі. На току грають. Взяв Малаїху і пішов у танець. Танцював, мов скажений. Ноги ходили самі, був легкий. Носив Малаїху навколо себе, що та ледве встигала за ним. Тільки спідниця її розвівалась. «Поля, Поля!» – гукав Володько. «Гей, Поля!»
Танець все збільшувався. Парубки не хотіли відставати від Володька і гнались, мов вихори. Піт заливає їх. Дівчата вже кричать, але хто на це зважає? Весілля! Поля! Гуляй, душа без кунтуша! І коли скінчився танець, Володько почув спрагу. «Ей, дівчата! Котра подасть води, зацілую!» Не встиг оглянутися, як вже котрась подавала йому кварту з водою. Протягнув руку, хотів взяти воду, але зиркнув на дівчину. Стояла перед ним весела, рожевощока, з великими карими очима. Був п'яний, хитався на ногах, мов очерет від вітру, широко відчиняв очі, щоб краще бачити. Взяв у руку кварту, але не пив. Дивився просто їй у вічі. «Ну і карі», – сказав він, – «вас тільки цілувати». «Не кажіть», – відповіла дівчина відважно і певно, – «ще перехвалите». «Ідіть собі, зникніть з очей, поки не пізно. Відійдіть далі, тут стоїть сам гріх», – поволі говорив Володько і розводив руками, ніби хотів розгорнути сперед себе людей. «Гей, Поля!» – викрикнув він, але заточився. Його підхопив Сергій. «Хлопці, дорогу!» Володько не перечив. Сергій вів його під руки, а той йшов слухняно, похитуючись, і говорив. «Сергію, чорте мій, брате рідний, кажи, хто та дівчина? Невже ти лявчанка?» «Хіба не бачив її? Не хились. Випив на персток, а п'яний на відро. Наталка то, я ж тобі про неї казав». «Наталка? Ага. Стій, брате. Наталка? Любив колись Наталку. Ах, Сергію, здається, 100 літ живу на землі. Поїдем десь інде. Так кажеш, Наталка. Так. Це вона. Грім мене на цьому місці трісне. Наталка». «Мовчи», – шипить над ним Сергій. «Он її брат Ілько. Він над нею сторожує. Має нареченого з Людвищ». «З Людвищ? Плюю. До Людвищ не пустим такої. Самі потребуєм. Тут росла, тут жий. Сторож? Не боюсь сторожів. А Кіндрат де? Ха-ха-ха. От дивак». Підходить до синагоги, кусень цегли у руку і брязь. Шиби розсипались. Володько вже не міг стояти. Його занесли до сусіда і положили на лаві. Лежав блідий, знесилений, витягнутий, мов мрець. Час від часу намагався встати. Коло нього сидів Сергій, приходив дивитись Кіндрат. «Ну, буде нас пам'ятати, вгостили», – хвалився задоволено. Після прийшов Никон. Володько все лежав, голова боліла, думки мішалися. «А навіче?» Підем, братва», – говорив. Язик йому заплітався. «Кароока, йди з дороги», – взяв цеглу. Прийшла і Ганка, глянула на нього. «Боженьку, Сергію, що ви з нього зробили? Нащо ви його так впоїли?» Підійшла зовсім близько до Володька, взяла його руку. Після стало коло лавиці навколішки. Бідний Володько!» – шептала вона і дивилась на його бліде обличчя. Кілька смужок волосся спадало йому на чоло, а очі були заплющені. «Дурні хлопці, так напоїте?» «Нічого», – казав Сергій, – «проспиться і пройде. Треба було охрестити у віру християнську. Побудь тут з ним, а я після прийду». Сергій вийшов, і в хаті зісталась сама Ганка з Володьком. Більше не було нікого, всі на весіллі. 3 дітей спало на запічку. Володько чув, що коло нього Ганка, чув, що казала вона, але не міг піднятися. Йому було навіть приємно. Вона стояла схилена над ним,
поводила легенько долонею по чолі, торкалась пальцями уст, брів, заплющених очей. Шептала над ним якісь слова. Володько починав забуватись. В його уяві ще мигали якісь шматочки дерев, листя, очей. У вухах дзвеніли дзвоники. Чув, що лавиця під ним угинається і опускається вниз. Починав поволі кудись западати, летіти в темноту, у прірву. Часом здригався, хотів зірватися, але не мав сили і все летів у безмежну темноту. Розділ 4. Рано Володько прокинувся і довго не міг отямитись. Чужа хата, чужі люди, взутий, вдягнутий, одяг зім'ятий, чоботи в болоті. У голові все ще шумить, очі невиразно дивляться на світ Божий. Встав на ноги і заточився. «Ну що, виспались?» – запитала господиня тітка Домка. «Де ж хлопці?» – запитав Володько, не відповідаючи на її питання. «Які? Кіндрат? Той десь повіявся. Сергій раненько приходив, але не хотів вас будити. Казав, що прийде. А Ганка тут майже до ранку чіпіла». «І вже пішла?» «Певно. Що ж? Вже люди з церкви повиходили». «Ну, я піду», – сказав Володько. «Куди? А поснідати. Ось підсмажила яєчню, поснідайте». Володько відмовлявся, але врешті сів до столу і почав їсти. «Не маєте кислих огірків?» – запитав. «А чому б і ні? Я зараз». І побігла з мискою до льоху. По хвилі миска огірків стояла перед Володьком. Увійшов Сергій. «Ну що, вже?» – питався Володька. «Як чуєшся?» «Уяви, як може чутися свиня, коли проведе ніч у багні», – сказав Володько. «Свиня кращого місця й не знає, для неї то найкраще», – відповів Сергій. «Ну, але йдем до Кремінця», – рішуче проговорив Володько. «Думаєш, підем?» – перепитав Сергій. «Неодмінно. Клич хлопців із місця. Ні хвилини далі. Віче в 2 години. Якраз встигнемо. Але раз-два». «Тут ще будуть музики. Ганка просила задержати тебе», – казав Сергій. «Ні, досить. Я мушу йти. Не підете ви, сам піду. Я мушу. Досить цього. В голові у мене як в улію. Фу. Чорт його знає, як це все сталося. Це мусило бути. Не пішов би ти з нами, не пішли б ми з тобою. Ще я пішов би, але інші. Зрештою, чому не можна випити? Хіба це зветься випити? Положити чоловіка – це випити? Де Кіндрат? Никон, піди за ними». Але йти за ними не прийшлось. Обидва прийшли самі, бо не знали, що сталося з Володьком. «Хо-хо-хо! Він же танцює знову!» – проговорив весело Кіндрат. «Чи не варто похмелитись?» «О, ні, це вже ні. Йдемо до Кремінця», – сказав Володько. «До Кремінця? Що, ти здурів?» – здивувався Никон. «А що, ти думав, я жартую? Зараз йдем, а не підете ви, я сам піду». «Нє, брате, я вчора сказав», – рішуче сказав Кіндрат. «Слово святе. Сказав, то сказав, пообіцяв, зроби. Хай у пекло, а йди. Підем». «Ну, але треба поснідати.
– сказав Сергій. «Поснідаєм», – кинув презирливо Кіндрат. «Зайдем на весілля і поснідаєм, ще й чарку дістанем. А Ганка також зрадіє, вона щось до нашого Володька того, дівка мов куля». Вийшли з хати і перейшли на весілля. Там нікого вже не було, всі розійшлися. Хто був, то спав. Молода вже встала, ходила по хаті і робила порядок. «Ну що, як, Оксано?» – підморгнув Кіндрат. Молода зачервоніла і вдарила його, жартуючи кулаком. «Западенний Кіндрате!» – проговорила. «Ну, й дивіться!» – запитав її по-доброму, а вона б'ється. «Давай ось краще миску холодцю. Хлопці снідати хочуть. А де Сидір? Спить? Намучився, бідака. Трохи за товсту жінку взяв. Ну нічого, помічник скоро знайдеться. Так, Оксано? Де Ганка?» «Ганка пішла до церкви, співає». Оксана принесла миску холодцю, хлопці сіли, змололи її і рушили в дорогу. Виходили на край села під черешні Ількового батька. Тут починалася дорога, що веде на шлях. Зустріли Ілька. Вертався десь від дівчини з вечорниць. «Куди, хлопці?» – запитав. «Хоч, приставай і ти. Кидай мережі своя, в які ловиш дівчат, і ходи за нами. Святим будеш», – сказав Кіндрат. «Йдем до Кремінця на весілля». «Ні, справді, куди?» – допитував Ілько. «Правду кажу, до Кремінця, взад кругом і з нами», – жартував далі Кіндрат. «Як хоч ходи», – сказав Володько, – «шкодувати не будеш». «Де наше не пропадало? Піду», – сказав Ілько, тріпнув кулаком і засміявся. Товариство збільшилось. Із заходу повівав вітер. Небо досить чисте, дорога майже висохла. Хтось затягнув пісню, і хлопці рушили. Ішли швидко, розмашно. Ні один не хотів зменшити ходи, кожний тримався шику. Вийшли на шлях. Почали зустрічати людей. Деякі їхали на возах. Ілько не знав, куди йде, але не питав, бо не хотів виявити цікавості. За 2,5 години підійшли під місто. Доходили до міщанських садків і тут зустріли людей. «Куди, хлопці?» – спитав один дядько. «До міста!» – майже разом відповіли. «А маєте документи? Он там далі стоять жандарми і без документів арештують. З 50 вже забрали». «Стоп!» – сказав Володько. «А дійсно, маєте, хлопці, документи?» Виявилося, що не всі мають. «Не біда», – сказав Володько. «Хіба до міста веде одна дорога?» «По всіх дорогах стоять», – сказав дядько. «Пустей це, знайдем стежку. Ходім, братва, вперед, все вперед». Парубки зійшли на бік і межами пішли просто на міщанські сади. Виминали дороги, хати. Перейшли кілька садів, гаїв, заплутались у городах, заблудилися. Нарешті натрапили на 2 молодих хлопців. «Куди йдете, панове?» – питає один з хлопців. «Ми ніякі панове, а чесні люди», – сказав Кіндрат. «А йдемо собі до міста, от і все. Не потребуєте нас боятися. Ми можемо випровадити вас на дорогу. Може, на віче йдете?» «Так», – сказав Володько, – «йдемо на віче. Поможіть нам вийти на якусь дорогу». «А ви хто будете?» – спитав знову Кіндрат. «Ми з української гімназії. Всі наші учні розійшлися проводити людей на віче. По дорогах скрізь стоїть поліція». «А що це вони хочуть?» – питає Кіндрат. «Хіба не знаєте? Напевно, знаєте, чого хочуть. Віче дозволене і законом, і чим хочете. Тільки пан староста задумав перевірити людям документи.
Знає, що не кожний з документами за поріг виходить. А ви не знаєте такого Олега Ливинського? Запитав Володько. Чому ні? З нашого класу. Він також десь тут. Сьогодні ціла гімназія в роботі. А хто вам казав це робити? Запитав ще раз Володько. Ніхто. Самі. Ми ще вчора знали, що сьогодні буде. Так завжди буває, коли наші щось задумають робити. Ішли і вийшли на вулицю. Гімназисти провели парубків до самого місця, де має відбутися віче. Дійшли до кіна «Пересвіт». Тут було вже скрізь повно народу із села. Старші, а переважно парубки, трохи дівчат. На початку віча ще доброї півгодини, а ціла вулиця забита народом. Володькове товариство вмішалося і собі між народ. Всі говорили про вибори. Поміж людьми ходили молоді хлопці і роздавали плакати, номерки, брошурки, часописи. Всі брали, ховали в кишені, щоб почитати дома. Володько хотів знайти Олега, але це йому не вдавалося. Пішов до нього на квартиру, та не застав удома. Шукав його скрізь між людьми, але дарма. Занадто багато було скрізь людей. У 2 години відчинили кіно, і люди почали входити. За півгодини в залі не лишилось ні одного вільного місця. Люди тиснулись у двері, щоб якось дістатись до середини. Товпились, натискали на передніх. «Не тисніться, люди! Нема більше місця!» – гукали спереду. Володькові та його товариству вдалося зайняти добре місце. У великому натовпі всі, навіть Кіндрат, споважніли. Ілько аж тепер довідався, куди він попав. І то зовсім несподівано. Сьогодні хлопці йдуть до Башковець на весілля. Будуть, напевно, чекати і його. А він, як крізь землю провалився. І цікаво, матиме що оповісти після. А людей все прибувало. Ціле подвір'я перед кіном було зайняте народом. «Бачте, що нашого люду насунуло?» – казав Володько своїм хлопцям. «Бачте, як люди цікавляться життям? Тільки наші села, як копиці гною, лежать собі і спокійно гниють». Ніхто Володькові не перечив. Навіть Кіндрат. Дома він знайшов би і слова, і аргументи, але тут, серед цієї людської маси, серед цієї велетенської сили він не знайшов своїх слів. Думав, а може воно щось і потрібне, коли за ним стільки народу зійшлося? І грошей тут не дають, і не поять горілкою, а диви, скільки народу зійшлося. Мов хмари люду найшло. А народ хвилюється, гуторить. Всі очікують, аж відкриють віче. За добру півгодину до залі увійшло кількох людей. Їм зробили дорогу і між людьми почали шептати. «Це кандидати! Наші! Отой невисокий, товстенький, в окулярах. Кандидат від Крем'янеччини. Бачите? Той другий також. А той товстий з великим носом – це з Дубенщини. Сьогодні будуть всі промовляти». «А, он і поліція. Ого, сам комендант. Ага, засів на трибуні разом з послами. Пан який?» Задзвенів дзвінок. Всі вмовкли так, ніби вимерли. На сцену вийшов той самий кандидат з Крем'янеччини в окулярах і почав говорити. «Вельмишановні збори, дорогі товариші і товаришки, іменем виборчого комітету нашого повіту відкриваю сьогоднішнє віче». Бурхливі оплески і крики «Слава!» перервали промовця. Кіндрат, Никон і Ілько зніяковіли, але, отямившись, і собі почали плескати. Промовець говорив далі. «Завданням сьогоднішнього віча є познайомити наших виборців зо всім тим, що розуміється під словом «вибори».
чому то вибирають і куди вибирають. Також завданням нашого віча є познайомити наших виборців з іншими виборчими листами, що ведуть між нашим народом агітацію і пропаганду з наміром перетягнути наш народ на свій бік. Промовець говорив про довгий час царського режиму на наших землях, коли то наш народ був зовсім відсутній від всякої політики, коли нашому народові дозволялося тільки пити горілку та молитися за царя, що ту горілку робив. Через те ми не призвичаєні думати політично, ми не розбираємося в партіях, ми не цікавимося ніякими законодатними установами, ми не знаємо, що є над нами якісь уряди, які беруть податки, беруть у військо, коли треба, женуть на війну. Але що то за держава, який то уряд, хто в ньому сидить, для кого і на що платимо податки, за кого і по що йдемо на війну і кладемо там своє життя, це все ми, напевно, не всі знаємо. А все це, шановне громадянство, треба знати, бо інакше ми не можемо вважати себе громадянами держави, а скорше громадянами якогось звіриного царства. Отак, як скажемо, десь у лісі живуть звірі. Ми мусимо знати, хто ми, де живемо, на якій землі, чи самі собою управляємо, чи нами хтось управляє. Мусимо знати, кому ми платимо податки. Мусимо знати, хто над нами панує. І мусимо знати, які права нам належать. Це ми мусимо знати. «Ми, – говорив промовець, – є українці. Ми заселюємо цілу цю землю. Всі села, що густо розсіяні по цілій землі, є українські села. І цього ніхто не мусить забувати. Бо з цього випливає все дальше, все, що торкається цілого нашого життя. Ми не маємо своєї держави, але ми живемо в іншій, чужій державі, якої закони і Конституція гарантують нам певні права. І ті права мусимо вміти до останнього використати. Також мусимо вміти домагатися від урядів, щоб законом і Конституцією гарантовані нам права були урядами респектовані, щоб їх не ламали, щоб ними не зловживали. Ось через те ми мусимо мати там на горі, коло уряду когось від себе, якихось своїх людей, щоб пильнували наші інтереси там і не допускали до порушення їх урядами. Далі говорив промовець про вибори, про Сойм, про Сенат. Пригадав, скільки є в державі партій, що то за партії, скільки є виборчих лист. Потім перейшов до їх пояснення. Перебирав одну за другою, починаючи від першої, казав, хто за тими листами стоїть, чого вони хочуть, за що борються. Перебрав так усі і почав поволі підходити до тієї, за яку маємо голосувати ми. На залі було зовсім тихо. Люди стояли без руху, без віддиху, без найменшого звуку. Всі слухали, хапали слова, намагалися їх зрозуміти. Кожне обличчя напружене, розчервоніле. У залі півтьма, тільки на сцені трохи світліше, і через те ця суцільна, збита, мовчазна маса людей видавалась ще грізнішою, ще потужнішою. Володько слухав також уважно, але не міг стриматися, щоб не обернутися, щоб не подивитися в обличчя свого сусіда, своїх товаришів. Всі були однакові, поважні, спокійні і суворі. Справжні, розумні люди. Хотілося їх завжди такими бачити. Скрізь на кожному місці. Зо всіх далеких сіл прийшли сюди, зійшлися і збилися в одну велику, сильну, тверду масу. Приємно і радісно бачити їх. Душа пружиться і тіло набирає сили, коли дивишся на той вибраний народ, бо сюди пішли переважно кращі, сильніші, розумніші. А промовець все говорить.
Ось же він доходить до своєї виборчої листи, коли зненацька спереду хтось крикнув. Серед глибокої тиші той крик, крім голосу промовця, пролетів над головами всіх слухачів і викотився десь на двір. На сцені встав комендант поліції. «Іменем закону розв'язую віче!» – проголосив комендант. «Що? Як? Що сталося?» – пронеслося між народом. «За що розв'язує? Чому?» «Просимо говорити!» – почали кричати із зали. «Просимо далі! Ніхто не сміє нам заборонити говорити!» «Тихо!» – крикнув рішуче комендант. «Пан староста сказав розв'язати віче, і так має бути». «Але ж за що? Ми маємо право робити віче», – казав здивований кандидат на посла. «Пан староста мусить це знати». «Прошу розійтись», – різко і рішуче проговорив комендант до народу. «Не підемо. Як? Яким правом не дозволяєте нам говорити? Усім можна, а нам ні? Не дозволимо». Почався гамір, крик, метушня. Володько поглянув на Кіндрата, на Ілька. Ці також кричали: «Не дозволимо! Ми маємо право! Хай говорить!» Кіндрат навіть захопився. Він увесь червоний, сердитий. Хтось крикнув знову. «Тихо!» – закричав комендант. «Як не хочете вийти і розійтися по-доброму, то ми вас попросимо. Розійтися!» У цей час знову вийшов на трибуну кандидат на посла. «Шановні збори, прошу спокою. Розв'язання нашого віча є виразно незаконне, і ми цей факт мусимо вияснити. Прошу розійтися. Спротив все одно не доведе до нічого. Тепер ви й так знаєте, хто ми, яке є наше на землі право і за кого нам треба голосувати. Прошу розійтися». «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля!» вирвалося зненацька із середини збитого натовпу. Це було як блискавка, як іскра в бочці пороху. В одну мить ціла зала вибухнула могутнім, розлогим співом. Спів той все ширшав, мов огонь, мов пожежа. Ось він вже вирвався у двері, ось бушує вже на дворі, ось прорвався на вулицю. Тисячі уст, тисячі грудей злилися в одному великому звуці, в одному викрику, в одному кличі. Всі, мов заніміле, стояли без єдиного руху на одному місці, а тільки уста і груди співали, тільки очі горіли вогнем, тільки серця сильно, чітко і нагально бились у тісних грудях. Володько весь горів. На ньому тремтіла кожна жилка, кожний нерв. Серце билось так, ніби хотіло його розтрясти, а поза шкірою на спині пробігав то холод, то жар. Він поглянув на своїх хлопців. Всі, як один, стояли витягнуті, ніби перед генералом, і всі співали. Властиво співав тільки Сергій. Решта не знали слів тієї пісні, але в цей час їм було соромно не знати її. Соромно перед цими тисячами таких самих, як вони, людей. І через те вони все-таки співали. Уста їх також ворушилися, а груди також видавали якісь величні звуки. І Володько ще більше радів, дивлячись на них. Ось гімн скінчився. Після цього всі почали поволі, мов лавина, що сповзає з верха гори, виходити на двір, на вулицю. Ціле широке подвір'я, ціла, як глянеш, вулиця була забита народом. Деякі все ще не могли втихомиритись і співали на хідниках серед вулиці. Десь взялися відділи пішої і кінної поліції. «Розходьтесь! Розходьтесь!» – гукали вони. Люди поволі розпливалися у бічні вулички, пливли широкою вулицею на обидва боки. «Хлопці, тримаймося разом!» – крикнув Володько.
Але втриматися було тяжко, бо натовп все розхвилювався, все ставав бурхливішим. Всі рвались кудись, мов хвилі розлитої в повінь ріки. «Ах, чорт! Ах, чорт!» – кляв весь час Кіндрат. Було вже 6 годин. Починало темніти. Всі відчували порядний голод, хоч кожний не мав часу і нагоди про це сказати. І аж коли парубки витиснулись на вільніше місце, Володько обернувся до них і сказав: «Хлопці, чи підемо просто так додому, чи зайдемо щось з'їсти?» «А куди?» – запитав Сергій. «За що?» – додав Кіндрат. «Я, – сказав Сергій, – маю кілька тисяч марок. Може, вистаче?» «Так йдем!» – сказав нарешті Ілько. Він майже весь час мовчав і тільки дивувався. Тепер вже перестав дивуватись і почав бути чинним. «Ах, чорт бери! От так-так!» – сказав він, розмахуючи руками. «Оце таку, йома, коли б так. Я вмію з гармати бити. Я вмію громить. Ану, братва, веди Володьку. Хоч в пекло». «Перш усього до Грицюка. Це мій знайомий. Там поїмо, відпочнемо і на цілу ніч додому. Добре?» «Добре, смали!» По короткому часі парубки входили до набитого людьми ресторану Грицюка. Не було вільного ні одного столика. Коло прилавка юрбилось кілька тузинів людей. Але Володько був знайомий із сином старого Грицюка, і через те йому вдалося скорше дістати, що треба. «Куди йдете?» – питав молодий Грицюк. «Додому. Були на вічі». «Добре випало, ні?» «Було чудово. Я ще нічого подібного не бачив», – казав швидко Володька, беручи через плечі людей шинку і ковбасу. Він спішив у 3-ю кімнату, де було трохи вільніше. Його нараз хтось вхопив за плечі. Швидко оглянувся. Олег! «Олег! Володю, яким чином? На мітинг? Чудово, ні? А бачив, як співали? А бачив, які сердиті всі були? Чудово, розкішно. Це було щось. Я мало не здурів від радості. Ми цілий день працювали, але не даремно. Я сам з пару сотень людей перевів. Поліція помітила. Ми йдемо, а вони через город. Ми до хати одного міщанина та через пліт. Вони хотіли за нами, але той чоловік замкнув двері і сам сховався. От було праці. Ти сам?» «Де там? Дивись, хіба не бачиш?» І Володько показав на своїх товаришів. Олег був такий захоплений, що дійсно не бачив нічого. Був втомлений, виснажений, блідий, але очі його горіли, грали, сміялись. Уста хотіли весь час говорити, ноги і руки рухатись. «Кіндрат! Сергій! Никон! Ілько!» – вигукнув Олег ім'я кожного зокрема, ніби вперше побачив їх у своєму житті. «Яким чином? Як ви сюди заблукали?» «А що, хіба нам не можна?» – хрипів Кіндрат. «Захотіли і прийшли. І ще, як треба буде, прийдем». Олег тільки глянув на Володька, моргнув, але не сказав нічого. «Ми ось, – сказав Володько, – голодні, як вовки, а тут і присісти ніде. Вчора цілу ніч на весіллю гуляли, а сьогодні ось тут. Життя наше, мов буревій». У всіх кімнатах ресторану було повно народу. Все переважно ті, що були на вічу. Скрізь розмови про те, що сталося у залі кіна. Знайомі радісно вітаються і діляться радістю, що так випало. – говорив один дядько, жуючи оселедця. «Народ є народ». «Нічого», – додавав інший. «Глечик так довго носить воду, поки не розіб'ється. Колись і на нашій вулиці буде праздник». А Олег говорив Володькові. «Але ви мусите тепер взяти із собою прокламації і номерки». «А де?» –
спитав Володько. Давайте, ревів же, під'ївши Кіндрат. Цілу хуру візьмемо. У виборчому комітеті, казав Олег, там дістанете, скільки хочете. А може, хотіли б піти до кіна? Сьогодні гарний фільм дають. Підем, вирвався Ілько. Раз вже стільки йшли. А гроші маєш? Поставив питання Сергій. Так, з грішми справа нелегка. От, каже Володько, коли б вчора менше пропили, сьогодні мали б на кіно. На це йому ніхто не відповів. А вечір ішов, на дворі вже темнішало. Дорога ще далека і нелегка. Час збиратись. Парубки наїлись, розплатились, пішли до виборчого комітету, навантажились паперами і відійшли. Йшли так само, як і сюди, швидко. Ніч була темна, хоч зоряна. На поля впала холодна осіння роса. Всі були надзвичайно піднесені, бадьорі. Всім хотілося співати. Проспівали кілька пісень. Чисте осіннє повітря розносило далеко їх сильні молоді голоси і розсипало десь там по широті землі. Це чув кожний. Від казенного лісу, що ледве манячив на обрії, відбивалась голосна луна. У Башківцях також чути, як виспівують парубки, і, хоч це не близько, їх голоси дуже виразно досягають на шлях. «Ех, земля наша!» Зненацька вирвалось у Кіндрата. «Сидиш у селі, п'єш чарку і нічого не бачиш. А тільки вийдеш за село – ширінь, краса. Ні? А що ж ти думаєш? Земля наша над усі землі», – сказав Володько. «Край наш над усі краї край. І попрацювати для нього щось варто. Рови копати, дороги класти, будинки нові здвигати. Тільки ми, чорна, земляна мужва, не бачимо ані його краси, ані багатства. Інші приходять і вичавлюють з нашої землі собі пошану, честь і золото. А ми тільки те, що зо столу комусь спаде. А ми тільки у себе в селі герої, в землі, в хаті, в гної. Жінка та льоха – от наша культура, а поза тим все порожнеча. А вийди тільки отак в любе місце і стань та подивись гарненько. Одразу крила відростуть, одразу захочеш щось діяти, захочеш вести когось, вказувати дорогу вперед. О, я це дуже добре розумію. А думаєш, легко отак йти щовечора кудись, шукати людей? Питають, чого йдеш? Куди йдеш? Чи вистане у мене ніг? А я кажу, мало ходжу. Більше треба ходити. По всіх дорогах, скрізь, де тільки хата, стріха, вікно. Скрізь треба бути і казати. Бо ж подумайте, хлопці, ні батько наш, ні наш дід, ні прадід не ходили нашими дорогами, а ми за всіх них відходити мусимо. Скільки треба слів, стільки діла. Хай інші думають, що тільки лопата і ціп праця, інше ніщо. Але я відрікаюсь і лопати, і ціпа. Тисячі тисяч копачів навкруги. Самі копачі, землеїди, борозняки, сліпаки. Досить їх у нас. А там, за нами, там повно праці. По містах, по фабриках, по залізних шляхах, по школах, по церквах. Скрізь там порожнє місце. Так, хлопці, порожнє. Там нас нема. А де нас, чоловіче, нема, там пустка для нас. Порожнє місце. Розумієш? Володько говорив все сильніше і сильніше. Пружно ступав зо своїми товаришами, чув за собою силу, відвагу. Хотіли все сказати, що сидить у грудях, і чого не завжди сказати можна. Я тут, хлопці, не своє діло роблю, не для того родився. Тягне мене інша робота. Світ, слава, широта мене манять,
Але поки тут, поки бачу ці поля, оце небо, не можу сидіти і дивитись. Ось чого я ходжу. А думаєте, так легко щось здобувати? Думаєте, легко було прип'яти крила, щоб летіти? Чи легко було океани переплисти? Чи в глибінь землі увертітись? Ні. Скрізь було тяжко, але через те думалось, шукалось, творилось. Ті люди не спали, як спимо ми. Ті люди не тікали від книжки, від газети. Хапали її самі, виривали де тільки могли, а не було де взяти, самі сідали і писали. І не тільки писали книги. Скрижалі писали, заповіти писали, закони писали, на камені, на залізі. Огнем і кров'ю писали, щоб було, щоб бачили, щоб читали. Ех, товариші, товариші, коли б я так міг вас щось навчити. Але слів нема. Бо ні одно з моїх слів не є те справжнє, чисте й тверде. Тут треба б таких слів, щоб пекли вогнем, залізом розжареним. Таких треба слів, а я їх таких хоч маю, та сказати не смію. Ось ми підходимо до нашого села. Скільки я вже до нього підходив і з яких тільки боків. Скільки разів ставав на цьому місці і чого тільки не передумав. Мене мучили тут думки, росли і зріли слова. Знав, що треба сказати. Скільки тих слів приходило, таких якраз яскравих, сильних, твердих. Але не мав місця, звідки б міг їх сказати. Треба було шукати місця. Широкого, високого. Може, треба йти в світ і там його знайти. Бо хотілося сказати, щоб чули мене і ви, і інші, і сьогодні, і завтра, і за 100 літ. От що хотілося мені, дорогі товариші. Володько на хвильку замовк. На хвильку не стало йому слів. Він навіть зупинився серед дороги, серед чорної ночі. Хлопці зупинилися також і слухали його. Він стояв чорний, у мороці ночі, із уст вилітали слова. І кожне було, мов іскра, яскраве, живе, болюче. Кожне било і стьобало, ніби гарячий дріт. «Ах, як би карав я їх, коли б міг!» – говорив він по часі. Затинав зуби, п'ястуки. Здавалось, бачив перед собою тих ют, і тільки якась залізна перешкода хоронила їх від його кари і гніву. «Якби виполов з рідного ґрунту, ні одного корінця б не лишив. Бо ми є, ми й собою мусимо бути. Ми ж народ, люди. Моя мати є мати, її мова – моя мова. І хто цього не знає, не людина той, а кусень гною. Хто цурається слова матері – худоба. Хто йде продавати нас – проклятий, нікчемний. Хай наша земля не прийме їх трупа. От що я вам кажу, хлопці. І хочу, щоб ви це затямили, хоч ви, що тут зо мною. Хай нас буде не 5, а 2. Хочу, щоб вірили мені і щоб мені допомагали. Я не янгол, я грішна людина, але разом з великими гріхами хай зробимо ми хоч одне велике діло Боже. Це буде добре. Володько закінчив. Минули хутір Івана Бога і спускалися вниз. Було вже досить пізно. Село вже майже скрізь спало. Тільки в деяких місцях миготіло кволе світло. По долині, що йде з напрямку Башковець, чути якісь крики, тупіт. Так, ніби там біжать люди. Парубки зупинилися і наслухували. Але скоро і крики, і тупіт замовкли, і парубки спокійно пішли далі. «Ну, так що, хто куди?» – сказав Вілько. Його хата на цьому боці, і він хотів йти одразу спати. «Зоставайся, ми підемо кожний своєю дорогою», – казав Кіндрат. Ілько зостався, а решта парубків пішли далі.
У Кіндратовій хаті світилося, і чути там гармидер. «Зайдім», – сказав він. «Це, певно, Демид вернувся з Башковець. Розкаже, як там було». Завернули з вулиці і зайшли до хати. Тут було повно парубків. Антін, Демид, Йон, якого вчора не було на весіллі, Михалко і багато інших. Всі були розбурені, схвильовані. Антонові з голови тече кров. У Йона перев'язане око. «Ого!» – вступаючи до хати, ревів Кіндрат. «А це що за віче?» Всі хлопці, як ті, що увійшли, так і ті, що були в хаті, з ніг до голови заляпані в болоті. Ті й другі піднесені і розхвильовані. Ті, що увійшли, не могли одразу зрозуміти, що сталося, а ті, що були в хаті, не могли довідатись, звідки привалили там ті. Антін і Йон стояли серед хати і, розмахуючи руками, сильно матюкали. «Все, що не було Ілька!» – кричав Антін. «Нас було мало. Коли Йон тарахнув того в зуби, я вже одразу знав, що діло зле. Я вирвав з плота кілка, але десь чорт Демка коварду приніс. Він накинувся на мене ззаду, а в цю мить хтось пожбурив на мене пляшкою. Пляшка бамцнула мені в лоб і розсипалась. Я вже не міг нічого робити, бо в очах 100 блискавок стояло». «Але що було? Що сталося?» – ревів далі Кіндрат, криючи все матюком. «Що сталося?» – кричав Йон. «Побили нас, башківчани. Перший раз, відколи земля стоїть». І після цього закляв. «Куди вас чорт носив? Тебе не було, Ілька не було. Хто мав виступити? А їх, тієї дрібноти, з 50 на нас навалило. Гнались за нами майже під телявку. Ну, але хоч тим останнім дісталось». Трохи відрадніше говорив Демид, що вийшов з бою без ніяких знаків. «Знаєш, – казав він братові, – гнались за нами аж під село. Ми тікали, бо нас було всього 4. До того Антін з розбитою головою, а Йон також вже дістав кілком по черепі. Я збив кількох на товч, але їх там було стільки, що й не перелічиш. Почали тікати. Біжимо, біжимо. Їм не хотілося всім бігти. Бігло лише кілька. Ми підвели їх під село і раптом на місці обернулись. Ті оглянулись, а вони самі. Ми дігнали їх і кількох так і лишили на місці. Мабуть, іще лежать». «Ах, чорт бери!» – обтирав Антін закривавленою рукою з носа кров, що весь час сочилася йому з чола. «Ну, ми їм цього не подаруєм», – додав Йон. «Ми їм ще покажемо, де раки зимують. А все Ілько, нас так мало. І де він, чорта, подівся? По цілому селі шукали, як у землю». «Хо-хо-хо!» – зареготав Кіндрат. «Ілько був з нами». «Де?» – запитали всі разом і наставили вуха. Володько, Сергій і Никон сиділи спокійно коло мисника і тільки посміхалися. «Де?» – говорив Кіндрат. «І ваш чортяк треба б туди повести». «Володько завів, так?» – питав Антін. «А нам нічого не сказав». «Ти ж не знаєш ще де», – казав далі Кіндрат. «Можливо, тебе туди і гаком не затягнув би. Ми були не на весіллі і не в Башківцях. Ми були на Вічу, у Кремінці. А ось тут паперів нанесли. Беріться і читайте. Розумієте? Але не куріть. 22-го вибори. Всі, щоб вас сам чорт куди інший тягнув, мусите на ось це число голосувати і батьків та мамів своїх на це підбити. А козака не слухати. Дає чарку – пий, а каже, що мовчи та своє діло роби. Ось тут наше число. І усі маємо на нього в другу неділю голосувати. Кожний має одну купу оцих паперів поміж своїх сусідів рознести. Знаєте що, хлопці?
вмішався до цього і Володько. Менше тільки говоріть, хто вам то дав. Особливо не дуже перед Габелем та козаком відчиняйте губу. Питатиме хто? Дістав і все, а тобі що? Правильно, хрипів від напруження Кіндрат. Йому вже і в горлі висохло, і випити він хотів, і закурити не мав чого. Але терпів, говорив, розмахував своїми довгими руками, хвилювався. А кому що до того, що між нами робиться? Кинув котрийсь між хлопцями. Ми є ми, а інші хай собі по-своєму. Ех, там і говорили, кинув ще Кіндрат, сідаючи коло столу. Всі звернули на нього очі. А комендант? Добавив по хвилі. Ні, мотнув головою. Не забуду, їй-бо не забуду. А ще по короткій перерві додав. А пісню ту навчитись мушу. Хай тут що, а мушу. Решта хлопців не розуміли, що він там говорить. Але розуміли, що коли вже Кіндрат чимсь захопився, значить, то варте уваги кожного. «Володьку, співай!» – кричав по часі Кіндрат і зірвався зо свого місця. «Співай!» І він сам затягнув хриплим, порваним голосом. «Ні, Кіндрате!» – говорив спокійно Володько. «Не тепер! Не тепер, іншим разом!» Пізно вночі розійшлися. Володько пішов додому також. З ним ішов Антін. Говорили дорогою про різні речі, а коли мали біля Гершка розходитись, Антін сказав. «За тобою сьогодні питала Ганка». «Так?» – проговорив Володько, розпрощався і пішов далі. Думав про Ганку, але одночасно пригадував собі ту, що зустрів на весіллі, її великі карі очі, її червоні уста. Не міг забути за них, але був утомлений, розбитий. Хотілося скорше дотягнутися до якогось свого місця, десь там схилитися і заснути. Прокинувся пізно. Соромно було війти до хати. Боявся, що зустріне батька, і не знав, що має йому сказати. Але батька не було ні в хаті, ні на подвір'ї, ані в полі. Ще раненько він від'їхав з Хведотом до млина. У хаті була сама мати, а Василинка була в школі. «А де батько?» – запитав Володько. «До млина поїхав. Зовсім не було муки. Чекав, поки ти не прийдеш, і не дочекався. Поїхав з Федотом. Вчора цілий день ходив по полю. Він нічого про тебе не згадує, але як дивиться, як він дивиться. Боже, як він дивиться! Скільки то він побігає по тих полях, по скибах, скільки він пополітає там. Так все те любить, так страшно любить. Для нього то все, що є найкращого. Чому ти не хочеш його трохи змінити? Вчора кажу, та посидь трохи дома. Чого бігаєш, чого? Ось, каже, поля мої як пустка. Лежать, а господаря нема. Нема кому їх передати, каже. Нащо ціле життя дерся, як той останній каторжник? Так страшно сину нарікав, що Господи. А що я можу зробити? Що я поможу? Сказав Володько. Що? Хіба не знаєш що? Ти вже дорослий. Батько твій у твої роки женився. Земля є, господарство. Все маємо. А підросте Хведот, віддамо його в приймаки. А господаря треба. Він старий, а не так старий, як недужий. Ні одної здорової кісточки немає. Подивися, як він рано зводиться. Я ось також ледве руками ворушу. І я помічницю потребую. Василина? Що вона? Мале ще дитина. Правда, рветься воно до всього, кидається на працю, але воно ж мале. Аж страх бере, коли воно набере оті повні відрізка води і несе. А ти все ходиш. Ось десь там вийдеш, а мені вже й туркають у вуха. А він там, а він те робить.
А він за тою бігає. Кажуть, он ти цілу ніч на весіллі гуляв та пив. Чи правда те? Та мені краще ніж у серце, ніж слухати про тебе таке. Володько мовчки їв і слухав. Настя вичитувала своє горе, дивилась на сина благальним поглядом, а коли вже не мала більше слів, стулила щільно тонкі, сухі уста і чекала, що скаже він. Володько довго не знайшов слів для відповіді, і аж коли скінчив сніданок і мав відійти з хати, спокійно і байдуже промовив: «Ні, мамо, господарем я не буду». «А чим будеш?» – піднесла голос Настя. «Жебраком? Підеш у світ? Своє кинеш, а підеш тулятись по-чужому? Що? А для кого то батько ціле життя тягнув, як віл? Для кого?» «Не знаю, для кого. Для мене ні. Я того не потребую. Піду у світ, знайду для себе роботу». Ці слова вдарили Настю, мов грім. Не знала, що сказати, і безнадійно стояла, опершись на комен. Володькові стало їй шкода. Підступив до неї. «Мамо, не дивуйтеся, що так кажу. Батько знають своє, я своє. Я не хочу так жити, як жили ви, як жили батько, як жили мої діди. Не хочу. Хочу жити краще. Не хочу сіяти й орати. Хочу щось інше робити. Не хочу заграбатись тут на 3 десятинах і починати каторгу спочатку». «А що будеш, дитино, робити? Куди підеш?» «Щось буду. Знайду місце. Світ великий. Піду до міста». «Але всі панами не можуть бути. Хтось мусить і свині пасти». «Для свиней є свинопаси. Хто для чого родився, але я не для свиней». Після того Володько вийшов на двір. Не знав, за що взятись. Все, на що падав його погляд, здавалось йому чужим. Обійшов ціле подвір'я. Ось дровітня, купа грабових полін. Одно з них сучкувате і раз коло разу порубане лежить на землі. На ньому рубають дрова, і через те воно порубане, і через те майже наполовину вгрузле в землю. Ось і сокира стоїть сперта на поліно. Володько пізнав ту сокиру. О, вона знайома йому. Це стара, давня батькова сокира. Ось як її старе, вичовгане долоною топорище. Воно аж жовте, здається, вигризене. Це вичовгали його батькові руки, батькові мозолі. Скільки разів тримали вони його, скільки разів махнули цією тяжечою старою сокирою. Після Володько поклав сокиру на її місце, але вже куди не подивився, скрізь щось побачив, чого раніше майже не зауважував, а що тепер само лізло у вічі. Скрізь щось з батькового знаряддя, все таке ж, як сокира, старе, тяжке і вичовгане. Он під стріхою свининця кілька старих кіз. Деякі вже давно стирчать там, ніхто їх не вживає більше, але вони все-таки зберігаються. Хто зна, відколи вже вони існують на цьому світі. У деяких навіть повідпадали кульки. У тих, що кульки ще держаться, вони також повичовгувані, як те топорище. Старі батьківські речі. Он під брамою стоїть перевернутий плуг. Старі почорнілі залізні чепіги. Старий дерев'яний граділь. Старі коліщата. Ручки чепіг так само повичовгувані та ледве держаться на своїх місцях. І плуг старий ще з тих часів, коли Володько бігав по полях і лугах Лебедщини. Перемінили тільки кілька раз плиту, леміш, а плуг все служив без зміни. І тут, і там, куди не глянеш. Ось дильована клуня. Кожний диль вирізаний чи обтесаний батьковими руками. Примітка. Диль – обтесана колода.
частокіл, живопліт, садок. Чепурні яблуньки стоять рядочком і скидають решту зіржавілого листя. Хто їх приніс сюди? Хто покопав ямки? Хто садив? Хто прив'язував їх до кілків, щоб не хитав вітер? Хто обчищав, обкопував, підливав? Він. Батько. Батько все ніс на своїх плечах, все тягнув своїми руками, все обійшов своїми ногами. Цілі роки, десятки років, півстоліття. Тягнув, рвав, тремтів над кожним зерном. А чи для себе? Ні, це не для себе робив. Сам він не має нічого і не потребує нічого. Он його кут у клуні. Оберемок соломи, тверда, напхана сіном подущина і старий кожух. Тут, коли приходить ніч, складає на відпочинок свої кості. Не любить м'якого, вигідного. Сам твердий, ціле життя мав тверде, через те і голову на твердому любив схиляти. Так і дітям казав. Ось вбитий у диль старий зуб з борони. На ньому висять старі батькові одяги. Ватовий піджак з рукавами, що прийняли форму батькових рук. Такі самі штани. Ось і стара, порепана, зсохла батькова попруга. Володько добре тямить її. Багато років минуло, попруга зсохлася, порепалася, але Володько пам'ятає її ще з часів, коли була вона нова, тверда і гнучка. Пам'ятає, як свою сувору, тверду вчительку. Взяв у руки, потримав. Бідна стара попруга. Ніхто вже не користується твоєю силою. Стара батькова попруга. Після Володько змінив на постелі солому. Викидав збиту мерву, а приніс і настелив свіжої. Витрюсь рядно, кожуха. Напхав до подушки м'якого свіжого сіна. Все поклав на своєму місці. Після дивиться, що б міг ще зробити батькові. Але нічого зробити не міг. Так, ніби батько навмисне не хотів від нього нічого. Все, здається, казало йому: бери, бери Остіпа молоти. Машина он стоїть, бери її, це твоє. Садок, поля, бери. Твоє це, твоє, Володьку. Все аж руки до нього простягає, просить. Ні, ні. Володько не чує того голосу, а хоч чує, закриває вуха. Не хочу, не можу. У всьому чує дух батька, дух дідів. На всьому лежить їх знак. Довгі-довгі покоління, що відходять у безвість минулого. Безславні, страшні роди і покоління. Рабство, рабство і рабство. Коса, серп і рало. Нагнута вічно спина і схилена голова. Праця, піт і смерть у муках. Німа безмовність, страх перед всім. Безправність, погорда, сваволя. О, ви мої далекі покоління! О, ви батьки і діди мої! Ви всі тут коло мене. Бачу вас і чую ваші скарги, болі. Чую ваш біль і ваші скорботи. Беру їх на себе і піду з ними на суд, але тут вже не зостанусь. Прощайте, не кличте мене даремно. Прощайте навік. Ні, ні, не кричіть, не послухаю. Володько вийшов у поле і пішов межею до Угорщини. Вітер віяв, сяяло сонце, синіло небо. Розлягався синій далекий простір. Гаї і ліси облиті золотом. Поля, мов озера топленого заліза. Купаються у них листочки, скиба, мов хвиля, біжить кудись. Вітер дзвенить, мов дика струна. 1000 осінніх скрипок там і тут виграють. Обертається все навкруги, коло сонця, коло Володька, коло батьківського ґрунту, що стелиться ось під ногами, мов покірний раб. Топчись по ньому досхочу,
край його, ріж його, бери його, мовчатиме в німій покорі. Ах, ви лани мої! Ах, ви мої болючі! Це ви вмовляли моїх дідів бути такими. Це ви, лани мої! Ану, пройдуся ще по вас уздовж і поперек. Хочу, щоб кроки мої відчули. Може, відчуєте те, що йде за мною, га? Армія йде там, військо велике. Вгинайтесь і тремтіть, лани. Майте, мов прапор бойовий. Ви золото моє, ви небо моє високе. Поле лежало перед обличчям Володька зоране, опоране, обведене дбайливо межами. Ось рівна, поскороджена рілля. На ній видно ще широкі батькові сліди. Оглянув їх, зміряв оком, хотів сам по них ступати, але сліди скоро стратились. Ні, далі треба йти по-своєму. Далі тратиться батькова стежка. В цей час щось в собі відчув. Щось поворушилось в його душі і забриніло. Почув в собі велику силу. Здавалось, у нього виросли крила. Широкі, довгі крила. І ось він махне ними, підніметься над полем. Все вище і вище летітиме над своїми полями, над своїми межами, над долинами та лісами, над борами та гаями. Боже, скільки пісні, скільки радісного крику, скільки сили та любові у грудях. Ось розірвуться вони від тієї нестримної повені, серце вискочить, кров жива польється і оросить землю. Володько пішов швидко додому, знайшов шматок паперу і почав писати. По короткому часі паперу стало мало. Знайшов ще шматок, але і цього не вистачило. Почав шукати ще і ще. І писав, писав і писав. Почав з поспіхом великим, нерівними літерами, руки тремтіли, кров грала і припливала до щік, горіли очі. День тікав, але він не бачив дня. Сонце заходило і гасло, стелилась пітьма. А Володько сидів схилений, нервовий, розгорілий. Мати підходила до нього, дивилась, зітхала і знову відходила. Боялась торкнутися його, боялась заговорити з ним. Бачила, що діється з тим парубком. Бачила його палаючі уста та його хворобливо блискучі очі. І аж коли стемніло зовсім, Володько відірвався від свого писання. Оглянувся навкруги. Було чорно, німо. Коло печі поралася мати, коло неї Василина. Вузька, низька, закурена хатина. Розхитаний стіл, старі почорнілі образи, міцне ліжко, плита. «Володьку!» – проговорила мати. «Ти ж не обідав!» «Ага, так, я не обідав. Ні, ні, я не хочу їсти. Або ні, дайте мені щось». Було щось там, стояло від самого полудня. Мати піднесла йому, він мовчки почав їсти. «Що ти, дитино, пишеш?» – несміливо запитала вона. «І що з того буде?» «Про вас пишу, мамо», – сказав певно і майже весело Володько. «Про мене? Що можна про мене писати? Кому я потрібна?» – казала вона. Син, напевно, жартує. Він взагалі дивак, невдачник. Напевно, жартує. «Як то кому?» – кричав же Володько. «Не кажіть так. Я хочу книгу про вас написати. Про вас, про батька, про наше життя. А хіба ви ніщо? А хіба ви не мати моя? А хіба ви мало попрацювали на цій землі? А скільки раділи, скільки сліз вилили, скільки пережили? Хіба це ніщо? Ні, мамо, про все це напишу. А ті, що будуть колись, хай читають. Хай знають, що перед нами також були наші люди, і також жили, і також любили все на Божому світі. Я хочу, щоб почалось нове життя, щоб покоління наші не тратились, не западали в землю,
не зникали, мов худоба. Хочу лишити слід, слово, музику, барву. От що я хочу. Я хочу також розказати про свого батька. Хочу полічити його дні, його діла. Хочу все покласти на папір. З повітря виловити розсіяні звуки, з оцих предметів зняти мірку і описати. Все мусить бути колись, що є тепер. Щоб знали його і бачили. От що я хочу, мамо. Настя дивилася на нього і думала. Здурів. Напевне, здурів. Господи, Господи, спаси схорони. Заступись, Царице Небесна, Почаївська Мати Божа. З ума зійшов. Володько встав, вийшов і не вернувся. Довго чекала його, але той не прийшов. А вийде-но, дитино, за ним, куди він побіг, казала Настя Василині. Хто зна, що з ним діється? Перелякана Василинка побігла на двір, обігла все навкруги, клуню, повітку, хлів. Заглядала на горище. «Володьку! Володьку!» гукала. Мало не плакала, але вернулася до хати. «Нема його ніде, мамо, скрізь обігала, певно, в село пішов». У хаті було темно, засвітили. Мати довго сиділа коло печі. У печі горів огонь, варилась вечеря. Чекала на Матвія, але час йшов, а він не приїжджав. Приїхав зовсім пізно. Хведот розпріг коні. Матвій ледве ноги волоче. Прийшов до хати і сів. Одяг його в муці. Настя подала вечерю, прийшов з двору Хведот, і всі почали їсти. По вечері, коли Хведот вийшов, а Василинка заснула, Матвій запитав тихо. «Ну, як? Був дома?» «Ох, був», зітхнула Настя. «Нічого не говорив?» Я почала йому говорити. А кажу, ти не роби так, а подивися, послухай. Зглянься, кажу, на батька. На женячку йому натякнула, а він встав і каже, не буду тут, піду в світ, не хочу господарем бути. А потім десь пішов. Робити нічого не робив. Пішов десь у поле, а після прибіг і почав писати. Як сів у полудень, писав до пізнього смерку, а сам такий гарячий, червоний. А я після кажу, а що ти, дитино, пишеш? А він почав кричати, про вас, про батька, про все. Господи святий, як кричав. А після вийшов і не вернувся. Певно, знову подався в село. І це все. І так от, як бачиш. Матвій вислухав спокійно Настині скарги, не промовив ні одного слова і вийшов на двір. На дворі темно. Старий обійшов подвір'я, скрізь заглянув, подивився до хліва. Після став коло клуні, зняв кашкета і, поклавши на себе потрійно знак Христа, почав голос промовляти молитви. «Найпаче омий м'я от беззаконія мойого, гріх мій предо мною, і Тебе єдиного восхвалю. Работайте Господові зо страхом і радуйте Йому з трепетом. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Боже милостив, будь мені грішному, без числа я згрішив, прости мені». Закінчував Матвій і бив себе кулаком у груди. Коли він молився, думав увесь час про Володька. Здається, молився за нього. Старий не любив молитися довго при людях, але тепер почав все частіше і частіше звертатися до Бога, особливо після того, як не вернувся Василь. Десь у темноті, у закутку, щоб не побачили його стороннє око, зупинявся, стягав з голови кашкет і говорив ці молитовні слова. Були вони гарні, величні, якось особливо сказані. Чув коло себе Бога, великого свого Бога. Чув якусь силу, що кермує його долею,
бо ж бачив, все, що він планував колись замолоду у своїй голові, не так завершилось, як думав. По-своєму. Діти, цілий світ, господарство. Все не так, як думав, сталося. Після пішов спати. А Володько вже сидів у Сергія. Був тут, як звичайно, Кіндрат. Був Никон і кілька менших хлопців та дівчат. Кіндрат голосно просторікував своїм хриплим голосом. Сергій мовчав і посміхався. Никон час до часу кидав якісь слова і скорочено матюкався при тому. «Ні чорта!» – казав Кіндрат. «Буде наша! Боятись нема чого! Учитель також з нами. Є дехто проти, але так і треба. Ні? А папір весь рознесли. Тепер скрізь повно, хай читають». Забалакались до пізнього вечора. Нарешті при розході Кіндрат сказав до Володька. «А ми вже й читальню маємо». «Де?» – запитав зацікавлений Володько. Вчора ми всі тут радились. Никон нам свою комірку відпустив. Мати перечила, але хто її послухає? Ще не докінчили. Я сьогодні цілий день стола та лавиці тесав. Шевченка та Франка також маємо. Нема тільки книжок. У нас на горищі є, та хто тепер такі читатиме? 300 літ дому Романових. Святий і рівноапостольський князь Владимир. Смерть Івана Ілліча. Це ще Демид колись брав у школі і так зостались. Батько деякі обкурив, але... Володько сказав, що книжок дістане. Тяжче з часописами. Треба грошей. Кіндрат тут мовчав. Але завтра сходимося в читальні. На 4 місця досить, а більше не прийде. Чому? Ну, хто тепер покине досвідки, дівок? Сергій Володька проводив. Знаєш, бачив Ганку. Ну? Казала, що прийшов на досвідки. Хоч? А чи варто? Варто. Там не тільки дівчата, там і хлопці. Походиш, побачиш. Треба тільки їх підібрати. Вони всі по вечорницях та досвідках розсипані. А Ганка каже, чому не прийде? Хай прийде. Володько уявляв, як вимовляла ці слова. Уявляв її цілу. У темноті зовсім виразно перед ним з'явилась і стояла. Променисті сині очі, рожеві щоки і тонкі червоні уста. Вагався. Сергій мовчав і чекав. «Ніколи ще не був на досвідках», – сказав Володько. «Неважно». «Йду», – рішив Володько. Обидва повернули і через городи пішли. Темно було. Зорі зникли, по селі співали півні на зміну погоди. Вітер час від часу пошарпував верхами дерев, ніби сердитий учитель своїх школярів. Зійшли в долину, перейшли кілька подвір'їв, перелізли кілька перелазів, роздражнили собак. Хата Євдошки стародавня, в зруб, з малими вікнами. Світло ледве пробивається назовні. У вікнах людські плечі. Чути лагідний дівочий спів і регіт парубків. Десь вирвався пес і загавкав. «Ти! Пішов геть!» – крикнув Сергій, і пес одразу сховався. Володько почував себе негаразд, але бадьорився. Думав, що казати, як прийде, як тримати себе. Сергій іде попереду. Повернув дерев'яну завертку і пхнув скрипучі двері, що провалилися в чорну яму. Переступили високий поріг, зігнувши порядно голови. Двері з хати відчинилися самі. «Гей, хто там ще? Нема місця, вертайсь!» – кричали з хати. «Зачини губу!» – суворо крикнув Сергій. «З дороги!» Знову високий поріг. Знову низький одвірок. Простора, низька хата і повно диму та людей. «Дай Боже, вечір добрий!»
театрально гукнув Володько. Парубки, дівки, прядки, дим, сміх, пісня. У загули парубки. Тут вони всі. Ілько, Антін з перев'язаною головою, Демид, Йон. Кинулись до Володька. Той підняв голову, як на сцені. «Здоров, братва! Як є?» «Живемо та хліб жуємо». «Дай Боже, дівчата, чи приймете?» «Дай Боже, самі вступитесь, у нас не приймають», – хором відказали. «Ну й хороші, та не ваші. Рада душа в рай, та хвіст не пускає», – додав котрийсь з хлопців. «Ха-ха-ха», – зареготали всі, навіть ті, що сиділи навкруги на лавках і що здебільша слухали та мовчали. Верховодили Демид, Ілько, Антін та Йон. Здорові, широкоплечі, справжні козарлюги, тільки коня та шаблю і на Запоріжжя. Володько оглянувся по дівчатах, але Ганки не бачив. Це неприємно, але не подавав знаку. Не бачив також і Наталки, самі молодші дівчатка. Зо старших одна Дарка. Всі прядуть, тільки прядки гурчать. Настрій приємний. За вікном свище холодний вітер, а тут тепло, горять дві лампи, молоді, веселі люди. Чимсь старим, давнім віє, ніби тут панує дух предків. Так, мабуть, було 100, 200 і більше літ перед цим, так і тепер. Тільки одяги дещо змінилися. Нема ні корсетів, ні вишивок, ні свиток. Легкі перкалеві блузи, спідниці. У хлопців кепки, штани галіфе і чоботи. Всі якісь напружені. Очі, уста, щоки свіжі, здорові, блискучі. Кожний хоче з чогось сміятись, показати свою силу, свій дотеп, свій розум. Всі ніби на картині. Вище, нижче, ще нижче. Там далі тіні, чорні й сірі, невиразні, ворухливі. Профілі, вираз, мерехтлива зміна, на і дай. Ось, здається, чекають чогось. Очі, уста і груди. Гаряча іскра спаде і спалахне, і серце заб'ється, і сміх розкотиться. Бадьорий, лоскотливий, жадібний. Ось ноги тупотять і просять ритму. Тремтять коліна. Вигинається пружний стан, випинаються груди. Все тепліше і тепліше стає. На чолі сходить піт, мов роса, мов дихання. В очах легкий туман, як душного вечора. У вухах дзищить нап'ята струна. За вікном собачий гавкіт і спів півня. Вітер підхоплює звуки і відносить їх куди хоче. У сінях рипнули двері, і у затишку під зрубом вже стоять. Вітер б'є об зруб своїми грудьми. Сердито, поривно. Відступить раз, затихне, ніби збирається із силою. Розігнавсь і тарах. Тільки заскрипіли крокви вгорі, і солома піднялась. У щілинах на кілька ладів засвистало. «Ні, ні, чекай, Йон!» Чорно так, а в хаті регочуть. «Сказився, Йоне, ой!» Гарячі уста, що горять і тут. Вітер знову вдарив, знову відбився, знову заскрипіли крокви, і знову всі щілини засвистали. Недалеко голосно заспівав півень. Оленка вирвалась, стріпнулась, скрипнули двері, а Йон став проти вітру. «Дми! Бий у груди!» Тільки кучер має на вітрі, ніби на летючому їде коні. «Просто на тебе!» – кричить Антін. «Просто на мене!» Розмахнувся, вдарив, і той ліг. Чітко, ясно відрубав Демид. «Трупом!» – хльостко додав котрийсь. «Не трупом! В зуби калатнув, а душа не в зубах. Думав, мене не візьме!»
Завершив Демид, повернувся рвучко і заспівав. «Хто бреше?» Хильнулись сюди і туди двері, бо вступив Йон. Йому ніхто не відповів, бо всі співали. Ой, у полі вітер віє, та жито половіє, а козак дівчину та вірненько любить, а зайнять не посміє. Дзвенів тенор, рвався на кусники, носився в повітрі. Його підхоплював бас, що ревів на всі боки. Хитались голови, миготіли носи і кучері, напинались карки і підборіддя. Серед пісні знову відчинилися двері і всі оглянулись. В одвірках стояла Ганка. Уста сміялись, очі сміялись. Сміялась ціла у шовковій, бронзовій барви хустині. Володьків тенор ще звучніш задзвенів, перелився кілька разів. Що женитись думає, ой, і того ж він, та й не горнеться, бо й поговору боїться. Ганка протискається до дівчат, їй підставляють ноги. Антін, басуючи в пісні, півкроку поточився, і Ганка опинилася за його широкими, як мур, плечима. «З дороги, Антоне, пусти!» – кричала вона і гатила обома кулаками в Антонові плечі. Але Антін співав собі, тільки бас його в деяких місцях деренчав. Нарешті Ганка прорвалась до дівчат. Ось підбігла до одної, до другої. Тій щось шепнула, ту обняла, нагиналась, розгиналась, відкинула велику, теплу, що мала на плечах хустку, поправила коси. Заложила обидві руки за потилицю, а груди повні, круглі і пружні вип'ялися під тонкою блакитною блузкою. Одна тільки мить. Ось вона вже поправила коси і обернулась, хитнула головою. Пісня скінчилась. «Хлопці, оброку!» – крикнув котрийсь. «Давай! Хай буде обрік! Сип, хто кормить? Терешку, тримай шапку!» – кричав Антін. «А ви, шушвалля, набік!» – крикнув на менших хлопців, що коло судника. Шушвалля розсипалось, куди могло. Терешко вмощувався коло судника і тримав на колінах шапку. «Хто лягає?» – кричав далі Антін. «Бий, чорт з ним!» – сказав Демид, заклав руки назад, нагнувся і сховав обличчя у Терешковій шапці. Парубки збилися всі позаду нього. «Бий!» – показував мінами Антін, але сам вже розмахнув своєю здоровенною, як лопата, долонею. Зробив собі місце для відступу, 2 рази розмахнувся і чалапнув. У Демидові щось йойкнуло, а Антін швидко пару кроків відступив. Його заступили інші хлопці. Демид поволі підвівся, весь червоний. «Ну, це, їй-богу, Антонова робота!» – сказав і подивився на Антона, що стояв, як мур, непорушно. Зав'язане його чоло відкидало на припічок велику балухату тінь. «Сукін син!» – проговорив він добродушно і без найменшого спротиву схилився до шапки. Парубки замахали руками. Кожний хотів вдарити, але Демид не бажав дарувати свого. «Розступіться!» – показав міною, блискавично мазнув рукою і припік Антонові обрік. Той увігнувся. «Міг би краще, Демиде!» – сказав він, встаючи. «Лягай!» «Бачив!» – казав Демид, лягаючи. «Твою бабу в запічку!» – відповів Антін. «Не бачив, але руку пізнав одразу, як копитом!» На цей раз захотів спробувати сили Володько. «Я!» – показав пальцем на свої груди, розмахнувся і впік щосили. Загудів Демид. «А хто це?» Дивиться по всіх обличчях, якась свіжа рука. Чи не Володько? «Він і є!» – сказав Володько, виступив,
сховав обличчя в шапці, відчув запах поту і чекав на удар. Пройшло трохи часу. Терешко тримав міцно його обличчя. Нічого не чув і не бачив. Чекав. Ось-ось хтось припече. Бах! Володьків зад увігнувся, ніби на нього звалилася ціла хата. Не подав ніякого вигляду, звівся і глянув на парубків. «Цікаво, чия це була довбня?» Казав, дивився всім у вічі. Всі були спокійні, тільки Йон холов, ніби його тільки що викинули з жару. «Ти!» – тикнув пальцем на Йона. Йон захитався направо і наліво та виступив наперед. «Лягай, лягай!» – говорив Ілько. «Ще й я мушу раз стукнути, тільки тримайся цупко». Били, аж гуло. Входили в запал. Долоні кожного горіли. Клались, вставали, знову клались. Дівчата дивилися на своїх дужих, здорових хлопців. Не боялись їх, ані їх страшної гри. При кожному ударі реготалися, і чим був удар сильніший, тим сильнішав регіт. Ганка реготала також, бігала, вертілася. Була така весела, що, здавалось, це їй пошкодить. Володько почувався дуже добре. Чув весь час на собі чиїсь очі, хотів показати себе з усіх боків. Чув силу в собі, кров грала, блищали очі, голос дзвенів особливо. Ось Ганка протиснулася і вийшла в сіни. Пройшов деякий час, а вона не верталась. Володько також виступив з юрби і пішов у сіни. Двері на двір відчинені, а в одвірках чиясь постать. Розгорнув руку і опустив її, ніби крило, на чиєсь плече. «Ого, хтось має тяжку руку», – сказала Ганка. «Це ви?» – обізвався Володько. «Господи, невже ви?» – ніби здивувалась. «Сама не вірю». «І тепер не вірите?» – запитав і обняв її обома руками. Вона затремтіла, розп'яла руки і хустку. Відчув її тепло, її груди, її тремтіння. Замовкла, голова її опала на його груди. Пригорнулась. «Ще не вірите?» Вже зовсім пошепки говорив Володько і все міцніше горнув її до себе. Вона кивнула головою. «Вірю!» – зашептала вона, відхилила швидко голову. Він відчув її гаряче дихання, трошки схилився і доторкнувся своїми устами її палаючих, тріпотливих уст. «Ох, Боже!» Відриваючись, вирвалось у Ганки. Вона хотіла тікати. Ноги мліли під нею, тремтіли руки, сильно до болю билося серце. «Пустіть мене, Володю! Не втримаюсь!» Ноги Володька також підгиналися. В очах туман. Все перемішалося, але він все-таки тримався міцно і тримав її в обіймах. У хаті все сипали обрік. Час до часу виривався регіт. Рипнули двері і хтось вийшов. Ганка і Володько розступилися. Стояли обоє, мов дві непорушні чорні тіні. Це вийшла господиня хати, набрала води і знову пішла. Знову темно, тихо і безлюдно. Володько знову підступив ближче до Ганки, знайшов її руки, взяв і міцно стиснув. Відчув такий саме сильний потиск. «Як шкода, що я вас не бачу», – сказав він і зовсім близько нахилився до неї. Дивилась просто йому в обличчя, чув її дихання. «Ні, дуже добре», – шептала вона. «Я зараз, напевно, дуже смішна. Володю, невже це ви? Не вірю. Ніяк не вірю. Володю, Господи, як чекала я на вас. Вчора навмисне ходила побачити Сергія. Казав він вам?» «Казав», – тихо проговорив Володько. «А я все не хотіла вірити. Сьогодні прийшла до нас тітка.
Я не хотіла йти на досвідки. Зісталась дома. Оце недавно. Вже ми хотіли лягати. Чую, хтось у вікно. Тук-тук-тук. Нахилилась, хто там, кажу. А вийди сюди, чую Дарчин голос. У мене одразу забилось серце. Одразу за вас подумала. Не знаю, що таке. Щось чула. Накинула теплу хустку і вийшла. Ходи, каже, він прийшов. Володько? Перепитую ще. Ну, певно. Я кажу, біжи, а я прийду. Думала, щоб його тітці сказати. Вони пішли спати, а я за хусткою сюди. Але ходімо звідси, тут весь час ходять. Переступили через поріг, зачинили двері. Перед ними чорна, глупа ніч і вітер. Рве з Ганки хустку, вона горне їй до себе. Володько не знає ні подвір'я, ні місцевості. Вона кудись потягнула його. Якась дерев'яна стіна, піддаща. Вітер сердито шмагає, але там, за стіною. «Вам не холодно?» – сказала вже трошки голосніше Ганка і вкрила його своєю хусткою. «Мені? З вами?» – здивувався Володько. «Коли б тут мороз, буревій, коли б тут хто зна що, і то не чув би ні холоду, ні огню. Хіба ж можна?» Намагався її краще загорнути, після тулив її до себе. Перше хвилювання минуло, віднайшлася сила, мова. Ніколи не почував ще такого чудового, лоскотливого в собі вогню, такого приємного хвилювання, такого солодкого остраху. Вітер бився за стіною, ніч, тиша. Там далеко на подвір'ї мерехтить віконечко і в ньому трошечки світла. Регіт звідти доноситься, там люди, життя. Але для Володька все те вже зникло. Чув, бачив тільки це щось тепле, приємне, тріпотливе коло себе. Хотів би тиснути його до себе, горнути. Хотів би сказати ласкаві слова. Воно ось горнеться, тулиться. Той самий вимріяний стан. Рука лежить на ньому. Ті самі не раз уявлювані груди. Ось вони. Торкається до них своїми грудьми. Тільки щік, уст і очей не видно. Зате чує їх. Вони такі гарячі, такі солодкі, такі ніжні. Так солодко торкатися до них устами і пити з них чад. В тому розкіш. Ні, ні. Відірватися від них нема сили. Якісь окови на ногах. Звідсіль не зрушиш їх. І руки оковані також. Все стискають її, але розгорнути їх нема вже сили. «Кукуріку!» – десь зовсім близько закричав півень. «Боже, це вже перші півні!» – схаменулася Ганка. «Так пізно, а в хаті все ще світиться!» Вже кілька разів хтось відходив. Чути було вигуки хлопців по селі. Перегукувалися дикими словами, і гук той летів по вітрі десь у безвість. «Моя шапка там», – сказав Володько. «Не хочеться вже заходити». «Я винесу. Деякі хлопці тут ночують». «Тут?» – здивувався Володько. «Певно, у нас така звичка, з діда і прадіда. І це нічого, ніхто не дивується. Йон, напевно, з Даркою залишиться», – пояснювала Ганка. Володько і сам знав звички свого села, але не міг про це навіть подумати. Чув в собі забагато сили, боявся самого себе, тікав як міг. Спокуса гналася за ним, ловила за поле. Озирався назад, бився з нею, відкидав і знову тікав. Страшно тікав. Боровся з собою, поки Ганка ходила по його шапку, а як прийшла, сказав: «Піду, Ганусю. Хто там є?» «Не бачила. Вже згасили. Я ледве знайшла шапку». У темноті щось затупало і підбігло просто до Володька. Він відступив. «Не бійся, це Євдощин жук», – сказала Ганка.
Жучку, де ти був? Ти!» І погладила пса по голові. Він радісно махав хвостом, нюхав Володька і скакав. «Піду, Ганусю!» – ще раз сказав Володько. «Тікаєте?» – проговорила вона. Пообіцяв, що прийде. Вирвався силою з обіймів і побіг в густу темноту. Сам не знав, куди бігти. Стежку, якою провадив його Сердій, стратив. Біг просто через якісь городи, натикався на плоти, перелазив, спотикався, падав. Із заходу дув холодний вітер, шарпав деревами. У селі кричали півні. Розділ 5. Ішла осінь. Дощем поливались поля. Вітер отам з-під лісу виривався і біг шаленим бігом над селами і полями. Дерева шарпались, сердиті, злі. Поля терпіли мовчки. Хати на цей час приникли, заплющили очі, огортались чим тільки могли. Ранками й вечорами курились димарі. Дим виривався і, схиливши голову, чим скоріше намагався сховатись за стріху, припасти до землі. Але вітер налітав, топтавсь по ньому, сік батогами, шарпав і розривав його на дрібні куски. Хмари по небу плили гуртами, горами, вайлуваті, сірі, потужні. Тяжко їм рухати своїми незграбними членами, але йшли вперед, на схід, ніби армія. Місцями чомусь згорталися, родили дощ, що летів униз скісно, ніби віття косатої берези. Такі були й дні, були й ночі такі. Доба, як і завжди, мала 24 години, тільки тепер вона видавалась довшою. Сонце, що світить, гріє і оживляє все, тепер мало з'являлось на небі, а ще менше було його на землі. Дні були сірі, а ночі чорні, мов вугілля. В ці дні поволі, але певно росла телявка. Росла вечорами, довгими осінніми вечорами. Кільчилась і витикала паросток читальня. Маленька, закидана сотнями хат. Десь там у присінку з вікном, заложеним лубком, із Шевченком і Франком, тістом, приліпленими до нерівної стіни. 5-6 людей приходило. Сиділи, слухали, дивились. Кволо горіла лампочка. Півтьма і тиша. А серед тиші і півтьми з'являлися гетьмани, бунчуки, ревли гармати. Чорне море і Дніпро, і гори сині. І запорожці йшли лавами через степи, через моря. З-під Босфору, з-під Очакова і Москви, з-під жовтих вод, з-під Корсуня, з-під Пиляви і з-під Збаражу. І незабутній славний хмель, ніби живий, в Кіреї ставав отут, і булава горіла діамантами. Палали очі всіх, серця тремтіли враз. Йшли могутні полки, і земля дудніла, гриміла слава на цілий світ. А пересунулось кілька днів вперед, і в читальні стало тісно. Перейшли знову до Сергія, говорили, співали, читали. Прийшли і минули вибори. Село як один віддало свій голос за себе. Козак живим ліз на хрест за 22. Не взяло його жертви небо. Одного вечора під вікнами Сергієвої хати
з'явилися чорні люди з багнетами. Хлопці почали сипать оброку. Ті послухали і пішли. Хлопці слухали за кутів, як чвакають у грязюці їх чоботи. Володько жив селом. Щось сталося з ним, і він весь увійшов у село. Кохання, втіха молодості, буйне молоде товариство. З кожним днем вростав у село, вшрубовувався в нього, до самого дна вникав. Приходив додому, але був тут не свій. Батько дивився на нього і мовчав. Син і батько йшли поруч. Один через свої поля, другий через село. Мовчали, тільки йшли вперед. Часом, коли Володько відходив увечері в село, Матвій також виходив по вечері з хати. Обійшов, як звичайно, своє господарство, а після виходив трохи далі за дорогу на пригірок свого поля. Звідсіль найкраще видно село. Ось там воно лежить. Тепер ніч темна і нічого не видно, але Матвій і так знав, що там село. Там і Володько десь у тій темноті між тими хатами. Знав добре ті хати і тих людей, що в них живуть. Не завжди любив їх. Ще колись, коли чув силу в руках і грудях, не раз підганяв тих неповоротких дядьків. Не раз кляв їх останнім словом і знав за що. Знав глибоко всі їх хиби і іноді побоювався за свого сина. Чи видержить він? Чи не звалиться у багно разом з яким-небудь Тараском, а потім ціле життя стругатиме нецьки і пропиватиме їх? Тяжко було б батькові бачити свого сина не на тій дорозі, яку вже давно для нього вимріяв. «Ну», – завершав свої думки, – «рід наш був завжди міцний. Кожний з наших чоловіків мав не тільки руки та ноги, але й голову на в'язах. Чому якраз мій син мав би її стратити?» Це заспокоювало Матвія. Вертався, йшов подвір'ям, думав думу свою, шептався з різними духами, що наповнювали хату, клуню, кожний куток в господарстві. Все знав своє. Зо всім розмовляв, як із живим. Все шанував однаково – і корову, і курку, і ту машину, і навіть той кусень дерева. Все, що тут на подвір'ї, все це потрібне, значить і ціну має. Після Матвій говорив голосно з Богом. І тут любив ясність. Кожне слово вимовляв трезво, повно. Не любив дрібних, звичайних молитов, любив псальми. У них говорилось до Бога гарною, вибраною мовою. Кожне слово, мов ядерне пшеничне зерно. «Ех, якось треба ще дотягнуть, поки той підросте», – думав лягаючи. А кості все частіше і частіше відмовляються носити грішне тіло. Не шанувалось їх колись, тепер віддячуються. Тихо ставало на хуторі Матвія. Тільки вітер дув, свистав між дилями, та час від часу гавкав пундик. Матвій натягав на голову кожуха і засипав. Прийшли запусти. Парубки не можуть пустити цей день у небуття, не прогулявши його до решти. Простора хата Демида не вміщає молодого народу. Бовхає здоровенний бубон, реве труба, кларнет випускає високу ноту. По втоптаній мокрій долівці йдуть трусячка. Надворі холодний дощ і грязюка. Сонце виглянуло було на короткий час, поки знову не наповзла на нього велетенська, мов сива ведмедиця хмарина. Всі тиснуться до сіней, до хати. У коморі також повно. Там старші парубки частуються, а між ними і Володько. Мала шкляночка кружляє від одного до другого. «Дай Бог!» І лигнув. Щелепи швидко працюють, розжовуючи закуску. Пляшка одна за одною підходять. Кіндрат тріскає дном об долоню,
вилітає корок. Далі «Дай бо!» Далі кружляє шкляночка. А коли вийшли всі пляшки, відчинилися двері і кільканадцять парубків виринуло з комори. Антін, Йон, Ілько, Кіндрат, Сергій. У кожного блискучі очі. Обводить ними всіх, кого б у танець взяти. Володько танцює з Ганкою, носить її, мов пір'їну, навколо себе, тільки спідниця розвівається та б'ється іншим по ногах. Крутиться, мов вихор, притупує, виспівує. Решта хлопців також не дармують. Стогне від їх танців земля і тремтять стіни. Є тут також Наталка. Володько взяв і її в танець, але танцював з нею, мов з панночкою. Дуже тонкий і гнучкий у неї стан, дуже чисте і свіже личко. Задивився на неї. Очі самі впиваються, така вона яскрава і барвиста. Пробував заговорити з нею. Відповіла поважно і мовчала. Тільки уста її трошечки тремтять, ніби бажають посміхнутися. Після танцю потиснув їй руку і подякував. «Нема за що!» – сказала і відійшла у сіни. Глянув туди Володько і побачив коло Наталки якогось у чорному галіфе, з кучером, що ледве в шапку влазить. «А це ж хто, Сергію?» – запитав. «Не знаєш? Наталчин наречений, з Людвищ», – байдуже кинув Сергій. «Не боїться до нас заходити», – додав ще Володько. Оглянув того з ніг до голови. «Ілько ж є. Поки не було Ілька, не показувався. Досить вже з'їв кілків від наших хлопців». Заграли знову музики. Володька злість взяла. «Ану, підступлю ще». «Наталочко, дозвольте запросити». Хоч знав, що не піде. Хотів спробувати. «Дякую, танцюйте собі на здоров'я», – відказала, на цей раз посміхнулася. «А ви собі мурмур. Смійтесь, може, із нас люди будуть». «Та ще й які! Не гірші від сусідських». «Ой, спасибі батькові та спасибі матері, що нас здобували». Це Йон реве басом. Вивалився звідкись, руки в кишенях, голова ніби віхоть сіна, очі червоні. Направо і наліво, ніби очерет, розгортає народ. Наштовхнувся на людвищанина. Іван, здоров! Яким вітром завіяло тебе до нас?» Не виймаючи з кишень рук, підійшов до Івана зовсім щільно. Той відступив. «Та от ішов і по дорозі чую музики», – пробує він жартувати. «Брешеш, не по дорозі, а в хаті. Що це по-твоєму?» – вказав навкруги. «Дорога? Дім. Розумієш? Живе тут славний громадянин нашого села Юрко Кравченко з жінкою, дочкою і 2, як орли, синами. І це не звичайний тобі Кравченко, а генерал. Все одно, що Потьомкін Задунайський. Чув про такого? Нічого ти, мудра голово, не чув. Чого шарпаєшся, як блоха на припоні? Постій! Просто стій! Дивись у вічі чесній людині». Тут Йон протягнув руку до Іванового горла. Ей, не рвись, бо зірвешся», – почав відгризатись Іван. Коло нього Наталка, і як тут дозволити творити над собою такі жарти? Кутки його уст вигнулись, брови піднялися. «Ти!» – протягнув Йон, напнувся і ще далі подався на Івана. «Забуваєшся!» – хрипів низьким басом Йон. Уста його розтягнулись і затремтіли, а зуби зціпились. Очі ще більше почервоніли і вперлись у Івана, як 2 мечі. Володько бачить, що буде зле, робить рішучий крок і стає між Йоном та Іваном. «Кинь, Йоне, плюнь на все! Ходи сюди!» – говорив Володько. «Ні!» –
Він мене, сучий син, вразив. Він, холєра, харкнув мені в лице. Ще лютіше заревів Йон. «Пусти!» – крикнув він на Володька. Обидва його кулаки корчаться і випинаються взад. Сильними вигнутими грудьми напирає на Володька, ніби бажає його роздушити. Володько хапає його за обидві руки. «Йоне!» – кричить Володько. «Отямся! Що з тобою?» Але Йон весь тремтів, ніби в пропасниці. «Геть! З дороги!» – кричав він, як бугай. «Мушу його розчавити! Мушу висипати з тузин його поганих зубів. Тоді знатиме, хто ми». «Ні, Йоне, відступи, ходи! Маю тобі щось сказати!» – говорив Володько і пхав його набік. Іван робив відступ. Наталка дивилася на всіх, бігала швидко поглядом по кожному, ніби вичікувала, коли і вона мусить виступити до боротьби. Але Йон здався. «Що хоч?» – ревів він перед Володьком. «Хоч, щоб і тебе чалапнув?» Одначе не чалапнув нікого, а відійшов з Володьком набік. «Ну, що, кажи?» – сердито питався. «Дурень ти, Йоне, от що хочу тобі сказати. За що лізеш на рожню? За ту людвиську гниду? Не соромишся? Чого до нього вчепився?» Так само відповів і гостро дивився Володько. «Чого? Не знаєш? Як сміє у наше село заходити? І до того сам. Знаєш же, що і я не зайду сам на музики хоч би до Людвищ. Я, Йон, що цим кулаком зіб'ю з ніг Озимка». Примітка. Озимок – бузівок, однорічний бичок. «А він прийшов, як сміє?» «Бо ж чому ні? Село наше не святе». «Брешеш, святе. Не сміє ніхто до нього торкнутись чужий. Відколи воно на цьому клапті землі, ніхто не сміє у нього вступати без дозволу нашого. Звичай такий». Наталка кинулася шукати Ілька. З'явився Ілько. «Хто? Хто там розбивається?» – кричав Ілько. «Я!» – захрипів з кута Йон. «Ти, капустяна голово? Хочеш і мене до холєри вмішати?» – відповів Ілько. Йон шарпнувся, мов опарений, і кинувся на Ілька. Але Володько затримав його, взяв його за руки, зо всіх сил напружився і втримав. «Йоне, холєро!» – сичав, сапаючи Володько. «Тихо! Тобі боротися з биками, дужий чорт!» «Не можу, не можу!» – хрипів розлючений Йон. «Серце моє не видержить, трісне, як черепок. На мене нападають, по мені топчуться, а я що? Терпіти?» «Ні, не терпіти, чекай, Йоне, ходім набік». По часі Йон все-таки скорився. Володько обняв його за стан, розбили натовп і відійшли. Іван, Наталка та Ілько зосталися на місці. Починало сутеніти. Небо затягнулося хмарами. Час до часу сіє дощ. Йон з Володьком довго про щось говорили. Після навинувся до них Кіндрат. «Кіндрате, голубе сизий, знайди оцьому харцизяці хоч кварту якої запіканки. Серце його палає образою, і треба гасити». «Ходімо», – сказав Кіндрат. Зайшли знову до комори. Кіндрат знайшов півпляшки. Розлили і випили. Володько почав просторікувати. «Не розумію», – казав, – «чому ми одні з другими маємо увесь час, мов барани, човпитися? Тільки через те, що той з іншого села. Дурниця, хлопці, сором. Там такі самі люди, як і ми. Битись, розумію, не мусимо бути як ягнята, але треба знати, з ким битись і за що битись. Треба...» «Ах, кинь то!» – перебив Володька Йон. «Ти мудрий, але й ми не хвости собачі.
Іванові морду наб'ю і кінець. Але за що? Питав сердито Володько. Бо так хочу, зрозумів? І Йон поліз у глибоку кишеню штанів за махоркою. Вийняв і скрутив цигарку. Маєш, Кіндрате, сірники? Кивнув головою на Кіндрата. Руками шукав по кишенях сірників, крива цигарка стирчала в зубах. На, сказав Кіндрат і подав сірники. Але ходімо звідсіль, батько не любить, коли в коморі курять. Встали і вийшли. У хаті грали музики. Густою масою йшли всі до танцю. Душно. Володько знайшов Ганку і також пішов у танець. Ганка почала випитувати, що там було, чого кричав Йон. Володько відповідав, виминаючи. В його голові вертілася якась думка. Ноги його танцювали, але ж очі і думка були десь інде. Вони виривалися від Володька, відділялись від нього, лишали його, летіли повільно над танцюючими людьми, вилітали у вікно і линули десь туди далеко, дуже далеко у невідому чудову країну. І аж по хвилі помітив, що з тими думками вітає також ще хтось. Хто? Придивився, прислухався. Ага, знаю. Посміхнувся і труснув головою. Одночасно сильніше стиснув Ганку, так ніби це була та, яку щойно бачив у своїх думках. Йон також гуляв. Після ходив сюди і туди по хаті, по сінях, чіплявся до кількох дівок, спіткнувся на ногу, що йому підставив Антін, сунув його кулаком під ребро, але більшого не зробив нічого. До Івана зовсім не підходив. А той весь час тримався Наталки, час від часу водив її у танець. Часом підходили до нього Ілько або Демид, щось говорили, сміялися. Дарка весь час також танцювала та кидала погляди на Йона. Всі знають, що вона кохає його, але це все одно, що кохати хмарину або вітер. Час біг швидко. Коло 12-ї підійшов до Володька Сергій. «Не хотів би вже йти додому?» – запитав Володька. «Більше не маю чого тут стерчати», – сказав понуро Володько. Настрій його чогось скапсів. Ганка дивилася на нього і не знала, що сказати. «А до нас не зайдеш?» – сказала нарешті. «Сьогодні ні, втомився. Піду з Сергієм, а ти з Даркою». Після цього Володько і Сергій відійшли. На дворі чорна і глупа ніч. Мрячить дощ, із заходу повіває вітер. По всіх хатах вже сплять. Йшли спочатку мовчки. Сергій ішов перед Володьком, чвакав чобітьми по грязюці, але темнота майже ховала його сперед очей. Тільки час від часу Володько уловлює обрис Сергієвої спини і чобіт. Перейшли перед хатою Никона, і Володько згадав його. Чомусь не бачив його на музиках. «Сергію!» – промовив Володько. «Чого?» – озвався з темноти голос. «А не знаєш, де подівся Никон? Його ж не було у Демида». Сергій довгий час не відповідає. Дійшли до місця, де мають розійтися. «Як хоч, – сказав Сергій, – зайди на хвилину до мене». «А не буде пізно?» – відповів Володько. «Скажу тобі про Никона». Хата Сергієва зараз за Никоновою. Вузенька, огороджена хворостяним плотом, вуличка веде до неї. Вправо садочок, тих кілька випадково втицнутих деревин. Звернули і пішли вуличкою. «Ваші сплять, ще побудемо», – сказав же під вікнами Володько. «Не графе, не здивуються», – байдуже промовив Сергій і відчинив незамкнені двері сіней. Володько пішов за ним. Рипнули другі двері, і тяжке, тепле повітря хати вдарило в обличчя Володька. Сергій черкнув сірником
і, тримаючи його над головою, оглянув хату. Батькова постіль порожня. На долівці розстелено куль соломи, на якій спить молодша Сергієва сестра Мотря із своєю сусідською приятелькою. На лаві спить разом молодший Сергіїв брат Онисько. Він вкритий старою, витертою вояцькою шинелею. Сергій засвітив лампу і одразу подався до печі. Відхилив посмалену затулу і дістав горщик з якоюсь стравою. «Хоч їсти?» – кинув байдуже Володькові. Лиши, йду ж додому», – сказав той. «Ні, як хоч, бери он намиснику ложку і присідай». Володько відмовився. Сергій швидко їсть з горшка. Незважаючи на світло і гармидер, всі сплять глибоким сном. Володько оглядає хату. Нерівні, знайомі, трохи закурені стіни. Старі занедбані образи. На них кілька вилинялих ще від празника паперових квіток і кілька паперових барвистих рушників. Були й білі, але Сергіїв батько їх покурив. Після сповз очима на долівку. Сергій помітив його погляд. «Хоч?» – питає він. «Лягай ось з краю!» І тикнув ложкою на дівчат. Володько подивився на Сергія. Його обличчя було байдуже, трохи суворе і спокійне. Ні, він це не жартує. Він каже це зовсім поважно. «Ти мав говорити мені про Никона?» – сказав Володько. Сергій не відповів, тільки все черпав ложкою в горшку і швидко жував. Була глибока мовчанка. Ось одна з дівчат заворушилася, щось пробурмотіла зі сну, і одно її коліно виглянуло з-під рядна. Ніхто не звернув на це уваги. Сергій довго їв, а докінчивши сказав: «Ну, нарешті за цілий день трохи напхався. А тепер підемо до клуні, я там сплю». Зняв з полиці електричного ліхтарика, згасив лампу і обидва вийшли. Перейшли до клуні. У правому засторонку на купі околоту Сергієва постіль. Рядно, зім'ята без наволочки подушка і старий кожух. Сергій освітив свою постіль. Після тік. На току стоїть віз, збоку січкарня і кілька міхів із січкою. «Сідай!» – посвітив Сергій на мішки і сам сів. «Вже, мабуть, пізно, співають півні. Дощ, холєра, як найнявся. Не закуриш?» – казав він. «Ні. Хіба у клуні можна?» «Нічого. Я курю люльку. Понюхай, як пахне. Як Тараскова шапка». Тут, мабуть, Сергій криво посміхнувся. «Собака десь бреше. Певно, Кіндрат подався до Теклі». «А батько ж де?» – запитав Володько. «На Угорську. Мабуть, напився і заночував. Теклю знаєш?» «Розуміється. До неї ціле село ходить. Цими днями хлопці витягнули від неї батька. А Никона, знаєш, забрала поліція», – спокійно сказав Сергій. «Поліція? За що?» – здивувався Володько. «У тієї самої Теклі вкрали теличку. Вона твердить, що то Никон». «А як ти думаєш, може це бути?» «Який там чорт?» – перебив Володька Сергій вже сердито. «Теличку вкрав Никонів швагір, що також у Теклі ночував. Вони тільки всі на Никона, бо Никон не може терпіти того всього. Що там робиться, не дай Бог. Та Текля. Ти ж тільки подумай. Мій батько – раз. Никонів швагер – два. Часом Кіндрат – три. А до того всього, скільки там хлопців кожної ночі попід вікнами – ганьба. Мій батько все до неї переносить. Я не можу через нього одружитися з Мокриною.
На Никона вони тепер всі. Батько свідчить проти нього, Текля проти нього. Той не може вказати на свого швагра, от і попав у злодії. «Чому не може проти швагра?» – запитав Володько. «Шкода сестри. Минулого року щойно вийшов з тюрми. Тепер знову забрали б. А в сестри його 3 дітей». Тут Сергій замовк, а по часі продовжував. «Я записався за свідка, що минулої ночі ходив разом з Никоном на вечорниці. Мушу свідчити. Ах, брате, село наше темне, як ніч, як дерево. Тут праці треба. Тут треба страшної праці. Тут, брате, треба когось, щоб не боявся всього того. Бруду, розпусти, брехні, пияцтва. Я читав недавно, як один лікар лікував народ від холєри. Сам один серед безлічі трупів, де на кожному місці смерть, де кожне дихання смерть. А все-таки той не боявся. І тут треба такого. І от я тобі, Володьку, кажу, добре, що ти остався з нами. І коли ти підеш, все залишиться, як було. 1000 літ було так і знову так станеться. А не злякаєшся, пізнаєш нас і видержиш, ми врятовані. Нам треба тільки початку, нас тільки рухнути треба, а далі вже піде, коли б тільки не припинили». «Оцього я й боюсь», – сказав Володько. «Я не піду тепер, видержу. Я знаю, що треба робити, але влада, ми думаємо так, а там інакше. Але треба бодай почати», – понуро звучав Сергіїв голос. «О, це безперечно. Ми ж почали. У нас все йде як по дроті. Ми маємо сили, наші парубки золото. Подивись на них. Це сила, відвага, розум. Але що з того? Як не піднімемося тепер, не зробимо цього скоро. Колись всі кидали село. Як тільки з'явився хто розумніший, одразу пішов у світ. А Росія була велика. Курко десь у Петрограді служив у банку. Мефоль, Сорока, у Владивостоці на залізниці. Федір був лісничим. Брат Йона у большевиків командує бригадою. Хто тут хотів сидіти? Хіба, коли б не ці відносини, ти тут залишився б? Ніколи. Та й я, напевно, знайшов би собі трохи краще місце на землі. Тепер всі до села вертаються. Федір он вже ставить хату, на його місце дали когось із заходу. Викидають нас, нікуди не приймають. Ну, куди йти? В бандити, хіба ні? Сергій на хвильку замовк. Володько мовчав також. «Це, брате, Волинь», – байдуже проговорив Володько. Серед пітьми і тиші ці слова прозвучали особливо. Чути, як Сергій сплюнув. По короткій мовчанці Володько добавив. «Я міркую так. Чого конечно в бандити? Є що робити. Є, друже. Є праця. Тут, між нами. Ти сам знаєш. Можливо, ці роки і зроблять нас, дурних баранів, трохи ліпшою звіриною». «А Йон?» – нагло змінив Сергій мову. «Ну, що ти думаєш? Він тобі сьогодні піддався. Такого ще з ним не бувало. Та ж він міг би звалити тебе одним помахом кулака». Володько сам собі посміхнувся. «Кулак не завжди найбільша сила». «Смішно», – говорив Сергій. Попручався, побурчав і підгорнув хвоста. І плаща гумового купив. Зовсім як твій. Навіть краватка подібна. Має Іван щастя, інакше Йон збив би його на квашу. Він же також стріляє за Наталкою. «Хто?» – швидко запитав Володько. «А Йон! Я знаю, хоч він такого не казав. Я раз приніс Наталці книжки». «Вона читає?» – перебив його Володько. «Так, і багато. Вона мудра дівка.
А скільки знає пісень, цікавих, старих, десь там у Тетельківцях навчилась, а Йона не любить. А Івана? Хто знає, він гарний і багатий, а у Наталки одна краса. Правда, має ще 2 сестри і 5 братів, і це на 3 десятинах. Ілько заробляє поденщиною. Володько мовчав. Потім розмовляли про Никона, про Сергієвого батька. Нарешті Сергій сказав: «А знаєш, ти б все те описав. Я ще ніколи не читав про нас так, як воно є. Перецукровано, медово. Люди, янголи або шалапути. А ти додай крові, нашої, селянської, густої». «Побачимо», – відповів на це Володько. «Тепер піду», – попрощався і відійшов. Було пізно. Село спало глибоким сном. Навкруги велика, чорна тиша. Матвій зібрався молотити. Дощ трохи перестав. Зранку Володько пішов у село покликати до машини Катерину. Коли вернувся, застав на подвір'ї екзекутора Веслоцького. Він говорив з батьком крикливою мовою по-московському і весь час матюкався. Володько прийшов на двір, сказав «добрий день» і пішов собі до своєї роботи. На Веслоцького не звернув ніякої уваги. «Це ваш син?» – запитав той Матвія. «Мій», – відповів Матвій. «Хотів вчити, але так сталося», – не договорив свого. «Бомки тепер стріляє», – говорив Веслоцький. «Чув я про нього. Ним цікавиться поліція. Видно, Матвію, не дуже давайте йому волю». Володько був у клуні і цю розмову чув. Знав і чув також досить про Веслоцького. Колишній царський держиморда, ніби полковник чи щось. П'яниця, скандаліст. Під час революції робив якесь повстання, а тепер у податковому уряді. Ходить за податками. Володько не раз бачив його в селі, але ніколи не звертав на нього уваги. Його очі, п'яна розпухла пика викликала огиду. Випитував у селян про Володька, пиячив і подавав куди слід. Це Володько знає також. Коли відійшов Веслоцький, Матвій сказав Володькові: «Будь з тим чоловіком обережний, то отруйна гадина. Зо мною він добрий, бо точно плачу податки, але на тебе оре». Володько не казав нічого, порався коло машини, чіпляв до кірата шлеї. Прийшла Катерина і почали молоти. Володько відкрив від соломотрясів солому і відносив її на стіжок. Пригадував нічну розмову із Сергієм і думав над нею. А вечором сидів дома. По вечері присів на краєчку столу і почав писати. Квола лампочка блимає на столі, освічує папір, каламар, схилене чоло Володька. Всі сиділи в хаті, гуторили, але Володько не звертав на ніщо уваги. Рука його весь час виводила рядки на папері. Перегорталися сторінки, аркуші. Він все писав і писав. Вуха і щоки його вже горіли. Рука починала тремтіти, літери виходили нерівні і невиразні. Полягали всі спати, але Володько сидів далі. Далі блимала нафтова лампочка, далі перегорталися рядки. За вікном дув і бився у тахлі вітер. У хліві через сіне побрязкували ланцюгами коні й корови. На ліжку рівно дихала мати і Василина. А Володько все писав. Хотів списати все, що бачать його очі, що чують вуха. Хотів зробити великий протокол, щоб приставити його на суд історії. Є Бог на небі,
Є суд. Вічний суд, що не минає нікого і нікому не дарує. Є щось, що тримає у міцних руках цілий світ. Володько знав, що не можна мовчати. Він знав також, що є правда і справедливість, і їх треба домагатися. Силою, розумом, працею. І через те Володько кидав вила чи граблі і немитими, мозолястими пальцями тримав це просте, заіржавлене держальце пера, вмочав його в чорнило і писав. Йому здавалось, що коли він цього не зробить цього ніхто. Бог вибрав його одного. Так, це чує він цілим своїм єством. Це знав колись дід Юхим, коли читав йому про 3 вершників, коли пророчив йому силу і владу, коли просив «Сядь і все то спиши». Диявол буде кидати вас у темницю, не бійся, видержиш і переможеш. А як згинеш, то згинеш тільки тілом. Твої слова, діла і думки зістануться і будуть далі чинити твою волю. На ліжку поворушилася мати. Розплющила очі, побачила у хаті світло, побачила схиленого над столом сина. «Боже, Боже, дитино! Що ти собі думаєш? Вже 3 півні співають. Чи ти з того хліб будеш їсти, чи що? Всю кірасіну випалиш». Стогнала, як звичайно, стара. «Спіть, спіть, мамо, я зараз». Відірвався від столу, встав. Після ще довго стояв і дивився перед себе. Чоло йому нахмурене. Часом на очі насуваються густі брови. Але уста посміхаються. Здається, що він чогось радіє. Здається, що там, у тій далечині, куди сягає його зір, бачить щось таке, що радує його душу і зміцнює велику його віру в себе. Після пішов до клуні і заснув. На другий день знову молотили. А ввечері Володько зібрався і пішов у село. У Сергія застав цілу юрбу парубків. Посередині стояв Сергій з Кіндратом. Обидва розмахували руками і виводили грімку пісню. За ними тягнули всі хлопці. Відчинилися двері і увірвався Володько. Хлопці загули. Подав усім руку. «А вчора де був?» – питає Йон. «Приходимо, сидимо, а він – чорт. Що? Читай що. Про козаків». «Часу не мав», – кинув Володько. Помітив, що Никон також з'явився. Підійшов до нього і байдуже запитав. «Ну, як?» «Маєш там яку книжку?» – запитав Володько Сергія. «Кащенко». «Давай». Володько почав читати. У хаті зробилось тихо. Проходять години. Коли скінчилось, Антін підходить до Володька. «Чи не дав би ти ту книжку мені?» – питає. «На цигарки?» – жартом каже Володько. «Йди к коровичому хвосту. Дома своїм прочитаю. Це, брате, все-таки здорово». «Ні, Антоне, кинь. Книгу беру я», – рішуче заявив Йон. «Володьку, я!» І він вдарив себе кулаком в груди. «Антін перший сказав, він і бере. Ти візьмеш після», – сказав Володько. «Ну, чекай, я тобі цього не дарую», – образився Йон. Але після всього підходить до Володька. «Слух, не хоч з нами?» «До Євдошки?» – посміхається Володько. «А хоч би. Там же Гануся, Гуся-Сюся. Ні? Дівка, але проти Наталки 0. Ні? Відступи, нечистий, не спокушай!» Басом, жартівливо насупившись, проговорив Володько. «Йдемо!» Парубки насунули шапки і вийшли. Дорогою болото, через те звернули на городи. Легко, ніби молоді тигри, перестрибнули кілька плотів. Ішли швидко.
Тільки закарваші мокрої землі відривалися від закаблуків і летіли взад. Мовчали. «А знаєте що, хлопці?» – почав Володько. «Здається мені, що Сергієва хата не зовсім для нас вигідна. Нас вже забагато». «Більшу треба, ясно, і ми про це говорили», – кинув Йон. «Я думаю, варто попробувати у шкальні. А як ви?» «Там же Габель». Далі йшли, далі летіли від закаблуків закарваші. «Габель?» – промовив по часі Володько. «А хіба що? Чи ми з ним не справимось? Потиснемо і видушимо». Прийшли на Євдошине подвір'я. Загавкав собака. Відчинилися одні і другі двері, і хлопці ввалилися до хати. Так ідуть дні. Ось вже перестали дощі. Дерева обкидали листя, ночі хрусталіють приморозками. Ще далі і починає замерзати земля. Худобу виганяють на заврунені пшеницею чи житом поля. Одного ранку небо почало хмаритись, але хмари не летіли розшарпані, як це було до цього часу. Десь взялися з півночі, рівномірно заложили небо олов'яно-сірою дергою. Майже тихо. Земля замерзла, дерева стоять спокійно. Починає трошки теплішати. Ось десь вирвалась одна сніжина. Летіла вниз поволі, довго летіла у повітрі і десь зачепилась. За нею з'явилась друга. Ще кілька хвилин, і їх вже цілий рій. Відриваються від сірого, зовсім низького неба і падають химерно. На землі з'явився легкий пушок. Все навкруги принишкло, ніби заслухалось. Село замовкло, тільки десь-не десь на току пацають ціпи. Часом десь заспіває півень або загавкає собака. Поза цим зовсім тихо, тільки сніжинки легко, химерно спадають, крутяться, переплітаються і припадають до землі. Добре вслухавшись, чути їх ледве чутний шелест. Приємний, спокійний і рівномірний шепіт білих кристаликів, що десь там вгорі створились і падають людям під ноги. До вечора вже скрізь біло. Зі школи біжать школярі, репетують, топчуться по м'якому снігу, кидаються ним. Он там же хтось поїхав саньми по воду. Коні весело і нечутно біжать, попирхають, а полозя саней ще не зовсім легко ховзають по дорозі. Очі ще не звикли дивитися на такий білий і чистий світ. І коли вечір прийшов, не було вже так чорно навкруги, як до цього часу. Земля, стріхи, дерева – все те дбайливо окутане м'якою, білою периною. Ніч м'яка, спокійна, тільки з димарів на хатах зводиться і піднімається дим, і десь там ген під сірим небом зникає. Прийшла гарна, весела зима. Вже кілька років не було такої. Тільки перед Миколою почались перші метелиці. Матвій закупив на хату цеглу, і Володько перевозив її саньми. Вже кілька років стягається потрохи на хату, і все не можна її розпочати будувати. Докучила вже та буда. Аж соромно, що в такій хаті приходиться жити, але нема ради. Війна і революція знищили господарство. Треба було добудовувати і інші будинки. Треба було купувати коня, корову. Треба було зробити нового воза. Скрізь треба, а гроші на дорозі не валяються. Треба десь заробити, а де ті заробітки? Не продаси, який там пуд тієї пашні, не будеш мати. А тут і пуди не дуже так сипали. 2 роки не вродила озимина. Хліб їли з ячменю. Конюшини також не було 2 роки. Оце перший рік, що зародила вона, але на все так тих грошей треба. Так дуже треба. Василинка росте. Бігала вона ціле літо, працювала,
Не можна ж, щоб вона в зимі і в холоді не мала теплої одежини. Також і Хведот свого домагається. Він вже ось-ось парубок. Вигнався до гори, вже скоро буде вищий за Володька. Був якийсь там старий вояцький кожух. Хведот просив, щоб йому купили сукна та покрили того кожуха. Тепер майже всі у таких ходять. А Володько? Цей також не хоче дідом ходити. Іде між люди, бачить його скрізь. Хоч не хоч, а якусь поряднішу одежину справити треба. Зима вже. У тому гумовому плащі тепер не видержиш. На щастя, трапилась добра нагода. Пан Гліб пошив собі доброго кожуха, але він на нього трохи замалий. Чи не міг би купити Володько? Той запитав батька. «А скільки?» – запитав старий. $8. Не яких-небудь злотих, Матвій покрутив головою. На такі гроші ми не купці. Але коли побачив кожуха, згодився. Річ добра. Викинеш гроші, але на 10 років вистачить. Не якась жидівська тандита. Довго старий міркував, довго обдумував, як і де ті гроші взяти. А до того $. Але все скінчилось гаразд, і от Володько справжній пан. «Що?» – казав Матвій вже по всьому. «А одяг і харчі мусить людина мати. Нащо тоді живе?» Одного дня Володько дістав листа. Велика подія. Писали йому з партії, що прибув на повітові збори. Саме мело снігом. Хуртовина розігралася, і в полі світу не видно. Але Володько пішов до Сергія, і обидва порішили йти. Чей же не завіє? Надягнув свого кожуха, теплу вовняну шапку і подалися. Коли вийшли в поле, коли навкруги загуло, хотіли вертатися. Вітер накидався, мов пес лютий, рвав одяг, шарпав за поле, снігом засипав очі. «Ну, а може таки доб'ємось, ану?» Ішли, боролися з вітром і десь коло полудня дійшли. Зійшли у долину міста. Тут затишніше. Вітер віяв горою, сіяв дрібненьким снігом, бавився у провулках, але це вже не поле. Тут вже люди ходять. Біжать зі школи зігнуті гімназистики, снують сюди і туди жиди. Візники зі своїми шкапами стоять перед рестораном Удзялувка, перед готелем Бона, перед пасажем. Он поліцай, там і далі староство. Кіно «Звізда» дає фільм «У пащеці лева», серія 1, частина 3. Інтимний театр грає «Троянду Стамбула». Виступають Горев, Полінова, артисти Олександровського імператорського театру. У кав'ярні Повольного сидять люди і попивають каву. Володько знає, що колись у цьому будинку була велика книгарня просвіти. Тепер вона геть далі. Прийшли туди. У маленькій кімнаті повно людей у кожухах. Посередині стіл до писання, кілька стільців, по боках 2 шафи з книжками, на стінах плакати. В своїй хаті своя правда, борітеся, поборете, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Он і Шевченко у шапці та кожусі. Сидить насуплений і на всіх, мов Бог, поглядає. Коло нього худий, скромний Франко у вишитій сорочці. Трошки далі подібний на учителя воскресної школи драгоманів. Зовсім близько коло нього гетьман Мазепа. Пишний, гордий, ніби йому ніяково у такому демократичному товаристві. За столом до писання худа з довгими тонкими пальчиками панночка, невеликий лисий мужчина і потужний з товстим носом у кожусі, як у Шевченка, пан. І це все. Говорили всі потиху, кожний своє. Лисий добродій щось цокав на рахівниці,
худа панночка писала тонкими пальчиками. Пан з товстим носом розмовляв з молодим дядьком і весь час приємно і лагідно посміхався. Після довго шепталися, довго бігали. Ще після сказали, що будемо виходити, але не разом. Треба йти аж на другий кінець міста гуртками і кожний гурток іншою дорогою. Сьогодні усі, мовляв, кому треба на ногах. Хай принаймні попрацюють, бо ж про сходини все одно знають. Кімната, де відбувались сходини, невелика, але вмістила цілу партію. Підлога навіть навоскована, і по часі, коли почали розставати селянські чоботи, на її поверхні поставали озера. Відкрив сходини той самий симпатичний пан з товстим носом, тільки вже без кожуха. Привітав присутніх товаришів і представив їм двох товаришів, редакторів зі Львова. Всі витріщили на них очі. Все-таки вони із самого Львова. Володько познайомився з їхніми піджаками, штанами, черевиками, краватками. І поки тривало це знайомство, голова встиг сказати головне. Редактори зі Львова сиділи поважно, як і належиться. Голова з приємністю передав одному з них слово, і той почав говорити про хлопську радикальну партію. Володько мав дуже поважний вигляд. Ще докладніше познайомився з одягом пана редактора, не минув і гудзиків, шпоньок. Зауважив, як ворушаться губи, особливо нижня, як моргають короткі вусики. Після досить довго стримав свій погляд на бородавці на лівій щоці. Він сидів спереду і міг бачити редакторові львівські черевики і широкими носками. Володько подумав: от, ще вчора ті черевики ходили по вулицях Львова, а я не можу там бути. Певно, велике місто. Цікаво побачити трамваї. Одна шнурівка черевика, здається, порвана і зв'язана. А цікаво, у кого вони ночують? Знову мигнула думка. Після та сама думка захопилася словом «хлопи». Далі перескочила на щось інше, ще далі знову на інше. І коли редактор сказав: «Але, дорогі мої товариші, про це розкаже вам мій колега, якому і передаю своє слово». Володько отямився, витріщив очі, трошки заплескав і дивився, як товариш-редактор, обтираючи хустинкою чоло, сідає на своє місце. Другий товариш-редактор говорив досить довго. Люди намерзлися, у кімнаті тепло. Через те над всім всевладно панував сон. Видно було, як він літає над всіма, і ніби великий прозорий метелик спадає на ту чи на іншу голову. Голова починала ворушитись і кивати, ніби квітка під тягарем, після трошки хилитись додолу. Тоді товариш-редактор збільшував голос, починав швидше нищити буржуазію цілого світу, відчайдушніше кликати до міжнародної солідарності всіх працюючих, і тоді голова скидала сон, що знімався і відлітав десь на іншу голову. Це тривало досить довго. Засвітили лампу. Редактор скінчив. Починалися звідомлення з місць. Прийшла черга і на Володька. Він встав і, дивлячись на львівського редактора, не знав, що йому сказати. «От», – подумав редактор, – «із таких туманів складається тут наша партія». Але терпеливо чекав, поки Володько щось скаже. «У нас», – почав він несміливо і обережно, – «для партійної роботи зовсім не підготовлений ґрунт. У нас, мовляв, треба перш усього культурно-освітньої, а по-друге, національно-освідомляючої роботи». Здається, Володько так і сказав, хоча він так хвилювався, що тратив свої слова зараз, як тільки вони родилися на світ Божий.
Товариш-редактор терпеливо чекав, поки той виговорить свої нісенітниці, щось записував до записника, і коли нарешті Володько сів, промовив: «Ну, а тепер ви, товаришу!» Це стосувалося дядька, що сидів побіч Володька. Нарешті кінець. Сталося це досить пізно, але сталося. І Володько, і Сергій чують у шлунках велетенський голод. У їх торбах є хліб і сало, але нема місця, де б можна спокійно закусити. Додому йти не можна. По довгих нарадах всіх товаришів-партійців розвезли на ніч по хатах. Втома була велика і спалося чудово. На другий день, коло 10-ї години рано, Володько і Сергій вийшли на місто. Метелиця втихла, світило сонце і було досить тепло. Гора Бона біліла і посміхалася, голуби літали над містом, жидівки відгортали перед хатками і східників сніг. Рух весь час збільшувався. Володько з острахом оглядався, чи не ведуть кого, але на цей раз не вели. Із сіл приїжджали дядьки, везли дрова, жидів, курей. У повітрі відчувалась одлига. Парубки йшли містом, розглядалися. Коло друкарні Цвіка хтось кликнув: «Довбенку!» Володько оглянувся. Це був Лазюк. У своєму розхристаному цегляної барви пальті, у своєму м'якому капелюсі, у своїх американських черевиках він біг до Володька і весело сміявся. Володько вже не знає його давно. «Здоров! Куди йдете?» – говорив Лазюк. «Додому», – відповів Володько. «На з'їзд? На з'їзд прибули?» Швидко, з нотою іронії казав Лазюк. «Слухали хлопів-радикалів? Ха-ха-ха!» Він увесь рух і веселість. Стояти йому і ніяк не хочеться. Його американські черевики так і підстрибують по черзі. Його короткі руки весь час справляють якусь шалену гімнастику. Його товсті уста вилонюють безліч іронії на всіх, на цілий світ. Сьогодні він зовсім пристойно поголений, і сліди віспи не дуже псують його грубі риси обличчя. «Куди? Ага, поїсти. Ну, так до Гашка, добре?» До Гашка так до Гашка. Зайшли до Гашка. Тут вже дядьки, валянки, башлики, залізна розжарена грубка, чорне пиво і сальтисон. Окупували стіл. Лазюк говорив, сміявся, оповідав. Кпини його безмежні, іронія його невичерпальна. Чого торкнувся, розніс у порох. Постукував по столі довгим, круглим кулаком, дрібно сам із себе сміявся, розпитував про село. Після просив хлопців лишитися ще на одну ніч, та Сергій не погодився. Не мав змоги, але Володько зостався. Зостався, бо місто тримало його. Яке б воно не було, а все-таки якийсь рух, плакат, вітрина, електрична жарівка. Все-таки сякий такий хідник і телеграф. Цілий день Лазюк не випускав з рук Володька. Були у більярді Грицюка, були у Повольного. Володько хотів знайти Олега, але не вдалося. Увечері пішли до Звізди. Там дають у пащеці лева. Третій сеанс ще не розпочався. Чекали у почекальні. Посередині велика ваза і глиняний Нептун. На стінах Пат і Паташон. Гаррі Піль, Мері Пікфорд. Дві штучних пальми, штучний обитий мармур, штучна барва на губах окатої жидівки в неможливо короткій суконці, штучний шовк її панчіх. Але Володькові подобається та штучність. Це мертве, бліде сяйво електричної грушки, цей витертий плющ стільців і лавиць, ця публіка, що сидить і чекає сеансу. А двері в залу ще зачинені.
Чути дзерчання фільмового апарату і звуки піаніно. Ось вони цяпають повільно і рідко, то знову зриваються, буряться, гудуть, біжать шалено, ніби зграя звірини. Володькова уява малює вже привабливі картини, і поволі все навкруги никне перед їх маєстатом. Сеанс кінчається. Відчиняються навстіж двері, і з них натовпом ринуть люди. Червоні, палаючі щоки, блискучі очі, теплі, розмріяні, розхвильовані. Вони тільки що вернулися з далеких мандрівок і ще не вірять, що вони тут, у Крем'янці. Хто б подумав, що вони живуть тут, ходять до кіна, грають більярд, кохаються. Тут, на цій землі, на якому-небудь 50-му рівнобіжнику нашої півкулі, за 1000 кілометрів від Парижу, Берліну, Лондону. Десь там далеко-далеко поганеньке містечко, а все-таки воно живе, все-таки пнеться. Хіба ті панночки не в таких самих коротких суконках, як у Парижі чи Лондоні? Хіба не так само барвлять уста чи стрижуть волосся? Проситься їх не ображати. Вони на землі мають барви і електрику, мають кінозвізду і багато інших благ. Кіно також знає собі ціну. Воно не має лож? Як то не має? Он тих кілька потертих стільців із самого заду. А що то над ними написано? Ложі. Там можна бачити комісара поліції і навіть самого пана старосту. Він ще передвчора був у Варшаві, він ще пахне столицею, і його старомодні бакенбарди не мають найменшого зв'язку з провінціальністю. Кілька хвилин виходить публіка, кілька хвилин входить. Входить і Володько, входить Лазюк. Всі входять, всі знаходять свої місця і сідають. Он, здається, направду, чи не сам пан староста. А може, то й не він. Ні, він. Сидить, пробачте, в ложі, значить він. Декілька людей обертається туди, це також знак, що він. Нарешті гасне світло. Сіренький потрісканий екран. На ньому з'являється Африка, хащавина бамбука. З'явився здоровенний лютий лев. Вирвався з куща, мов артист, і зупинився на сцені. Шкура на ньому їжиться, поводить навкруги головою, потрушує гривою. Після зненацька зривається і біжить. Це він помітив у ту дівчину, що вибігла з кущів, у чоловічих штанях і чоботях. Побачивши лева, дівчина робить жахливі очі і падає на землю за якийсь пень. Лев стрибає просто на неї, перестрибує і біжить далі. Дівчина зривається, біжить, зупиняється, когось кличе, її гарне личко в розпачі, її очі великі, перелякані, її чудове волосся недбало розкуйовджене. На її крик з'являється сильний, у порваній сорочці мужчина. Обличчя його всипане великими краплинами поту, волосся розпатлене, і кілька мокрих, злиплих пасем спадає на чоло. На поясі у нього револьвер. Він біжить до дівчини, та кидається в його обійми, але знесилена, заточується і падає непритомна. Мужчина піднімає її, мов дитину, міцно тисне до своїх грудей і, розгортаючи чагарник, несе кудись. М'язи його рук напружені. Міцно ступає по землі дужими ногами. Уста його розтягнуті і щільно затиснуті. Він зникає у тім самім напрямку, куди побіг лев. Картина міняється. Піщана, безмежна пустиня. На обрії з'являється відділ арабів. Їх коні мчать щосили, розвіваються білі одяги, вилискують криві шаблі. Вони мчать просто на ліс, що видніє далеко перед ними. Під'їхали до пралісу і спинились. Веде їх дужий, страшний, чорний, з лев'ячою головою вождь.
Розмахуючи енергійно руками, він дає верхівцям накази. Одна мить і всі з обличчям хижаків зникли у хащавинах. Лишилось тільки кілька коло коней. Рух, напруження. Скільки у тих людей сили, яке чудове довкілля. Пустинні, праліси, великі ріки, височезні гори. Високі, стрункі пальми, чорні люди і люті звірюки. А ось знову місто з кам'яними білими будовами, пласкими стріхами. Готель, музика, фокстрот між пальмами, грає водограй. У басейні золоті рибки. Під'їжджають і від'їжджають блискучі авто, з них виходять стрункі у білому жінки, так само мужчини. Йдуть швидко по мармурових сходах, зустрічаються зі знайомими, вітаються, розмовляють, сміються. Там знову танцюють, вигинаються чарівні жіночі постаті. П'яні коханням очі дивляться у саму душу, а уста самі складаються до поцілунку. А до всього музика, що виривається з темноти, оповиває уяву, бере легко її в теплі обійми і відносить у безвість, ніби немовля. Це і є той чудовий, величезний світ. Піти і завоювати його, пізнати його красоти, випити його солодощі, пережити його вибагливі хімери. Не бути там, не знати його, марно жити тоді на землі, де нема ні пишних палаців, ні великих міст, ні широких рік, ні високих гір. Все сіре, все маленьке, все спокійне і ледаче. Ах, як мучить жагуча туга за повним життям. І тільки на вулицях міста прокидається Володько від своїх снів та помічає, що він все-таки тут, на цій землі. Брудні, обдерті жидівські хижки, нерівні хідники, вузькі, хвилясті, ніби їх хто навмисне погнув вулички. Вже краще тоді село, ніж оця купа бруду, безладдя, що зветься містом. Вже пізно. Із заходу повіває і крутиться по вузьких завулках вітрець. Ноги ступають по нерівних каменюках, час від часу ковзаються. Майже темно, тільки де-не-де манячить ліхтар. Володько і Лазюк деякий час йдуть мовчки. Лазюк вже не сміється, він щось думає. Володько також увесь поринув у думки. В очах його все ще бігають сильні, енергійні, суворі люди, що, здається, тримають свою долю у міцно затисненім кулаці. Він хоче щось говорити, але не знає, звідки почати. Розговорилися аж на помешканні Лазюка. Випили прохололий чай. Лазюк закурив, пропонував Володькові, але той відмовився. «Так, дорогий мій», – почав Лазюк, ніби продовжуючи свою думку. «Від нас самих залежить, чи виплутаємося ми з цього стану, в якому тепер опинились, чи залишимось і надалі оцім порожнім на планеті місцем, що його сьогодні репрезентуємо. Я над цим думав, ви, мабуть, також думали, всі ми думаємо. Не раз і не два стукалися мені до голови думка. Звідки і як почати? Із села? З міста? Від хлопа? Від інтелігента? З просвіти чи з бомби? І прийшов до одного висновку. Звідки б його не починати, нам усім бракує одного – знання. Треба йти і учитися, треба не боятися ризику, треба здобути своє всіма засобами. Треба братися тільки за те, до чого прагне душа. Треба пізнати великий Божий світ. Треба пізнати себе, нас, кожного дядька. Нас є досить. Ми є також не дурні, не сліпі і не глухі. Наші голови створені також не тільки для того, щоб добре за них нас вішати, а також для того, щоб думати і розуміти. Ми мусимо йти у світ і мусимо бути тут. Ми мусимо наповнити собою всі краї, всі народи.
На кожному кроці мусимо, мов крапля камінь, довбати вперту і послідовну людську байдужість. Тут, у нас, і там, у світі. І всі наші починання мусять бути великі розміром, глибокі думкою, відповідні до величі нашого народу. 45 мільйонів, 45 мільйонів голів, 45 мільйонів сердець. Вдумайтесь, чоловіче, у те число. Уявіть собі його. Сядьте, напишіть собі його на папері і розложіть в уяві на 45 мільйонів людських одиниць. Зважте їх фізичну силу, зрозумійте масу, їх думки, відчуйте биття їх сердець. Боже мій! Та ж ви, коли маєте хоч зерно уяви, мусите жахнутись від величі народу, до якого належите. Обійміть уявою місце, що той народ займає на землі. Боже мій! Та ж це велич! Володько вже не раз слухав мову цієї людини. Ті слова, ті звуки. Він знає їх на пам'ять, одначе він слухає далі. Слухає, бо треба це чути. У вухах мусить завжди звучати та болюча музика. Розшарпаний народ. Як часто він вживає ці вирази? Але що зробити? Куди від них втекти? Границі, навкруги границі. Сиділи один проти одного, а в обох одні думки. Часом Лазюк вставав, часом ходив. Рухами рук витичував перед своїм молодим гостем його життєву дорогу. Заснули пізно. На другий день Володько вертається додому. Було гарно, сонячно, тихо. В деяких місцях вітер позносив з піль сніг. В інших знову лежали хвилясті замети. Нерівна дорога тікала сперед очей і десь далеко на обрію зникала. Володько мав час передумати все, що чув і що бачив за ці 2 дні. Перебігав у думці слова і враження, міркував над ними і розкладав кожне в належне йому місце. А он вже, слава Богу, те вічне його село. Вертається до нього завжди однаково, завжди тією самою дорогою, як до неухильної дійсності, як до того, чого нема сили обійти. Розділ 6. Молотили у Матвія своїми силами. Не було за що наймати чужих людей. Часом тільки приходила Катерина. До Кірата запрягали пару своїх коней. Поганяла їх Василина. Хто зна, чи легка ця робота – цілий день ходити навкруги у великих старих чоботях. А до того, як падає дощ чи сніг, руки мерзнуть, ноги мерзнуть. Ні, це не так легко. Матвій завжди робив ту саму роботу – пускав у барабан. Це вже він так добре знає. З барабану січе у вічі курява. На бороді висять брудні торочки. У роті і носі болото. За цілий день заросте курявою, що тільки очі виглядають. Настя розв'язує і подає снопи. Коли приходить Катерина, тоді Настя вигортає з-під соломотрясів зерно з половою, а снопи подає Катерина. Хведот або відкидає солому, або, як нема Катерини, вигортає зерно. Тоді солому відкидає і виносить на ожереду Володько. Топтати вже нема кому. Потопчеться після. Молотять довго. Цілий тиждень, а то й 2. Василинка не може завжди поганяти коні, бо ходить до школи. Поганяє тільки по школі,
а це ще більше затягує роботу. По молотінні у клуні по всіх кутах гори невіяної пашні. Та найбільша купа – овес. З другого боку ячмінь. Пшениця зовсім окремо, щоб не мішалася із житом. По дилях, по балках, під стріхою повно куряви. Горобці почувають себе і добре, і погано. Мають що їсти, але гнізда їх відкриті, а це не так приємно. Миші розгромлені зовсім. Кубла їх, що були між снопами, щезли безслідно. Родини знищені. Безліч з них пропали назавжди. Матвіїв кіт нищив їх від ранку до вечора. Крім того, бив їх кожний, хто тільки мав бажання. Тільки небагатьом пощастило втекти у запасові нори під Мервою. Перелякані, вони сидять там і не показуються. Потім довго віють намолочене. Хведот крутить віялку, а Володько насипає в ківш. Раніше це робив сам Матвій. Тепер він вигортає чисте зерно, насипає його дерев'яною лопатою в мішок і відносить до комори. У коморі 4 засіки – на овес, на жито, на пшеницю і на ячмінь. Просо, гречка засипаються до діжок, а конюшина стоїть у густих мішках. У такий час комора виглядає гарно. Приємно зайти туди, подивитися на повні засіки, запустити руку в жовту зернисту пшеницю, набрати її повну жменю і поволі пускати через пальці. Ніби кусники золота падають ядерні зернята. Пахне сонцем, землею, людським потом. Добрий хліб насушний, пожива людей, зібрана із широких ланів мозолистою рукою. На дворі снігу досить. На полях також. Санна дорога не може бути кращою. Вже помолочено, повіяно. Ще трохи цегли не перевезено. Володько з Хведотом перевозять цеглу. З неї буде хата. Хотілося дочекатися тієї доброї хати. Вже час. Стільки років минуло, а хата все та сама, на тим часом збудована. Але Володько наполовину вірить у нову хату. У нього думки інші, чужі, не тутешні. Хто знає, де на великій землі схилить він свою голову? Хто знає, де буде його хата? Він сам того не знає. Щовечора по роботі миється, зачісується та йде в село. Кожний день іде туди. Те село – то вже його хата. Він вже не тут, а там. Сьогодні у Никона, у малій читальні. Завтра у Сергія. Позавтра у Євдошки. Там його життя. Туди відносить свої сили, своє тепло, свою молодість. Не може тут вдержатись. Тягнуть до себе ті хати, всі ті люди, що в них. Любить їх. Любить серцем, кров'ю, душею. Чує їх частиною себе самого. А коли й гнівається зі сльозами болю в очах. Чому ви, і ми, і я? Чому ми такі? Сам себе питає 100 разів, 200 разів, безліч. А питаючи, сам і відповідає. Відповідь звучить, мов оскарження, мов присуд. Слухає її та й каже: так, ми жили погано, жити треба інакше. Я хочу інакше жити. Прошу мені не перешкоджати. Поволі наближається Різдво. За кілька днів перед святом Володько поїхав до міста дещо купити. Взяв на продаж 2 міхи пшениці. Матвій завжди сам продавав пашню, але тепер йому якась колька влізла в ребра. Старий не чув себе добре. Ти б, Володьку, зробив це сам. Добре. Вечором Володько вертався з міста. Їхав гринджолами. Була гарна санна дорога. Коні бігли бадьоро, стригли гострими вухами, пирхали і дихали парою, що 2 струменяками розсипалася перед їх варгами. Примітка. Варги
це губи. Полозя саней легко ховзались по вчовганій дорозі. Часом траплялися затоки. Сани з розгону летіли вбік, вдарялись об твердий сніговий вал, але коні підхоплювали їх і відносили. Навкруги безлюддя. Сонце зовсім ховалося, і останні його промені освічували верхи дубів діброви. Часом повівав вітер, хитав поволі дерева, ніби пробував свою силу. Кілька непорушних, мов велетенські пурпурові крижини, хмарин вперто стояло на заході, і сонце ледве виривалося з них. Мороз поволі міцнішає, щипає за ніс, вуха, щоки. На санях порожньо. В'язка соломи, опалка, мішки, а на них Володько. Збоку кошик з покупками. Біля чугалів дорога йде вниз. На 3 кіпцях піднімається догори. Коні йдуть хода. Спереду йде якась жінка, одягнута в чорне пальто з котиковим коміром. Тонка, висока. Хода рівна і швидка. У руках несе пакунок. Володько її пізнав. Наталка. Нагнав її, придержав коні і привітався. «Звідки йдете, Наталко?» «З міста», – відповіла коротко. «Хотів би вас підвести, дозволите?» – придержав коні. «Отут», – розправив мішки біля себе. «О, дякую, це буде добре». Сіла, посміхнулася. Володько закрив їй дергою ноги. «Вьо!» Коні рушили. Виїхали на рівне. Володько шарпнув віжками. Коні весело, рівно побігли. З-під копит відпадає на боки збитий сніг. «Маєте гарні коні», – сказала Наталка. Дивилася, як їх хвилясті гриви маяли на бігу. Уривна розмова. Коні, вечорниці, дівчата, хлопці. Хотілося сказати багато, але не виходило. Час біг швидко. Темніло. Назустріч біжить село, і перед ним Наталка встане. Володько притримує коні, але вони біжать. Невпинно біжать коні. Час – село. Дороги розходяться. Володько натягнув віжки, і коні зупинилися. «О, як вам дякую!» – сказала вона. Володько вийняв з рукавиці теплу, тверду руку і простягнув їй. «Будьте здорові! Можливо, побачимось?» – проговорив. Вона трохи незграбно подала йому свою руку. Притримав її довше, ніж належало, аж вона поворушила пальцями. Пустив руку, посміхнувся, цвягнув по конях батогом і швидко від'їхав. За хвилину сховався за пригорком. Який у Володька добрий настрій. Добре продав пшеницю. Добре їхалось. Чи змерз? Яке там змерз? Зовсім не змерз. Говорить з батьком, з матір'ю. Ось Василинці подарунок. Як добре, що якраз сьогодні згадав про ту стрічку. Невеличка, дешева стрічка, а скільки вона робить радості. І Володькові, а ще більше Василинці. Вона розгортає свою стрічку кілька разів. «Правда, мамо, гарна?» «Ну, певно, хороша стрічка. Певно, дорога». Володько тільки посміхається. «Ну що ж, іноді буває, людина якраз щось добре зробить. Без цього не можна». Володько ліг спати. Ні, не спиться. Вона має чудові очі. Дивляться просто на нього. Обернеться на другий бік. І тут вони дивляться. Усмішка її також гарна. Хто б подумав, що одна усмішка може так гріти, так тішити, так підносити. У цих роках скрізь настала зміна. Навіть Різдво вже не те. Колись було Різдво свято. По всьому світі, здавалось, є свято. Тепер ні.
Тепер тільки люди святкують, а уряди так само, як завжди, урядують. У родині Матвія також є зміна. Так само варить Настя кутю, взвар, вареники, так само пече. На святвечір родина так само сходиться до хати. Всі моляться, але Володько вже не так тішиться. Хведот не такий цікавий. Вони вже виросли. Василинка хоч мала, але надто поважна. Вона помагає матері, мов доросла. І ще одна зміна настала у Матвієвій родині. За стіл до куті всі сідають, як і колись. Урочисто, поволі, побожно. Тільки тепер між Матвієм та Володьком одно місце порожнє. Ніхто там не сидить, хоча перед ним на столі стоїть тарілка з кутею. Перед образами тепер не горить лампадка, зате на тарілці перед порожнім місцем горить воскова свічка. Її ставить і засвічує сам Матвій. Перед тим, ніж почати вечерю, всі встають і 1 хвилину мовчки дивляться на свічку. Її полум'я освічує кожне обличчя, покрите смутком. Всі знають, за кого горить та свічка. Його ім'я не висловлюють, але в серці кожного говорить те ім'я, так само, як полум'я свічки, і світить. Одним він був сином, іншим братом. Він пішов і не вернувся, але він не вмер. Він там десь витає в просторах рідної землі. Всі вірять, що він колись вернеться на тому саме великому каштановому коні, на якому перед роками востаннє виїхав з батьківського подвір'я. По хвилині мовчанки Матвій голосно, поволі, виразно говорить: «Отче наш, іже єси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси, так і на землі». По закінченню молитви всі хрестяться, сідають і поволі починають їсти. Тиша. Свічка горить. Обличчя у всіх поважні. Настя деякий час не їсть. Вона витирає чистим фартухом очі, але не може витерти. В них виступають все нові сльозини і поволі стікають по зморщених щоках. Василинка обережно, щоб не порушити урочистості, горниться до неї і пошепки каже: «То було за Україну! Не плачте, мамо!» Всі чують той шепіт. Володько дивиться на сестру. Йому хотілося б обняти її, поцілувати, але не відважується. Все-таки вони мужицькі діти, і пестощі їм не личать. А на дворі така сама, як завжди, ясна різдвяна ніч. Так само світить місяць, така сама навкруги тиша, так само виблискують від місяця ласиці у вікні. Скоро всі лягають спати. Завтра всі йдуть на всеночну. Зістанеться дома один Володько. Він би також пішов, але хтось мусить дома бути. На другий день до Матвія приходить Катерина з Миколою. На столі з'являється пляшка. Їдять, п'ють. Настрій підноситься. Микола рветься політикувати. Він все ще переконаний, що буде війна, що німець так не погодиться, щоб большевики попруть на Варшаву. В Україну він ще не вірить, бо в неї вірить Володько. Матвій з ним не погоджується, бо взагалі не любить свого зятя. Не з нашої кості, м'який і хлюстуватий. Не хотів, щоб Катерина за нього виходила, але не було ради. Також не встрявав з ним у суперечку. Хай собі, тепер всі те й роблять, що політикують. Але по-дурному. Коли треба було, мовчали. Володько перечив батькові. Хай хоч говорять, і це вже добре. Колись і того не було. Тут Матвій змовчував. Надвечір Володько пішов до Левинських. На Різдво приїхав Олег. Роман знову розносився з випивкою. Має якесь там вино. Приїхав Лінкерт. Випити необхідно. Володько не мав наміру входити в те товариство,
але до нього прив'язався Роман, і той погодився. Пана Гліба не було дома. Він пішов відвідати учительку в Башківцях. Ключа від кімнати мала матушка. Роман попросив Олега, щоб він дістав ключа. Олег дістав. Пішли до школи. Олег, Роман, Володько, Лінкерт і Саша. Сіли біля маленького столика. Випили. Над столиком на цілий зріст портрет Шевченка. Саша довго на нього дивився, після встав, зляв з ліжка простирало і завісив портрет. «Нечего йому на нас смотреть», – проговорив задоволено. І Володько обурився. Деякий час не знав, як реагувати. «Встати і дати йому в морду», – думав. Ні, щиниться бійка, розголос, скандал для пана Гліба. «Так, йому нічого дивитися на таких людей», – проговорив Володько. Хотів бути спокійний, але не міг. Обличчя його вже горіло, очі блищали. «Хахлацький бог, в шубі і папахі», – казав далі Саша. «Настоящий Пугачов», – додав. Володько ледве втримався. Олег зірвався на ноги. «Вы, Саша, не имеете права оскорблять моих гостей». «Не твоїх, а моїх», – перебив його Роман. «Тим гірше», – перейшов Олег на українську мову. «Ти дозволяєш, щоб твоїх гостей ображали. Ви, освічені, русскіє, фуй!» Саша зареготав. «Чого, Олег, скачеш, як півник? Мені плювати на всі ваші етикети». «Чого я тут? Чого я з ними?» – думав Володько. «Геть звідсіль!» Він встав. «Я відходжу!» – проголосив він рішуче. «Ні, Володьку, почекай!» – швидко казав Олег. «Не ми, а вони мусять відійти. Я дістав ключа». Саша його перебив. «Хто? Ми? Ми відійдем?» При цьому відкинувшись на стільці і витягнув ноги. «Спробуй мене вигнати!» – проговорив нахабно. Лінкерт був цим заскочений і мовчав. Після він відійшов набік і почав низьким басом співати. «Русь, і ти була прекрасной, а тепер гніє твій труп». Це обурило Сашу. «Пане Лінкерт, я вам не раз наказував не ображати Росії. Такою піснею ви її ображаєте». Лінкерт витягнувся на весь довгий ріст, заложив руки до кишені і підступив до Саші. «Пане Олександре Нуждін, дозвольте вас переконати, що не я, а ви ображаєте Росію. Так, ви. Ви син полковника, ви скінчили середню школу, ви були старшиною, а поводите себе як кельнер. Володьку, вибачте мені за мого бувшого колегу Олександра Нуждіна». При цьому він підійшов до Володька і церемонно, глибоким поклоном вклонився. Лінкерт круто повернувся і також зробив крок. Роман кинувся між них. Володько та Олег лишилися збоку. «Панове, панове!» – кричав Роман. «Та лишіть, годі! От знайшли! У мене нова пляшка!» Саша і Лінкерт лишили бундючні бойові постави і розійшлись. Виступив Володько. «Я все-таки відходжу», – проговорив він швидко і без прощання вийшов. За ним вийшов Олег. «Володьку, куди йдеш?» – кричав він навздогін. «Хоч зо мною?» – відповів Володько швидко й рішуче. «Куди?» «Побачиш. Я йду, але в мене ключі. Не можу їх лишити самих». «Зроби, як хоч. Жду тебе в Сергія». І Володько швидко відійшов. Вечоріло. Погода змінилася. Вчора небо було ясне і світив місяць. Тепер не йшли хмари і затягнули його. Зате потеплішало.
Час від часу там, то там пролітає велика сніжина. Володько швидко йшов в долину до Сергія. Ішов туди охоче. Він навіть радіє, що так сталося, що вирвався з того неприємного товариства. Хоча біг він не стільки до Сергія чи хлопців. Хотів бачити Наталку, принаймні бачити. Відколи підвозив її з міста, стратив з очей. Навіть у церкві не помітив її. Питати також ніяково, але думка думкою. Коли засяде в голові, не виженеш, і не заставиш її чимсь іншим, і не заїси. Хай вже Ганка вибачить, але йти проти серця тяжко. Кожний рух її, кожний усміх, кожний погляд. Ну, що може на світі ставити спротив? Це і є та мрія. Володькова мрія від ранніх юначих часів, коли то він ще тільки ріс, коли спинався на ноги і коли міг уявляти її. Ось вона і є. Ні, Ганко, вибач мою легковажність. Але ні цього, ні другого дня не зустрів він Наталки. Був, здається, скрізь. З хлопцями, на музиках, на вечорницях, на колодці. З Ганкою досхочу танцював, але Наталки не бачив. А час біжить. У таких роках він біжить надто швидко. Свята мигнули і нема. Будні дні – то мороз, то одлига, клопоти дома, мала читальня. Там же тіснота, що нема де стати. А люди прибувають з-під Одерадівки, з-під Башковець. Тягне їх щось сюди. Приходять, стають і слухають. Очі їх відкриті, а вуха також. Бачать і чують. З-під Одерадівки, з-під Башковець. Всі вони однакові, ті люди. І тут, і там. Хочуть вони того кращого слова, аби тільки впало воно десь на цій землі. Одного вечора після читальні Йон, Антін та Демид відійшли на бік і щось змовляються. Це вже на дворі. Володько ще зайнятий. Його ще питають, що буде завтра. Обступили зо всіх боків, мов попа. «Володьку!» – чує він за плечима. Оглянувся. То сам Йон. «Ходи, щось скажу!» – сказав він. Володько виступив набік. «Ходь з нами?» – питає Йон. «До Євдошки?» «Ні, на другу гору». Володько знає, що то за друга гора. Туди ще хлопці з цього боку не ходили. Він знає також, що там Наталка. Давно вже її не бачив і майже забув. А може, краще не йти? Хвилинку подумав. Антін, Йон, Демид. Найкращі хлопці. Не може ж він їм відмовити. Перед ним стоїть Йон і чекає. «Йдем!» – сказав Володько рішуче. За пару хвилин 4 чорні тіні відділилися від гурту і швидко зникли в долині. Ніч темна. Із заходу віє прудкий, одлижаний вітер. Верхи дерев гнуться і шумлять. Парубки швидко перебігли долину, перейшли річку, перелаз і пішли під гору вузькою з обох боків огородженою стежкою. Йшли швидко, мовчки. Вже ось садки. Володько відчував неспокій. Не хотів цього показати. Намагався бути веселим та байдужим. Але чим ближче підходили до садків, тим його неспокій зростав. Дівчата не сподівались таких гостей. До них заходили менш поважні парубки. Часом приходив до Наталки Іван з Людвищ. Цього вечора його не було. 4 дівчат спокійно пряли, а стара Настина мати куняла в запічку. Біля мисника на лаві сиділо кілька менших хлопців. Раптом забрехав собака. Всі насторожились. Настя встала і підбігла до вікна. «Дівчата! Їй-богу, до нас хлопці йдуть!» «Хресто святий! Йон!» Вона не договорила.
Перед вікнами швидко майнули 4 тіні і зараз же рипнули двері до сіней. Дівчатка швидко почали охорошуватись. Одна Наталка сиділа спокійно, крутила свою прядку і смикала мичку. У сінях тупіт, рипнули двері, і хата наповнилась гамором. «Дай Боже всім гоже! Чи приймете?» Дотепи, сміх, жарти, крутяться колеса, бурчать шпульки. По часі дівчата почали співати. Виводила Наталка, у неї приємний грудний альт. Ой там за горою, там за кам'яною, ой там ломить вітер рожу з калиною, виводить Наталка. Голос їй пливе рівно, спокійно. Слова вимовляє так, ніби співає про себе. Ой там ломить вітер рожу з калиною, ой там розстається козак з дівчиною, співає Наталка. Співають всі дівчата, але тих не чути. Співає тільки одна вона, бо співає і думає над тим. Кінь осідланий уявляється, стоїть коло плота, за плотом рожа і калина. Козак чорнобривий, а коло нього дівчина. Може, це сама Наталка? Так, це, напевно, вона. Це ж і пісню сама склала. Може, не ця Наталка, а її сестра, що жила колись дуже давно, коли ще були козаки, що їздили в бої. «Вернися, козаче, вернися, соколю, то впущу до хати, щоб не чула мати». Голос її шовковий плаче і просить. Вона, ця чудова Наталка, впустить до хати. «Прийди, ось все моє, тихо, візьми мою душу з собою в бій, силу мою візьми, візьми мою красу і молодість». А як упускала, тяженько зітхала, як випускала, сердечно плакала. «Плач, дівчино, твій любий козак вже махнув на сідло. Прощай. Може, завтра зіткнеться в степу з татарином і ляже трупом, а може, вернеться із загорілим, сильним обличчям. Дужий, чудовий, візьме тебе і будеш його навік». А коли скінчилась дівоча пісня, хлопці втяли свою. Після завели жидівську школу. Антін та Йон лементують басами: «Дубовий, дубовий», Демид другий тенор: «Лісковий, лісковий». Решта хлопців, хто може, першим тенором: «Кленовий, кленовий». Володько вбрався за рабина. Напнув на голову рядно, дістав з полиці стару книжку. Хлопці виводять кожний своє, а Володько спочатку тихо, а після все голосніше і голосніше почав шверготати, кричати, хитатися на всі боки, бити книгою по столі, вимахувати кулаками. Робив це добре. Дівчата качалися зо сміху, а хлопці все тягнули своє. У хаті стало весело. Навіть Наталка щиро сміялася, і її білі зуби блищали, мов перлини. Коли скінчилася школа, Володько зняв рядно, пригладив волосся, обернувся кілька разів по хаті і сказав: «А тепер, чесні люди, розповів вам казку. Хочете?» «Кажи, хочем», – заговорили всі. «Тоді тихо, слухайте і вважайте. Сідайте всі кругом, хто де знайде місце. Уявляйте, що в мене довга сива борода, довгі кістляві руки, глибокі очі, закриті довгими сивими бровами». Обвів навкруги поглядом. Всі замовкли, ніби навмисне, ніби чекали, що Володько має викинути якийсь жарт. Але він не жартував. Серед великої тиші почав своє оповідання. «Було це далеко», – почав він поволі, розважно, виразно. «Не у нас, а може і у нас, у такій саме землі, як наша. В одному селі жив добрий господар на ім'я Іван Борислав. Було це давно,
а може й недавно. Було це на Щедрий вечір. Іван Борислав знався на травах лічничих, на добрих словах, на гарних приповідках. Всі навкруги по всіх селах знали його, всі любили і всі поважали. Було пристріт кого нападе, чи вроки, чи скаженина, чи руку хто вивихне, одразу кличуть Борислава. І хай то буде удень чи вночі, у свято чи будень, у дощ, у сльоту чи метелицю. Ніколи нікому не відмовляв Борислав. Брав свої ліки в торбину, у руку ціпок і йшов. Йшов до хворого, до страждучого і ніс йому допомогу, розраду, ніс добре слово. Одного разу на сам Щедрий вечір покликали Борислава до сусіднього села Колотоків. Хтось там ногу вивихнув і потребував негайної помочі. А село те було не близько, за горою, а ціла гора лісом покрита, а в лісі ровита скелі, а стежки снігом засипані. Але Борислав устав і пішов. Прийшов до хворого, допоміг йому і вертається додому. Пізній був вечір, зірвався вітер, мело снігом. Івана не хотіли пустити, казали йому: «Не йдіть в таку погоду, лишіться у нас на святу кутю, будемо дуже раді». «Ні», – сказав Іван, – «не можу зостатись у вас, піду». Встав і пішов. Вітер мів снігом, по небу тягнулись хмари. Тільки десь-не-десь проривалась і моргала ясна зірка, ніби око гарної дівчини. Та ще час від часу то випливав за хмар, то знову ховався великий круглолиций місяць. Борислав квапився, бо хотів до Нового року зайти додому, а стежки зовсім заметені. Сніг глибокий, копкий, ноги грузнуть і ховзаються. Втомився старий, поки вийшов на гору, задихався, а коли був уже на горі, став, щоб відсапатися. І чує Іван із сусіднього села дзвони. Великий дзвін вдарив 12 разів. Іван зрозумів, що він вже не дійде додому, що Новий рік прийшов. Зняв шапку, перехрестився широким хрестом і вклонився до самої землі. Так, ніби перед ним стояв Новий рік. Так, ніби Іван його бачив. В той час утих зненацька вітер. Хмари на небі десь зникли зовсім, і лишилось воно велике, хороше небо з ясними зорями і великим світлим місяцем, що стояв майже над головою. Стало так гарно, так весело навкруги. Молоді сосонки непорушно, ніби заворожені, стоять, білий чистий сніг іскриться в очах, і тільки скрізь розсипано барв, що ніхто не знає, яка з них краща. І почув Іван, що зовсім недалеко від нього хтось ніби закашляв. Так, ніби старша вже людина, що йшла і закашлялась. Іван насторожився і зрадів. О, думає, іще одна душа серед цього лісу в такий час знайшлася. Хвала Богу! І не встиг Іван докінчити своєї думки, як за молодої, розлогої сосни виступив дебелий старий чоловік. Місяць ясно освічував його велику постать. Мав він довгу, сивасту бороду. Одягнений у жовтому, з великим, виложеним ягнячим коміром кожусі. На плечі у нього ловецька рушниця, а коло нього великий ловецький собака-вовчак. «Ну, – думає Іван Борислав, – не зробив я нікому зла, не думаю, щоб і мені хтось хотів його робити». Зняв чемно шапку і виразно голосно сказав: «Слава нашому Богові! З Новим роком будьте здорові, добрий чоловіче!» А той відповів: «Навіки вічні слава йому!
І вас з Новим роком вітаю. Звідки мандруєте? Так і так, все як було розповів. Ага, сказав чоловік з рушницею. Так. А чи не могли б ви пройтися трохи зо мною? Хочу вас дещо розпитати. Що доброго у вас чувати? І чи готові ваші села? Але тут мушу ще добавити. Край, з якого походив Іван Борислав, був завойований чужинцями. Були там над Дніпром села, але не жили в них вільні люди. Панували над ними чужинці – в урядах, в судах, у школах, навіть у церкві. Не признавали чужинці тих людей за людей, не хотіли шанувати ні їх самих, ні дітей їх, ні їх святих могил. А люди, мов полонені, коритись мусили. Іван Борислав сказав незнайомому: «Маю час і охоче з вами пройдуся, а в селах наших нічого нового, все ще так є, як було». «Ну, то обійдем ось цю гору і підем, скажем їм», – сумно проговорив незнайомий. «Ходімо». Обидва пішли. Увійшли в ліс глибокий. Йшли без стежок, без доріг. Часом на якусь галявину виходили. Місяць світив на них з високого неба. Довга тінь тягнулася за ними. Собака йшов спокійно по слідах незнайомого. Обходили всі яри, всі долини. Виходили на гори і дивилися з них униз. Краса і тиша скрізь стояли. Іван часто не міг заховати радості, який то гарний великий Божий світ, яка чудова та його земля. І втоми вже не чув, бо радів, як мала дитина. Здавалось, що він вперше в житті подивився на землю свою звисока і вперше побачив її своїми очима. «Господи Боже!» – казав собі в душі. «Ти єдиний можеш спасти нас від великих гріхів. Син твій за цілий світ постраждав і викупив його з неволі. Подай нам, може, змогу принести жертву за себе і дітей своїх». Поки молився так Іван, його проводир йшов мовчки перед ним. Часом тільки зупинявся, ставав, обтирав піт на широкім чолі і тяжко віддихав. Йшли так, поки не зайшли в чудову розлогу долину. Місячне сяйво зовсім заливало її. Сніг горів самоцвітами. Тут незнайомий зупинився і глухим, тремтячим голосом сказав: «У долині цій колись давно билися і впали в бою багато тисяч хоробрих людей. Боролися і впали за свободу. Їх перемогли. Вони вже давно відійшли від нас, але душі їх тут, в оцій долині. Ходім до них». Недовго вже йшли. Підійшли до якоїсь стіни, що чорніла, мов ліс великий. Сюди і туди не видно кінця. У стіні ті залізні двері, а на дверях два великі мідяні кільця. Взяв незнайомий за те, що з правого боку, і вдарив ним раз, потім ще раз і ще раз. 3 рази вдарив тим кільцем. Довго не чути було нічого. Борислав, незнайомий і собака спокійно стояли і чекали. Нараз за дверима ніби задзвонили малі дзвоники. Луна від них донеслася й назовні. Тоді залізні двері самі від себе відчинилися, а за ними був чорний, мов угіль, вхід у якесь підземелля. «Ти зостанься тут», – сказав незнайомий до пса. «А ви», – звернувся до Борислава, – «ходіть за мною». Собака слухняно залишився на дворі, а Іван і незнайомий вступили у темний прохід. Двері за ними одразу зачинилися, і вони стояли у глибокій темноті. Після поволі звідкілясь взялося бліде, мертве, ніби від порохняків-світляків сяйво. Воно поволі збільшувалось, і по часі Борислав побачив перед собою довжелезний,
ніби тунель, прохід. Кінця його не було видно. А справа і зліва проходу стояли прив'язані чудові коні. Направо стояли все карі, наліво все каштанові. Блискучі, випасені всі. Стоять коло довжелезних жолобів і ніби на когось чекають. «На кого чекають ті коні?» – запитав Іван незнайомого. «Після скажу», – відповів суворо той. «А де їх кінець?» – знову запитав Борислав. «Побачиш», – так само відповів незнайомий. Іван вже більше не питав незнайомого, а йшов за ним все далі і далі проходом. Ішли так дуже довго. Направо і наліво все стояли такі самі чудові коні і ніби когось чекали. І по дуже довгій ході нарешті дійшли до кінця. Коні залишилися за ними, а вони самі вступили до нового підземелля. Бліде світло тут зникло. З'явилось тут натомість синяве, ніби від горючого газу. Була це велика, безмежна зала, наповнена самою зброєю. І чого тут тільки не було. На колонах, що підпирали склепіння зали, висіли старі шаблі і старі списи. У скринях лежали гарматні кулі. На довжелезних стояках стояли рушниці. І була тут не тільки стара зброя, а була тут і така, яку вживають тепер. Були там скоростріли. Стояли довгими рядами на високих триніжках, на коліщатах. Коло них готові скриньки, повні стрічок. Були тут і гармати, тяжкі і легкі, стояли і чекали. Навіть літаки, навіть танки були тут. Стояли довгими рядами і чекали. Все тут було, і все ніби на когось чекало. Іван Борислав дивувався надзвичайно. Довго не хотів нічого питати незнайомого, але з часом не витримав. «І нащо тут стільки тієї зброї?» – спитав. Незнайомий навіть не оглянувся. Здавалось, він зробився ще більш непривітливий та суворий. І тільки по доброму часі сказав: «Ти, чоловіче добрий, і до всього лік знаєш. Всяку хворобу відразу вгадуєш, а такої простої речі не можеш відгадати. З якого ти прийшов світу?» Після цього незнайомий замовк і повів далі Івана. По довгій ході дійшли до зали, заваленої різними вояцькими одягами. Яких тут тільки не було одягів і скільки їх не було. Не можна було переглянути. Іван вже не питав незнайомого, хоча дуже дивувався, на що тут стільки тих одягів. Мовчки пішов за ним далі, аж поки не прийшли до найбільшого і найтемнішого підземелля. Було тут зовсім темно і так тихо, що власне дихання видавалось надзвичайно голосним. Не бачив Іван нічого. Стояв у темноті, у порожнечі, заведений у незнайоме підземелля, і тільки дивувався. Що значить все це? Де я? Куди мене той завів? Де звідси вихід? По часі з глибокої темноти почув Іван суворий голос незнайомого. «Бачиш щось тут?» «Ні», – відповів Іван. «Не бачу нічого». «Чуєш щось тут?» – знову запитав суворий голос з темноти. «Нічого не чую», – відповів Іван. «Світла!» – сказав суворо незнайомий, і враз з'явилося світло. Було це справжнє світло дня, що від сонця лилося. Чарівне, живе, тепле. Було це радісне світло, що сяяло над Божим світом зовсім даром всім для всіх. Велике Боже око дивилось і зводило до життя все, що було на землі, все велике і мале. Кожна мурашка, кожна билинка, кожне найменше єство діставало від сонця стільки,
скільки потребувало для свого життя, і все від того жило на землі. І було це таке хороше, таке чарівне, таке святе світло. Іван побачив своїми очима все, що тут було. А було це таке велике, безмежне підземелля. Безліч колон підпирало його склепіння. Скрізь, де гляне око, стояли столи, а коло них лави. На лавах сиділи різні дебелі люди, ніби вони заснули і когось чекали, хто їх пробудить. Так гарно світило сонце, кликало до життя, манило, гріло. Але вони не чули того заклику. Всі спали, всі до одного. І коли Іван призвичаївся до яскравого світла, він здивувався ще більше. Пізнав у тих людях знайомих. Різних знайомих, з різних сіл, що знав навкруги. Все то були на диво свої люди. Але чого ж вони сплять? Боже, чого вони сплять? Питав себе розпучливо Іван. Але ніхто йому не відповів, а сам не міг догадатись. Знав безліч різних ліків на землі. Знав усе, а цього не знав. Боже мій, не витримав і викрикнув Іван. Але чого ж ті люди сплять? Незнайомий не відповів Іванові. Не обернувся до нього і не поглянув на нього. Звернувся тільки до тих, що сплять, і звучним, сильним голосом промовив. Сон ваш триває далі. Ось зі мною свідок. Села ще сплять. Після цього незнайомий обернувся знову до Івана і сказав. А тепер час вертатись. Ходім. І по довгому часі вони дійшли знову туди, звідки прийшли. Незнайомий свиснув на свого пса. Той з'явився і слухняно присів коло його ніг. Іван був здивований до смерті і нарешті запитав. «А хто ж ви такий, добрий чоловіче?» «Я», – відповів незнайомий твердим, виразним голосом. «Я ваш вічний сторож». «А що ж це за долина?» – запитав знову Іван. «Це долина чекання», – так само відповів незнайомий. «А на що ж тут чекають?» – знову запитав Іван, бо не міг так відійти, щоб не довідатись цілої правди. «Чекають тут на добрі всі вісті з ваших сіл. Я вічний сторож, що кожного року раз на Новий рік виходжу вночі і обходжу цей край. Але тільки раз на 100 літ можу я зустріти живу людину із сіл. І я питаю ту людину, що доброго на ваших селах? Чи вже скоро кінець неволі? І коли знатимуть мені відповісти, коли я почую відповідь таку, як треба, тоді прокинуться усі оті, що бачив ти сьогодні, їх там є безліч. І як тільки почують «готово», вставайте, усі встануть, всі прокинуться, візьмуть ту зброю, посідлають ті коні і вийдуть. І буде то чарівний виїзд, але тепер мусять спати вони ще 100 літ, поки я не зустріну нову людину. І краще хай не родиться вона на світ, коли має принести мені таку відповідь, як приніс мені ти. Краще хай мати не родить її, а як родить, хай коло серця придушить, хай втече з нею у дикі ліси, до диких людей, бо на цій землі не повинно бути для таких місця. Ця земля створена для людей живих, для людей розумних, для людей, що вміють самі над собою панувати, для людей, що неволі не знають. А ти йди тепер до людей своїх і розкажи їм, що чув і що бачив. З Богом!» Вічний сторож повернувся і пішов поволі в ліс. Йти йому було тяжко, голову ніс опущену. Ноги його поволі переступали, ніби в кайданах, а за ним тягнувся його вірний собака. Іван довго стояв на місці і не міг рушитись. Йому вже не хотілося вертатись до села.
Він зрозумів, який тяжкий гріх взяв на свою душу, яку тяжку вину перед Богом і людьми зробив він цього дня. Але все-таки треба було йти. Треба було піти і сповістити іншим, щоб всі знали і дітям переказували. Хай не родиться на світ така людина, що принесла б вічному сторожеві такі вісті, як приніс сьогодні Іван. На другий день знайшли Івана недалеко коло села Непритомного. Знесилився від холоду, втоми і тяжкого горя. Не міг дійти до села, впав і мало не вмер. Але знайшли його і принесли додому. Скоро сумна вістка облетіла ціле село. Люди всі любили Івана. Був він добрий, серце мав чуле і м'яке. Знав трави лічничі і не одного з біди та смерті вирятував. Через те зійшлися до нього й тепер. Але тепер не могли пізнати його люди. Лежав, мов камінь, твердий. Очі мав суворі. Коли побачив коло села людей і опритомнів, почав оповідати те, що я вам оповів. Хай не буде тепер людини, що не знала б, як відповісти, коли ще раз зустріне вічного сторожа. Цим Володько закінчив і замовк. Все, що було в хаті, мовчало глибокою мовчанкою. Всі прядки стояли. Всі люди сиділи майже нерухомо. Антін, Йон, Демид – всі дивились на Володька і слухали. Володько виразно вимовляв свої слова. Кожне слово виходило з його уст, ніби вибране. Коротке, просте і ядерне, бо хотів, щоб всі прийняли і зрозуміли його. І видно було, як впливали ті слова на слухачів. Із сяйва очей, з рухів уст, з виразу цілого обличчя. Володько знову перший порушив тишу. «Ну, – сказав він, – казку я скінчив, а тепер знову хіба пісню?» «Еге, пісню», – промовив придушеним басом Антін. Пальці його незграбно ворушилися на коліні. «Пісня тепер ледве чи й піде». Йон встав на ноги. «Так», – сказав він, заложив обидві руки за потилицю і потягнувся. Демид також встав. «Ех, Іван, Іван!» вирвалось у нього і більше не казав нічого. Володько дивився на дівчат. Тонка, білява Настя, чорна Одарка. Та й друга всміхнулись йому. Зупинив погляд на Наталці. Здається, глянуло також на нього. А можливо, помилився. Був це такий короткий погляд. Ось вона вже знову пряде. Права її нога ритмічно наступає поміж прядки, а тонка тканина спідниці спадає майже додолу. «Йду!» – сказав несподівано Володько і швидко встав. «Чого так спішите?» – кинула Настя. «Їх чекає, не знаєш?» – це сказала Наталка. «Так, це вона». Притому посміхнулася. «Дякую вам хоч за це», – відповів Володько. «Вперше почув від вас слова. Йду. А ви, дівчатка, все-таки не сумуйте. Ми тільки з хати вийдемо разом. Демид та Йон вернуться від першого перелазу. Не бійтесь. А ми з Антоном вже якось почимчикуємо самі. Так, Антоне?» «Істинно так», – підтвердив той басом. «Як хочете, знайдемо і для вас місце», – жартувала Настя. «Пустимо на піч, мама посунуться». «Ха-ха-ха. Смійтесь на здоров'я, сміх вам на користь. А вже, здається, і півні кричать, і не хочеться їм спати. Добраніч, не поминайте лихом». І парубки вийшли. Ніч. Чорна вітряна ніч. Глибока навкруги тиша, тільки час до часу переспівуються півні. Дійсно,
Від першого перелазу Йон і Демид десь зникли. Парубки таким не дивуються. Володько і Антін нічого не помітили і пішли собі вниз. Одначе Володько не чув спокою. Щось турбувало його. «Невже Йон до неї?» – питав схвильовано і одразу гнав цю думку, мов настирливу муху. «Ні, ні, ніколи вона не зробить такого, ніколи!» Розділ 7. Посередині села стоїть просторий, критий зеленою бляхою будинок. Із фронту від дороги має він 4 вікна і двері. Крайнє східне вікно загратоване. Двері подвійні, мальовані гнідою вицвілою барвою. До них просто з вулиці ведуть зложені з кантястих дубових брусів сходи. Над ними бляшана вивіска з написом «Продаж вудки і лікеров» і «Габель». Літери криві, а крім того літера «К» в слові «вудки» виглядає як «Я», бо намальована навпаки. Збоку домальована пузата, подібна на 10-кілову гирю пляшка. Увесь цей будинок зо всіми своїми оздобами зветься шкальня. Є це найкращий будинок у селі, бо виставила його ще царська влада. Не була це ані церковно-приходська школа, ані якась лічниця, через те виглядала по-людському. Продавали в нім добру царську горілочку. За війни будинок спорожнів. Шкаликів не стало. Шкаличник вибрався. Одну за другою витягав хтось у вікнах тахлі. Бляха почала іржавіти. Після поселився там воєнний біженець з Радивилова і почав торгувати булками, доморобними цукерками і різним іншим крамом. За України зробили і шкальний кооператив. Продавали сіль, юхт, мило, оселедці. За большевиків кооператив пограбували. За поляків кооперативна управа сходилась на свої засідання, засідали здебільшого до рана і розходились з оспівами. Після кожного такого засідання кооператив опадав, мов вода після повені. Засідання тривало недовго. Перед роком відбулося останнє. Перевибрали управу. Замкнули кілька тузинів поіржавлених голок, 5 наперстків, пляшечку колонської води, кілька пачок шефських цвяхів і розчитали крамаря. Після того будинок заглух, занімів. Знову почали зникати з вікон тахлі. Посипався зо стін тинк, розринулися сходи. На дверях висіла велика колодка, а сільська громада щотижня сходилась і радилась, що з тим будинком робити. Тиждень за тиждень минав, а громада радилась. Колодка на дверях висіла далі. Далі зникали тахлі, далі осипався тинк. В одному куті великої кімнати стояв закурений стіл, а в столі хоронились голки, пляшечка колонської води, шефські цвяхи, старі протоколи і зовсім добрий статут. Андрій Андрійович Рона перейняв на себе головування, ходив по своїх кімнатах і думав. Тяжкі були його думи. Хотілося йому ті іржаві голки, ту воду і ті цвяхи пустити якось в хід. Але, незважаючи на всі його старання, все те майно лежало непорушно, мов зачароване. Не було ні людей, ні грошей. Стара управа після славетної діяльності заслужено відпочивала, а нової не було де взяти.
Не везло Андрієві Андрійовичу, зате повезло громаді. Навесні минулого року прибув до села один чоловік. Мав расового орлячого носа, просторого від вуха до вуха рота і завдатки на добре черево. Одягнений був у сірий, потертий піджак, полатане на колінах галіфе, взутий був у старі вояцькі черевики з вовняними панчохами, в які запускав галіфе. Говорив він поспіхом, любив покпитися, бути цинічним, пускати у вічі туман, оповідати невдалі дотепи, з яких сміявся тільки сам та дядько, бо хотів дістати на борг пляшку. Всі довідались, що за якогось царя Гороха виступав він на перших ролях у малоросійській трупі Гаркавенка чи іншого Перерепенка. У нього закохувалися самі графині, княгині та різні принцеси. Під час війни він з нашої планети зник і якось вигулькнув аж в легіонах. Тут він завзято воював на всіх фронтах. В нагороду за це дістав концесію на продаж вудки і лікерів. В цій фазі свого життєвого шляху прибув він до села під прізвищем Габеля. Знайшов собі грошовитого спільника. Ти гроші, я концесія. Винайняв від селян шкальню, найняв Семена, що привіз йому кілька скриньок шкаликів, і на поличках старої монопольки знову виглядало по-царському. Габель радів, спільник також, раділи і селяни. Габель погладжував спокійно черево і посміхався. Після витягнув з-під столу скриньку з брудною білизною і, дивлячись на спільника, казав: «Ну, у суд! Можеш у суд! Може, висудиш оце!» Спільник плюнув і поїхав, а Габель лишився. Через кілька днів Габель пішов до своєї спулки, позичив гроші, найняв Семена, і на полицях шкальні знову з'явились шкалики. До нього йшли дядьки, молодиці, несли гроші, кури, яйця. Габель жив собі в меншій кімнатці шкальні, мав збиту з дощок постіль. На постелі лахміття і бебехи. Посередині кімнати на хистких ногах столик. На столику тютюн, яєчні скаралущі, бляшанка від сардинок, бараболина і різне сміття. Габель жив щасливо. По часі прибула до нього з Варшави Габелиха, товстенька, добряча з виглядом павіяна пані. Очі мала зелені, глибоко вкладені. Лоб весь сховався під волоссям, барви попелу із сажею. Говорила на всіх мовах нараз, але що її ніхто не розумів, уважала за краще мовчати. І це було її найшляхетнішою рисою. Щастю панства Габелів не було меж. Кожного вечора в них повно дядьків. Сидять на ліжку, на стільцях, з-під поли попивають познанську, слухають Габеля і регочуть. Габель оповідає свої пригоди з грецькими принцесами в Одесі, свої хоробрі вчинки у легіонах. Перший був герой. Зате тепер, як тільки появиться де в місті чи в столиці, всі грубі риби беруть його на розхват. Біда та й годі. Зайде до одного, сердиться інший. Зайде до іншого, сердиться ще котрийсь. А дядьки слухають і дивуються. «О, що не кажи, це, куме, чоловік!» «Ого!» – піддержує інший. «Це сила, з таким краще не заривайся!» А щоб віддячитись Габелеві, вони також щось йому розкажуть. Про село, про останні новини. «Щось там ніби отой, Матвіївську бент, читальню якусь ніби», починає Семен, не докінчує речення словами, а з плюваком. «Еге», підкидав трісочку Габель, «хоче, бачте, вас вчити».
Коли б ото взяв його та перегнув через коліно, та всипав 25, пам'ятав би. Учитель знайшовся, ге. Колись бувало за Миколки, провадить другий кум, і не читали, і не вчили, а жили. Ще як, підхоплює сусід. Пішов у ліс, зарубив руб і хліба на місяць маєш. Сиди на печі та їж. А тепер, що й казать. А де це вони ту читальню роблять? Між іншим докидає Габель. Та хто зна? Десь там. Махає дядько рукою на захід. Не знаєте хіба? З'являється більший знавець. А у того, у Макаревого, щовечора, кажуть, повно, як коселедців. Там їх штаб, ге. Довгий зимовий вечір поволі сопкає вперед. Дядьки попивають, слухають, курять. За дверима цієї кімнати спокійно стоїть пусткою інша, велика. Там схоронені знані голки, Колонська вода і шевські цвяхи. А ще далі від півночі в кухні живе в наймах Томко. Це також дуже поважна в селі особа. Говорить часом з Московська, має сварливу жінку, капелюх, краватку і є членом кооперативної управи під головуванням Андрія Андрійовича Рони. Будинок під назвою Шкальня жив собі дуже щасливо, але недовго. Із заходу, десь звідти за школи, від Макарової хати, висунулась і з кожним днем наближалась велика загроза. Чесний, порядний будинок ніколи такого не сподівався. Багато років виконував він сумлінно свою, самим царем визначену роль і не чув за собою ніяких свідомих чи несвідомих гріхів. Але загроза була невмолима. Сунула неухильно, крок за кроком, вперед і, як тяжка Божа кара, повисла над будинком. Одного вечора несподівано зайшов до Габеля Володько. Габель зрадів, розтягнув ще ширше свого рота, ніби разом з усмішкою бажав проковтнути і Володька. Моє поважання, заспівав Габель. Давно, Володимире Матвійовичу, не мав шани вас у себе бачити. Сідайте. Ось тут краще. Дядьку, Трицю, подайте мені ото стільця. Прошу, сідайте. Чув, яка шкода, що моя розочка від'їхала. А як вона грає, як вона грає. Ні, минулося. І я колись грав, та ще й як. Бувало, як виведу тобі в наталочці Петра, публіка мліє. А я до вас у справі, сказав Володько. Витягнув наперед голову Габель. Це мені тільки приємно. Дуже прошу. Буду радий вам послужити. Наші хлопці і сільський староста доручили мені передати вам оцей лист, сказав Володько і передав Габелеві пописаний безліччю підписів листок. Габель почав читати. Ого! Сказав він і заклав ширшу нижню губу на верхню. Листочок цей хтось мудрий складав, але вийшло не мудро. Це звучить як погроза. Пропонуємо вам до 3 тижнів вичистити помешкання, у якому живете. І так далі. А знаєте ви, кому те помешкання належить? А чи знаєте, з ким я робив умову? А також, чи ви знаєте закони, як і коли вимовляється помешкання? В разі невиконання нашого бажання будемо змушені шукати більш радикальних засобів. Це вже зовсім таки по-бандитськи, пробачте за слово. А що, коли я отак передам оце все до суду? Чи подумали ви над цим, шановний Володимире Матвійовичу? Можете передати його куди хочете, відповів Володько спокійно. Хлопці всього села так бажають,
А староста, як бачите, також. Ось тут і печатка. Бажання гарне, але цього папірчика я все-таки дозволю собі заховати на спомин. Може, він мені коли й пригодиться, казав Габель. Цього вам ніхто не боронить. Можете заховати і, як хочете, навіть і дітям своїм у спадщину записати. Одначе краще вам очистити це помешкання. Знайдете собі інше, у селі їх досить. А з цілим селом задиратись не варто. А тепер бувайте здорові, будемо чекати на відповідь. Тієї ночі Володько не міг заснути. Лежав у темноті на постелі і думав. Коло нього спокійно спав його брат Хведот. Щаслива, байдужа людина. Його не хвилюють речі, що безпосередньо його не торкаються. А Володько уважно обдумував план дальшої роботи. Знав, що тепер почнеться значно відповідальніша і тяжча частина праці. Знав також, що тепер вступив у одвертий конфлікт з темними силами села. А сили ті немалі. Габель йому цього не подарує. До суду він не піде, але він має досить можливості для боротьби з хлопцями. Знав Володько також, що весь тягар боротьби впаде на його молоді плечі, і треба бути дуже уважним, щоб не зламатися під тим тягарем і не впасти. Тепер конечно читальню улегальнити. Треба увійти у зв'язки з управою кооперативу. Треба зробити безліч праці, і всю ту працю мусить зробити не хто інший, як Володько. За пару днів Володько зголосився у голови управи сільського кооперативу Андрія Андрійовича Рони. Андрій Андрійович Рона – поміщик. Під сучасну пору мав ще 25 десятин. Сам симпатичний руський чоловік, що не має нічого проти розвитку української культури. Усадьба його матері, в якій і він живе, є на південній стороні села, по другому боці долини. Спочатку старий майже висохлий став. Коло нього на греблі мікроскопічний млинок, вище під гору гайок, а далі починається великий, колись чудовий сад. Війна і революція залишили на ньому свої чіткі сліди. Стоять ще посохлі дерева, що їх розгризали революційні коні. Ніхто їх навіть не усуне. Стоять і свідчать, мов кістяки на страшному суді. Панські покої пережили також чимало. Про це свідчить кожна стіна, кожне вікно, кожні двері. Одні густі і великі кущі бозу, що оточили навкруги будинок, свідчать про те, що було колись. Андрій Андрійович мешкає тепер у флігелі, займає невеличку із трухлявою підлогою кімнаточку, що має вікно на схід. Під вікном ростуть кущі бозу. У кімнаті Андрія Андрійовича великий, завалений книжками, паперами і цигарками стіл. Рівнобіжно з ним простора, покрита гнідим, товстим пледом постіль. Під вікном круглий, розколотий посередині мармуровий столик, а на ньому розкидані шахи. Кілька стільців і велика шафа – це і все умеблювання. Володько увійшов із заднього входу. У вузеньких сінцях зустрів його малий Льокайчук Марко. Ломаною російщиною він заявив: «Барін в столовой! Сейчас доложу! Пожалуйте у комнату!» Після цього Льокайчук зник. А Володько не пішов у комнату, тільки лишився на дворі. Ціле довкілля – це щось трошки з Тургенєва, трошки з Гоголя, трошки із Щедріна. Це маленький, обскубаний острівок того старого доброго часу, коли ще були живі баріни, льокаї з їх мовою та звичками. Навіть цікаво входити у такий невеличкий музейчик і оглянути те, що минуло і ніколи не вернеться.
Проходить деякий час. Ніякий барін не з'являється одразу. 50 хвилин можна пожертвувати. Потім Андрій Андрійович з'являється. Радо вас завжди зустрічаю», – говорить він по-російському і якось під кутом подає м'яку руку. «Прошу до кімнати. Тут пекельний холод. На колі в пеклі може холод бути». Увійшли до кімнати. «Давно хотів вас бачити», – піднесено говорив Андрій Андрійович. Він був задоволений, що Володько прийшов. «Чому ніколи не заходите? Марку, принеси самовар. Вип'єте чаю?» – звернувся до Володька. «Куріть, припогані маю цигарки, але село, воно вб'є мене. Ну, як живете?» «Дякую, Андрію Андрійовичу, живу. Прийшов до вас у справі». У справі. Раніше поговоримо про щось цікавіше, ніж справи. Граєте у шахи? Шкода, що не граєте. А я люблю цю гру. Страшенно люблю. Це, здається, найстарша гра світу. Знаєте, відколи її грають? Вже 5000 літ. І видумали китайці. Увійшов Марко із самоваром. «Марку!» – казав Андрій Андрійович. «Чому ти так незграбно несеш самовар? Це ж не горщик з помиями. Став сюди. Панові Довбенкові також шклянку. Раз-два». Марко поставив самовар і швидко вийшов. «Ну, як вам подобається мій льокай?» – запитав Андрій Андрійович. «Дуже цікавий і інтелігентний хлопчак. Вчу його на льокая, і він робить порядні успіхи. От тільки говорити порядно ніяк не може звикнуть. Надто сильний український акцент. А ви, мабуть, читали про останній турнір Альохін Капабланка? Чудесний, божеський. От хто майстер. Мій брат Юрій Андрійович – порядний гравець. Але куди? Це все одно, що Хрущ проти Сокола. Я 2 дні ходив, мов божевільний. Уявіть собі геніальність такої людини. Феноменально. Ну, прошу, Володю, наливайте собі чай. Не дивіться на цей непорядок на столі. Я суворо заборонив Маркові робити тут порядок. Тепер працюю над новою п'єсою. Страшенно тяжко. Ви не маєте поняття, яке тяжке драматичне мистецтво. Жорстоко тяжке. Я працюю над одною п'єсою вже 2-й рік. А треба сказати, я маю тут чудові умови для праці. Маю спокій, а це саме головне для митця. От тільки жахливо не люблю різних ділових справ, особливо господарських. Терпіти не можу всіх тих проклятих рахунків, розрахунків, прохань. Не люблю господарства». Одягнений Андрій Андрійович у блузу з товстого гнідого сукна, з великою краваткою під підборіддям. Уста його вогкі, пристрасні, зуби шоколадні, попсуті. Ніс простий, расовий, з вічним на перенісі пенсне. Чоло рівне, високе, чотирикутне. Волосся чорне, мастке, недбайливо зачесане. Він, видно, страждає самотою, через те з великою приємністю висказує свої довго виношені думки. Жадібно хапається за кожну тему, що тільки попадає йому під руку. З поспіхом висловлює свої слова, свої беззастережні осуди, свої певні на цей час переконання. Перейшли на літературу. «Не можу похвалитися знанням української літератури», – з приємністю зазначує він. «Але боюся, що українська література надто, так би мовити, безпроблемна, зобразлива, фрагментарна. Так, це я якраз хотів сказати. Фрагментарна. Не обіймає ніякої цілості, ніякого комплексу. Старша надто плитка, а молодша тенденційна.
Мистецький твір мусить бути до найбільшої жорстокості об'єктивним, до найбільшої жорстокості, а особливо мистецький твір не переносить політиканства. «Ну, а Джек Лондон», – перебив його Володько, – «Гюго, Золя. Я дуже мало знаю авторів, щоб були безтенденційні, неполітичні». «Ну, це що інше. Така залізна п'ята. Це зовсім що інше. Це не політика. Це велика світова проблема. Це внутрішній і зовнішній світ людини. Це зовсім що інше». «Але дозвольте», – зазначив знову Володько. «Розумію вас, що ви вважаєте в українській літературі за тенденцію, її боротьбу за національне визволення. А хіба ж то тенденція? Хіба то не справжня дійсність, справжнє життя? Хіба то менша проблема від тієї, над якою задумуються Золя чи Сінклер? Хіба ці комплекси менше болючі і вмирає за них менше людей? Ви подивіться, Андрію Андрійовичу, на нашу минулу революцію. Пролилося море крові, впали мільйони людей. Невже вам здається, що ті, що боролися за десятину землі чи за колхоз, переслідували важніший і більший ідеал від тих, що полягли за свою батьківщину, за честь, за славу цілих поколінь, за традиції свого роду? По-моєму, ні. По-моєму, ці більші, ці героїчніші, ці, можна сказати, ідеальніші. Ну, а знову тепер. Подивіться, кожний пацан – політик, кожна кухарка – мало не міністр. Ну, як ви в якомусь своєму творі оминете політику? Будете це все оминати? Будете казати, що цього всього нема? Не признаєте оцієї нашої розмови? Тож тепер всі так розмовляють, і оминути це значить оминути дійсність, значить нагинати дійсність, фальшувати її, творити, власне, нездорову тенденцію. Ні? Так, розуміється, погоджуюсь з вами. Але треба знайти правильний підхід. Треба події не видумувати, а виривати із самого справжнього життя. Щоб було ще тепле, щоб билось живчиком, щоб пахло. Ось подивився на земну кулю, відкроїв від такого до такого градуса шмат простору, вирвав його і в книгу. Це буде творчість. А я думаю, сказав вже спокійніше Володько, це залежить не від підходу, не від реальності зображення, не від фотографування. Це залежить від здібності автора. Від слова його залежить. Можна те саме слово поставить так і сяк. І від того, яку воно буде кидати від себе на вашу уяву тінь, від того залежатиме сила самого твору. У слові сила. Воно має безліч вібрацій, безліч тонів. І коли автор має більший слух на слово, так само, як композитор на тон, тоді він може витворити більшу гаму. Я так думаю. «Думаєте правильно», – сказав Андрій Андрійович, бо не хотів перечити. Хотів краще висловлювати свої думки, що їх мав так багато в запасі. «Я все-таки люблю класиків», – сказав він по короткій перерві. «Такий Бальзак, така його шагренева шкіра. Боже, Боже, який величезний світ думок, які чудові порівняння і образи. Або Гюго, Мопасан. Російську літературу люблю. Це чудові, монументальні речі. Толстой. Коли я його читаю, я тремчу, я жахаюся. Що за невловима логіка людських почувань. Чи то жінка, чи мужчина, юнак, чи дитина, кожний від початку до кінця, від народження до смерті, в кожному відтинку життя, кожний живий, справжній, правдивий. Ні одного фальшивого тону, ні один звук не ріже вуха. Люблю Ібсена.
Мені здається, що коли б не вони, не ті люди, що колись жили і колись творили, я не бачив би нічого на цьому світі дійсно вартого уваги. Майже з пафосом говорив Андрій Андрійович. «Все минуле видається кращим від сучасного», – сказав Володько. «Але ми тепер зовсім задивлені в будуче. Через те сучасності майже не помічаємо. Ми цілком в будучому. Я сам глибоко вірю в кращу майбутність, і це дає мені силу бути тверезим у чинах і оптимістом в думках. Молодість, чудова мрійна молодість!» – викрикнув Андрій Андрійович. Потім зняв пенсне, витер його і знову одягнув. Поволі пили чай. Володька не дуже любив чай. Пив його скорше із чемності. Так само і курив. Не звик курити, не любив тютюну, навіть цигарки не вмів добре тримати. Тримав її незграбно між двома пальцями правої руки, час від часу клав її в уста, тягнув у рот дим і, не затягуючись, одразу випускав його. «Я зайшов, – почав знову Володько, – до вас, Андрію Андрійовичу, в одній справі. Кажіть, слухаю». Володько пояснив, за чим прийшов. Розповів про читальню, про ставлення кооперативу. Андрій Андрійович слухав його з увагою і цікавістю. І коли Володько скінчив, Андрій Андрійович промовив: «Чудово! Я вас цілком розумію. Підтримуватиму вас всіми своїми силами. Маю тільки одно застереження». «А саме?» – запитав Володько, дивлячись уважно на Андрія Андрійовича. «Ви говорили про просвіту. Маю відносно цієї організації свою думку. Не люблю її духу. Просвітянщина на нашому ґрунті не на місці. А по-друге, хто там у тій просвіті сидить? Константин Павлович Медвецький? Цей буржуйчик з кругленькою голівкою і такою ж інтелігенцією? Цей щирий, що з народності зробив собі професію і торгує нею, мов сидуха капустою? Ні-ні. Дозвольте мені бути на віддалі гарматного стрілу від вашої просвіти. Не маю наміру влізти в шаровари і танцювати гопака». «Не можу з вами, Андрію Андрійовичу, погодитися. Не в назві і не в просвітянщині суть. Суть у змісті. А зміст вкладає той, хто працює. Можна плекати широкі штани, гопака, а можна і інші речі. Я, принаймні, маю на увазі далеко ширші наміри, ніж гопак і штани. Хоча скажу вам одверто, що і гопак, і штани, і все інше, що має цей народ, все це складники його культури. По-моєму, смішно цуратися того, що мали наші діди. Мусимо тільки всьому надати інший, новий зміст, і це все». Андрій Андрійович з усмішкою дивився на захоплене, розчервоніле Володькове обличчя. «Ну, – казав він, – робіть, як знаєте. Мене підкуплює ваша безпосередність і ваш ентузіазм. Але читальню можна було б підтягнути поки що під статут кооперативу. Це було просто, практично і позбавило б вас багато праці, якої ніхто, крім вас, не зробить. Ну, а куди дінемо Габеля?» – запитав на кінці Андрій Андрійович. «Це вже його турбота. Наше завдання вичерпається після того, як він вибереться звідти. А це ми зробимо, хоче він чи не хоче». «Скоро казка кажеться, та не скоро діло робиться», – казав Андрій Андрійович. «Ну, але рішено. Ви робіть своє. Я зберу управу кооперативу і закличу на засідання вас. Виберемо вас інструктором культурно-освітнього відділу і віддамо у повне ваше розпорядження читальню і все, що до неї належить. Зробимо перевибори управи, затягнемо до неї нових членів з молодих, дістанемо кредит,
привеземо товарів і рушимо крамницю в хід. Після поговорили ще про політику, про минулі вибори, про послів. Час ішов. Приходив і відходив Марко, щось відносив, щось приносив. Потім Андрій Андрійович прочитав уривок своєї п'єси. За цей час попільниця наповнилася попілом цигарок, кімната димом, шлунки обох чаєм. Самовар натомість порожнів, захолов. Цигарки вийшли, до кімнати несміло вступав вечір. Володько мусить відходити. Умовились про засідання і розпрощались, і Володько пішов. На старій яблуні, на вільхи, що гуртами стоять в долині над річкою, на село сходив тихий сільський вечір. Володько ступав униз, мав добрий настрій, почувався в силі. Коло обмерзлої криниці багато людей. Одні з бочками, інші з відрами. На протилежному схилі долини розсипані рухливі точки. Це сходять або виходять люди з порожніми чи повними відрами. Люди, народ. Все якось рухалось, все щось робило. Кожний має свою думку, свою турботу. Багато сіл навкруги і дуже багато таких людей. Володько думав тепер якраз про них усіх. Знав їх, бачив їх, розумів їх. А вечір все зближався. Небо зовсім затягнуте сірою поволокою. Із заходу повіває не холодний, одлижаний вітрець. Починають падати великі, рідкі, там сніжинки. Після вони густішають, летять з вітром, в'ються в затишку, б'ються об дерева, об стіни будинків, липнуть до всього. У вікнах хат засвітились неясні вогники. Люди ховались кожний на своє місце. Собаки сиділи по будах і гавкали. Вечірні півні віщували світові зміну погоди. І дійсно така зміна прийшла. Цілу ніч падав густий, мокрий сніг, що перейшов на ранок у дощ. Із заходу віяв мокрий вітер, шарпав почорнілі дерева, гонив з місця на місце неспокійні зграї ворон, що літали похилено, хрипко крякали, шукаючи поживи. За пару днів на полях з'явились чорні лисини. На дорогах проломлювався вбитий, мов камінь, сніг. У деяких місцях його зовсім не стало, і виступала чорна, рідка, ніби смола грязюка. А був це щойно місяць лютий. Недавно відпровадили веселі м'ясниці. Село повинно було замовкнути, бити себе в груди. В селі рух, в селі якась робота. Тепер же не ставало самих вечорів, як до цього часу. Дядьки, що уважно і здивовано слідкували за своєю шкальнею, помічали дивні, просто неймовірні речі. Спершу побачили, що у великій хаті, побіч тієї, де жив Габель, одного вечора з'явилося світло. Світилось довго. Пара десятків людських тіней сиділо навкруги стола. Не було перед ними ні одного шкалика, але сиділи вони довго і вперто щось говорили, щось писали, рухались, ходили. Потім дядьки бачили, що кілька людей кудись їздило, щось привозили. Потім бачили Володька і Сергія, що носили на плечах з-під дзвіниці товсті дубові дошки, що лишились там від того часу, коли робили церковну огорожу. Бачили, як їх тисали, збивали з них лавиці. Ще через пару днів помітили, що з комори дядька Каплія роблять чомусь хату. Пробивають вікна, двері, білять. За якийсь час дядьки із жахом помітили, що бляшана вивіска з написом «Продаж вудки і лікерів» щезла з дверей шкальні і з'явилася над дверима бувшої Каплійової комори. Одного дня погода видалася трохи відраднішою. Світило сонце, було тепліше. Цього дня дядьки бачили, як всі вікна, всі двері шкальні
зненацька відчинилися, і всередині з'явилося з десяток дівчат. Всі вони весело співали, але мали позакачувані рукави, попідтикані аж до колін спідниці, і кожна мала скіпець із вапном. До вечора дядьки вже не могли пізнати своєї шкальні. Здивовано дивилися на білі стіни, на чисті вікна, на поправлені сходи. Відчували, що в їх село увійшли якісь чужі люди і, навіть не питаючи їх, почали господарити. Треба якось протестувати, якось боронитись. Але як? Всі ходили збентежені, стурбовані. До Габеля вже не можна зайти. Там тепер так мало місця, що один дядько Григорко, коли одягне свою нову гуню, цілком засяде весь простір. Всі розгубилися. А тим часом шкальня все мінялась, все перероджувалась, ніби в ній панував якийсь чародій. Одного дня всі вікна шкальні, навіть ті, що ніколи не світилися, ясно освітилися. У великій кімнаті під стелею висить здоровенна лампа. Світло б'є з неї ніби від сонця, заливає велику кімнату, виривається цілим водоспадом через вікна і освічує болото дороги. І навіть з дороги побачили селяни, що всі стіни і стеля великої кімнати оздоблені вінками, якимись картинами, якимись прапорцями. Отам висять якісь два портрети. Тож всі добре пам'ятають, як там ще висіли портрети царя і цариці в золочених рамах. А тепер... Боже! Тепер там якийсь чоловік в кожусі і шапці, без мундира і без медалів. А на полицях шкальні, за дротяною сіткою, де ще недавно так привітливо виблискували чудові шкалики, півоки, четвертухи, тепер розложене жовте мило, сірники, цукор. Он у куті мішисько солі, бочка оселедців. Он порозвішувані вила, лопати, якісь скриньки, коробки, бляшанки. З'явився крамар. Ось уже навіть якась молодиця з вузликом яєць увійшла і просить за 2 яйця солі, за 3 керосіни, за решту дітям цукорків. Одна, друга, і торгівля рушилась. А був це доперва місяць березень. Ступала поволі, але певно весна. Дороги розбиті, грузькі. Не раз і не два зміряв Володько своїми ногами віддаль між містом і своїм селом. Але робив це радісно, завжди охоче і завжди бадьоро. Відчував якесь натхнення. Багато вечорів і ночей віддав він своїй роботі, але тішився, що з кожним вечором росте його сила, шириться його вплив над селом. Вперто, мов вояк, крок за кроком добував хату за хатою, людину за людиною. Мав перед собою непроглядну, дядьківську, вперту душу, оточену чортами, забобонами, безпросвітною віковою темнотою. Мав проти себе темні сатанинські сили, що, здається, навмисне родились на цей світ, зійшлися з усіх кінців землі, щоб ставити спротив, щоб боротися. І все-таки чув, що перемагає він, Володько, син Матвія, син землі дідів і прадідів. Був гордий з цього. Щось Матвієвого світилося в його очах. Чувся справжнім сином свого батька. Не вимагав за працю свою ніякої нагороди, не чекав її, не думав про неї. Хто може тут нагороджувати? Якою нагородою? Ніхто у цілому світі, крім цього села, не знатиме його імені, ніхто не запише у книгу історії. Його, Володька, і безліч інших Володьків, що родились, ростуть і працюють на цій забутій землі. Найбільшою нагородою для Володька був день відкриття його читальні. Простора, світла кімната, набита молодими, веселими людьми.
Велика лампа ясно освічує кожний кутик. Ніхто не курить, ніхто не плює. Всі сидять, всі уважно слухають. Це вже не ті люди, що їх ще недавно бачив Володько. Це зовсім інші, що прийшли невідомо звідки і сіли тут і слухають мову Володька, інструктора культурно-освітнього відділу Тилявецького кооперативу. Це зовсім інші парубки. Вони якось інакше сидять, якось інакше говорять. В очах їх рівна, яскрава думка. Волосся їх причесане. Ось один з них черговий. Він пильнує, щоб ніхто не курив тут, щоб не робив сміття. Зі стін дивляться на всіх портрети, оздоби, написи. Тисячі років минуло. Було село, жили люди. Але вперше з'явились отам на білій рівній стіні слова: «В своїй хаті своя правда, і сила, і воля». Прості, звичайні слова, але скільки в них вложено. Скільки неухильної, намацальної правди. І скільки сотень літ минуло, щоб ті слова прийшли сюди, до цього села, щоб стати всім перед очима на білій рівній стіні. Дивіться на них і розумійте. Тим часом ішла весна. Ще падав деколи сніг, але і одразу розставав. А одного разу повіяв зовсім теплий вітер, ринули потоки води, поля зовсім почорніли. На деревах набухли бруньки, жайворонки піднялися від землі і там високо під чистим, блакитним небом видзвонювали свої пісні. Ще день, два минає, парує і протряхає земля. На взліссю виглянули перші квітки. З вирію верталися птахи. Ось закурликали десь журавлі. Довго не можна піймати їх зором. Сліпуче сонце закриває їх своїм промінням, але ось все виразніше і виразніше чути їх радісний голос, і око ловить першу низку. Летять, вертаються. Були десь далеко в гостині, але ніде не є так добре, як у рідній землі. Нарешті і берези пустили барву. Ніжні, жовтуваті бруньки набрякли і нагадують краплинки чистого воску. На поле виходить орач і закладає в мастку чорну землю плиту свого плуга. Полетіла на бік скиба. Сонце лє на неї своє тепло. Бризнули з руки сіяча зернята і опліднили її. Матвій вийшов також на поле. Як і кожного року, так і цього йде полем, сіє своє зерно. З ним Хведот. Он підходить Іван Кушка. «Боже, помагай!» – гукає здалека. «Протряхло?» «Спасибі!» – зупиняється і говорить Матвій. «Рілля гарна!» «А добре сіється!» – гукає знов Іван, хоч сам бачить. «Нічого! Вітер під руку!» «А де ж Володько? Не вчиться сіяти?» «Кожний сіє, що вміє!» – відповідає спокійно Матвій. «Я своє, а він своє, аби тільки на добру землю!» Не любив Матвій, коли йому витикали Володьком. На кожному місці пригадували. Не помагає, навчився, смердить гній, не хочеться за працю братися. Матвієві і самому не зовсім так хотілося, як є, але що зробиш? Був один, пішов і не вернувся. Підріс цей, і знову невідомо, яка доля його чекає. Доброго не можна сподіватися, нема звідки. Але Матвій все-таки розумів, що інакше бути не може. І він так робив би. Тепер вже старий, вік свій на ріллі проробив, то й хай хоч діти за нього де-інде попрацюють. А що там говорять, пусте. Самі не знають, що верзуть. Через те не любив Матвій починати тепер розмови з людьми, навіть із сусідами. Оминав їх як міг. Любив самоту, господарство, поля.
Ішов сам серед чистого поля і розмовляв з ним уголос. «Гарно, гарно в Божому світі», – говорив Матвій. «Шкода, що сили нема. Ах, яка та землиця! Ось вже й витикається зерно, коли б тільки не прийшли приморозки». Був довгий, боліла йому спина, але, побачивши перший паросток зерна, не міг стриматися, щоб не нахилитись, не подивитись на нього зовсім зблизька. «Гарно, гарно сходить», – говорив знову вголос. «Вітрець, здається, досить теплий». Після дивився навкруги по широкому небу, ніби чогось шукав. Його старечий вже зір оглядав небо і, здається, просив його не бути надто немилосердним до тих зовсім ще малесеньких паростків. Хай вже підростуть, хай будуть більші. Ціла надія всіх людей, велике Боже добродійство, вічні скарби землі, піт і кров, гаряча молитва. Небо було чудове, широке, синє. Єдине небо, якого більше ніде нема. Дивилось звисока на цей земний світ, трохи згорда, трохи поблажливо. Але воно має право на те. Його краса, його величність. Вкриває землю навкруги, носить на собі хмарини, має дощ, росу, блискавки, має чудове, незрівняне сонце. Чого ще треба тобі, дивна людино? Чого? Розуму треба, розуму. Трошечки розуму, щоб вміти розумно жити, щоб щось творити, щось давати життю. Трошечки того людського розуму, що дає бажання щастя, розуміння свободи, поняття честі. Йшло до Великодня. На полях від ранку до вечора ходять орачі. З вирію повертають птахи. Школу розпустили. Олег Ливинський також приїхав додому. Кожного вечора над селом бамкає дзвін, і люди йдуть говіти. У суботу перед вербною неділею майже ціле село йде до церкви. Мала церква далеко не вміщає людей. Гарне свято. Пригадує Христа, що їхав у Єрусалим на ослі. Народ з пальмовими гілками стелить йому свої одяги, гукає осанну. Христос їм не вірив. Велика його душа чула, що завтра вони будуть гукати «Розіпни його!». Він боліє над людською безрадністю, несвідомістю їх людського розумного первня. Він знає їх до глибини, через те сьогодні не радіє з їх захоплення, так само, як завтра не осуджує їх. Вони не знають, що творять. Прости їм, Отче. Матвій дуже любив це свято. Не раз брав свою стару, ще за отлічіє і успіхи, даровану на іспиті в школі Євангелію, і вголос читав ті глави страждання і Воскресіння Христового. А після міркував. «У житті завжди є так, діти мої. Ніколи не возгордіться, коли вас хвалять, і ніколи не падайте духом, коли вас гудять. Робіть добро і вірте в себе». У вербну суботу ціла Матвієва родина в церкві. Мати наперед всім насукала свічок. Добрих, з чистого пахучого воску. У церкві і біля церкви повно народу. Темний, хоч зоряний вечір. У церкві співають. Тісно. Григорко, деберний, вносить 2 величезні в'язки вербових галузок з котиками. Народ тиснеться. Молодий священик, що заступає хворого отця Клавдія, швидко роздає вербу. Над людьми замиготіло безліч свіжих галузок. Хто вже дістав своє, витискається на двір і засвічує свічку. 1, 2, 10, безліч горіючих свічок. Додому ще не йдуть. Стоять з палаючими свічками і чекають кінця вечірні. Обличчя кожного якесь натхненне. У темноті ночі воно ніби горить і світить.
всі рухаються. Малі хлопчики біжать ззаду і б'ють один одного вербою. «Не я б'ю, верба б'є! Великдень за тиждень!» Володько був також у церкві. Він стояв у тісноті на крилосі в товаристві Олега, Романа і інших своїх товаришів. Він не належить до церковного хору, але став на крилос, бо в церкві нема місця. Крилос трохи підвищений, і він може дивитися понад голови народу. Спереду церковний хор. Він сьогодні у повному зборі. Там Антін, там Ілько, там Володьків батько. Незважаючи на старість, він все-таки заходив на крилос, бо любив співати. З дівчат там Настя, Одарка і Наталка. Ганка також у церкві, але вона тепер не ходить співати. Вона стоїть між дівчатами серед церкви. Володько часом поглядає на Наталку. Так рідко її бачить і ще майже не говорив з нею. Хотів би затягнути її до читальні. Там готуються до нової вистави, і добре було б, щоб Наталка взяла в ній участь. Вона, напевно, могла б грати на сцені. Вона стоїть спереду і співає. Обличчя її освітлене ясно сяйвом свічок, її очі блискучі, вії довгі і рівні. Володько бачить її у профіль. Йому хотілося б, щоб вона помітила його, але вона стоїть рівно, не оглядається, спокійна і зайнята співом. Аж коли почали давати вербу і всі заворушилися, вона також повернулась. До неї нахилилася Настя і щось їй шепнула. Наталка усміхнулася і кинула погляд туди, де стояв Володько. Це помітив також Олег. Він шепнув Володькові: «Гарна дівчина, ні?» Володько не знав, що сказати. Після промовив: «Дуже хотів би дати їй одну роль, але вона не хоче». «Дай їй, затягни її до читальні, обов'язково», – сказав Олег. Потім всі почали виходити. На цвинтарі повно народу. Володько слідкував, куди піде Наталка. Хотів підійти до неї і заговорити, але як? Ось вона стала в гурті дівчат під дзвіницею. У кожної дівчини верба і свічка. Щось говорять, сміються. Наталка також сміється. «Володьку», – каже Роман, – «зайдім до нас». «Ні, я мушу переговорити з дівчатами. А ти куди, Олеже?» «Додому, заходь. Будеш у читальні?» «Певно. До побачення». Володько це говорив, але думав про інше. Він бачить, що до дівчат підходить Кіндрат і кожну б'є вербою. Хоче підійти до них також, але в той час чує удар верби. «Не я б'ю, верба б'є!» Це Ганка. «Це ти?» – здивовано питає. Ганка сміється. «Певно, не бачиш? Чого такий смутний? Де буваєш? Давно тебе не бачила. Може б, мене провів?» «Добре», – каже він. Йому було приємно. Сердився сам на себе. Біля нього дівчина, вона весела, вона сміється, вона щось його питає. Чому ж він не радіє з того? Чому не заговорить з нею як слід? Але він все-таки її проведе. «Не побачусь з нею», – промайнула тим часом думка. Вийшли з Ганкою на вулицю. Проти церкви, біля козака, натовп людей. Течія людей, що пливе поволі від церкви, тут роздвоюється. Одні йдуть направо, вниз, інші наліво. Ще інші зупиняються біля натовпу. Скрізь свічки, огники, тихий гамір. Ганка також несе свічку. Вона закриває її правою долонею, щоб не погасла. Володько провів її аж додому. Тут біля перелазу прощається. «Ти якийсь дивний», – казала Ганка. «Я не розумію, їй-богу». Володько не відповідав. «Ви ходите туди, нагору?» – казала далі Ганка. «Я знаю.
Мені казала Одарка. Часом, промовив Володько. Ми тепер нікуди не ходимо. Часом заходили до Насті, але рідко. Ну, казала хімерна Ганка, так добраніч, твоя свічка погасла. Ха, все одно не донесу, добраніч. Володько повернувся і пішов назад під гору. По дорозі зустрічав людей. Зустрів також Наталку. Вона йшла з Ільком. Свічка її горить. «Здоров! Куди біжиш?» – гукнув Ілько, і Володько підійшов до них. «Додому! А де твоя свічка?» «А твоя?» «Погасла! За те, як гарно горить у Наталки!» Вийняв свою зім'яту свічку і засвітив її від Наталчиної. Притому глянув на неї. В той час надбіг Демид. Він вже минув свою хату, а куди йде невідомо. «Куди?» – знову гукнув Ілько. «Як хочеш, ходи!» Кинув на ходу Демид. Не зупинився. Ілько, видно, зацікавився. «Куди?» «Ходи, то побачиш!» – казав далі Демид. «Слух, чекай!» Ілько зірвався і побіг за Демидом. «Куди, Ільку?» – гукнула за ним Наталка, але він не відповів. Скоро зник у темноті. «Знають вони, куди!» – додала Наталка. «Через те так побігли!» «А вам шкода?» – запитав Володько. «Чого?» «Що він вас лишив?» «А хіба я дитина?» «О, ні, але ви так завжди, з братом, скрізь з братом». «Не я з братом, а він зо мною, боїться». Але тут вона осіклася. «Чого боїться?» – питав далі Володько. «Ет!» – кинула вона байдуже. «Не варто казати. Але чого ми стоїмо? Ходім!» «Провести вас?» – питав Володько. «Ви вже провели, ні? Надокучить багато». У цих словах Володько щось відчув. У той час дмухнув вітер, і свічки обох згасли. «Ой!» – крикнула Наталка. «Боже!» «Чого ви злякались?» «Це недобрий знак, подивіться, обидві свічки нараз, ваша і моя». «А ви вірите в забобони?» «Це не забобони, я вірю, це буде недобре». «Не лякайте мене, Наталко, я так хочу, щоб все було якнайкраще, особливо тепер». Володько чекав, що вона щось скаже, але вона мовчала. Йшли в долину, і Володько казав. «У церкві на вас дивився. Маєте гарний голос. Люблю слухати співи. Бувало, у Дермані ще малим завжди ходив з матір'ю на вечірню. Там є монастир. В той час співав семінарський хор. Ах, як це було гарно! Пригадую одну вербницю. Був я, мама, сестра Палашка і тітка Зінка. Там є великий образ Теодора Острозького. Біля образу такі східці і довгий свічник. Нас затиснули аж на східці, під самий образ. Ніколи того не забуду. Перед нами горіло багато свічок. Ми дивились через горіючі свічки на людей. Тіснота була страшна. А хор так гарно співав. Мати моя також любить співи. Вона того не каже, але дуже любить. Пригадую, як зараз, як вона молилась. На її устах, очах. Ну, мені здавалось, вона направду бачить самого Бога. Але на що я це кажу? Перервав сам себе Володько. Наталка весь час йшла біля нього і мовчала. «Вам це зовсім не цікаве», – додав по хвильці. «Чому? Я люблю», – коротко відповіла Наталка. «А мені Настя казала», – сказала вона і замовкла. «Що?» «Що ви на мене дивитесь?» «А ви що?» «Нічого, що я? Кіндрат казав, що ви робите театри. Закликав нас.
мене, Настю. Ну і що? Настя може йти, що їй? Але мене не пускають. У нас такі сусіди, скажуть, дивись, не хоче робити, за хлопцями бігає. Ви мусите згодитися, мусите бути з нами. Можливо, не хочете? Я хочу. Хто казав, що не хочу? Я пішла б. О, Боже, поговоріть з Ільком, може він щось скаже. А тепер добраніч. Були вже біля річки. Володько дивився, як переходила вона кладку, як переступила через перелаз і як поволі зникла у темноті. Потім повернувся і пішов вже не горою, а долиною вздовж річки до криниці. Було вже тихо, люди розійшлися. Долину залила глибока темрява. Дорога мало помітна, але Володько знає її на пам'ять. Пахне весною, бруньками, медом молоденьких листочків вільхи. Володько чує, що настрій його піднявся. Чогось йому весело. Має багато моментів життя, що їх не забуде, а до них належить і цей. Нічого особливого не сталося. Ну, був у церкві, дивився, як роздають вербу. Багато разів був у церкві і багато бачив подібне. Але це не те. Ні. Це зовсім щось інше. У тій темноті, між полум'ям свічок, між теплом і диханням людей, між словами, зверненими до Бога, між співом родилось щось таке, що наповняє цілу його істоту. Неуявне, ненамацальне, одначе виразне. Чує його по цілому тілі, тут і тут, нервами, розумом. Хто знає, що з цього може бути? Ах, нащо це знати? Тепер, на початку життя, навесні, серед співу цілої землі, що ось прокидається і починає дихати? І на другий день, і на третій Володько не позбавився свого почуття. Куди б не пішов, воно йшло за ним. Був у полі, воно там. У стеблинах хвощу, що тільки витикаються на поверхню, у бруньках ліщини, у хмаринах, що розсипані по синьому, білі такі, майже прозорі. Був у лісі, так, тут воно також з ним. М'який мох, праліски над Угорщиною, перші фіялки – все це видихає із себе те почуття. Працював, ішов за плугом, з чола падав піт. Але й тут, з-під свіжої скиби, разом із сильним запахом землі, промінювало одно й те саме всемогутнє почуття. Хотів її знову бачити. Кожний день хотів її бачити. У четвер вечором знову пішов до церкви. Це страсть. Це вечір, коли згадують Юду злочестивого і розбійника. Знову горять свічки і дзвонять дзвони. Уява родить ті чи інші вже багато разів рожденні картини, а між ними і ця, що стоїть тепер перед очима. Наталка співала на крилосі. Але після церкви не міг з нею говорити. З нею був її наречений. На Великдень також не бачив її. Першого дня розговіння відвідини найближчих, а на другий день її вже ніде не було. Навіть у церкві. Володько був на цвинтарі, де сходяться дівчата та співають веснянки. Був на вулиці. Скрізь повно народу. Скрізь Христос воскрес. Скрізь веселі обличчя, скрізь барви, сміх. Цілий день без перестанку дзвонять дзвони. Хлопчики б'ються крашанками. Дівчата з відкритими головами у віночках. Сонце, тепло, от-от розцвітуть черешні. Володько вже міг одягнути білу з виложеним коміром сорочку і так іти. Весняний теплий вітер приємно лоскоче молоде, пружне тіло. Чує себе наповненим кипучою силою. Одначе йому неприємно. Зустрічається з тим чи іншим з хлопців. «Христос воскрес! Воістину воскрес! Як маємось?» «Нічого!» Розходяться.
Кожний має сьогодні свої радощі, нема часу на чужі. Хлопці зібралися на вечір до Башковець. Миритися. Кликали і Володька. Ні, він не може. Ні, то ні. Пішли самі. Вдарили пісню і пішли. Володько йде вулицею сам. Біля школи зустрічає Кіндрата. Він п'яний, червоний і веселий. «А, Христос воскрес! Не чув хіба? А ми тебе шукаємо. Був у Андрія, ех!» І не договорив. «Так, я бачу, що ех. А хто там ще був?» «Свої! Сергій. А ти, брате, що, сумуєш? Хто сьогодні сумує, дурень. Ти пробач, не тобі це вліпив, а так, взагалі. Наталку бачив рано. Ішла до Тетильковець. Я провів її і кажу, чому не хочеш грати? Дурна, ходи і кінець. А Ількові наб'ю морду, і також кінець. Ні, вона завжди туди ходить. Дівка як шкло». Володько легко почервонів. Кіндрат не помітив. «Не казала, коли вернеться?» «Казала. За тиждень. Не йдеш зо мною, а де хлопці?» «Ні, я додому. А хлопці пішли до Башковець. Будь здоров». Розійшлися. Володько йшов біля садиби Левинських. Згадав хвору Ольгу. Вона вже другий місяць майже не встає. Застав її не в кімнаті, а в саду перед ганком. Лежала в кріслі гойдалці, ноги мала загорнені пледом. Передвечірнє сонце падало на неї з надширокого каштана. На клумбах густими кущами росли шпичасті лілеї, косетинь, турецький часник. Розцвітали кругленькі стокротки. Фіялки вже розцвіли. Обличчя Ольги бліде, кругле, але не худе. Гладеньке, чорне волосся ще збільшує його блідість. Великі чорні очі горять хворобливо, але весело. Вона зраділа, що Володько її навідав. Воістину воскрес!» – сказала радісно на Володькове привітання. «Володю, дуже тішуся, що ви зайшли. Я тут сама. Майже всі, хто в лісі, хто в гостях. Мама біля тата. Вийшла ось трохи на сонце. А що ви?» Олег все питав, а де ж Володько? Чому не зайде? Ми вас всі чекали. А який гарний видався Великдень, ні? Рідко коли так буває. Сонце, теплінь. Подивіться, от там же розцвітає черешня. То дуже добра черешня. Я завжди любила їсти з неї ягоди. Чорні такі, соковиті і солодкі. А тепер розцвітає. Кожної весни розцвітає, але рідко коли на Великдень. Ще пам'ятаю, раз розцвіла на Великдень. Я з Галиною ще були тоді у братстві. Приїхали, пам'ятаю, на Великдень, і саме цвіла та черешня. Я люблю той цвіт. Білий, радісний, майже порцеляновий. Ну, а що ж дійсно ви? Я все говорю і говорю. Ви чогось ніби невеселі. Що таке? Дивуюся, як можна в такий день мати похмуре обличчя. Можливо, закохані? Володько почервонів. А, Володю, кохайте. Це не гріх. І я думаю, ще видужаю і ще закохаюсь, хоч раз. Ті люди, що не вміють чи не можуть кохати, вбогі, окрадені. Вони, можливо, і проживуть своє життя, але наполовину гірше. Я над цим тепер не раз думаю. Думки маю дуже яскраві. Іноді здається, що ось-ось досягну істину. Це, думаю, і є те, чого людина стремить. Як його назвати, не знаю. Але знаю переконано, що я в цьому стані духово піднялась. Хвороба загострює. Вона так швидко і жадібно говорила, що закашлялась. Деякий час не могла вимовити слова, тільки робила рухи руками. Володько дивився на неї співчутливо і перечікував кашель.
Вам не можна багато говорити, сказав Володько. Махнула вона рукою. Що це може значити, коли вже є? Ви кажете, що я сумний. Сьогодні вже мені це кажуть вдруге. Я не сумний. Просто весна. Коли я чую оцю пісню, що співають на цвинтарі, «Ой вже весна, ой вже красна», і стріх вода капле, молодому козакові мандрівочка пахне. Я не можу видержати. Я дійсно хочу мандрувати. Але що то? Ось ми не можемо зробити виставу, почав Володько. Чому? Запитала Ольга. Не маємо вас. Нема кому грати, нема жінок. Беріть з села, там стільки дівок. Не йдуть. Хлопці є, а дівчат нема. Ольга на це не відповіла. Сиділа, зробилась зненацька поважною і мовчки дивилась вниз. Сонце досягало верхів каштана, і його тінь вкривала вже її ноги. Володько допоміг їй відсунутись далі на сонце. На цвинтарі співали дівчата. Весь час в неладі баламкали дзвони. Прийшла матушка. Володько привітався з нею. Тобі, Олюню, вже треба, мабуть, лягти. Не втомилася? Що у вас нового, Володю? Дякую. Нічого особливого, сказав Володько. Я б ще трохи посиділа, відповіла Ольга. Ну-ну, але весняне сонце, воно, знаєш, виснажує. Матушка сідає на краєчку старої лавиці. Обличчя її заклопотане. Руки тримає згорнені в пелені. Слухає Ольжині розважання, але їй не весело. Це триває деякий час. Біля церкви вмовкають співи дівчат. Чути заспівали «Христос воскрес». Володько встає, прощається і відходить. На цвинтарі перед церквою правиться вечірня. Скрізь повно народу. Хор співає великодні тропарі. Сонце поволі, спокійно сідає за церковний сад.